Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться. Юрко Покальчук. Хулігани. Хуліган Зайчик. І коли у великого міста спитали, хто це, воно, зітнувши, відповіло: «Це моє дитинча». Віктор Гюго, Знедолені. Усе почалося дуже давно, задовго до того, як Зайчик народився, бо їх було вже 5 у мами. Він був 6-й, наймолодший, і певний час виростав у родині. Батько помер, коли Зайчикові було 5 років. Гультіпака і Бухар, про нього лише це лишилося у пам'яті, та прізвище Зайчук, через яке малесенького Сергійка з дитинства охрестили Зайчиком. І він і сам себе так називав, бо ніхто ніколи по імені до нього і не звертався. Зайчик, та й усе тут. Мама з Сергійковим батьком одружена не була ніколи. Але старша Сергійкова сестра народилася також від того батька, а брати обоє від інших різних батьків. Мама по житті була гулящого норову, хоч при чоловікові так-сяк трималася. Але відколи він помер, мама Тетяна пустилася берега зовсім. Гуляла і пила так, що про неї слава розносилась на усю округу. І ночували у неї постійно різні дядьки, кому тільки заманеться. Здавалося, її перетрахали у селі усі, кому тільки не ліньки. Вона ще й досі була гарна і ставна, і як намалюється, і не бухає хоч би день, то виглядала доволі добре, попри все її бурхливе життя. Зайчик любив маму, хоч би яка безпутна вона в нього не була. Але це була його мама. Часом він ненавидів її з її п'янками і дядьками у ліжку. Але коли то минало, йому так хотілося підлащитися до неї, пригорнутися, і часом це вдавалося. Її тепло охоплювало малого Сергійка, і він мало не плакав від цього короткого миттєвого щастя. Кожного ранку вона обіцяла дітям, що все буде інакше, і кожного вечора приходила п'яна додому із якимось мужиком. Зайчикові щоразу більше боліло таке життя, і він вдома намагався не бувати, часом і ночував у когось. Але врешті по такому всьому маму позбавили батьківських прав, і Сергійка з меншою сестрою віддали в інтернат. В інтернаті Зайчик пробув майже 2 роки. На літо він їхав у село і всі літні місяці проводив удома, допомагав порядкувати на городі, ловив рибу в озері, ходив із сусідськими пацанами у ліс по гриби і ягоди, вдома вдень майже не бував, бо нічого хорошого там не було. 2 старших братів один за одним пішли до війська. Один уже працював після армії десь у Броварах, а другий ще служив, але аж ніяк не збирався повертатись додому. Надійшла весна. Усі потроху старшали. Якось Андрійко Старченко, найкрутіший у їхньому 5-му інтернатському класі, коли вони за щось посварились, граючи у футбол, визвірився на Зайчика. «Ти, ідіоте, як ти граєш? Ти нічого не вмієш, бо ти тупий, і всі знають, що ти байстрюк і козел, і що твоя мама, курва, завжди п'яна, і її гилить кожен, хто лиш забажає». Це була правда, але така болюча, як найгірша кривда. І Сергійко кинувся
на вищого і сильнішого Андрія. Найменший на зріст у 5 класі, худенький зайчик, мав могутній бійцівський характер, і гнів надав йому в 10 більше сил. Зайчик так люто гамцалив Андрія, що, намагаючись стримати зайчика, хлопці його вже ледве відтягли, але довго не могли з ним справитись, бо він кидався на усіх і вже бив усіх підряд, а Андрій лежав на землі нерухомо, закривши голову руками. І коли усе стихло, і Андрія забрали у поліклініку з побоями і поклали на кілька днів у лікарню, зайчика тупо виключили з інтернату. Йому наказали негайно забиратись додому, бо тут, в інтернаті, такі хулігани не потрібні. Перед цим директорка влупила зайчикові кілька разів по щоках. Та він лиш трохи закривався руками, але не плакав і увесь час мовчав. Отак зайчика вигнали з інтернату і перевели у сільську школу, аби жив собі як хоче, вдома, і там і учився. А тут старша сестра Ліда якраз народила пацанчика від якогось недоростка, який щез із села перед пологами, а мама з цього приводу і просто з біди щоденно скандалила. Настало літо, і Сергійко тепер якось перебивався сам. Чи то городиною, чи то хтось із пацанів щось із дому приносив поїсти. Одне слово, влітку легше жити. Аж якось наприкінці літа мама сказала, що далі так не можна, і що ще трохи вона тут сама просто здохне разом із ними. А відтак взяла із собою 2 сестер і поїхала до Києва на заробітки, а старшу доньку Ліду з малим і Сергійка оставила в хаті і дала їм на життя поки що 200 гривень. Вона обіцяла приїхати до села незабаром, але приїхала лише через 3 місяці. І зайчик з сестрою і малюком ледве не повмирали з голоду. Літо скінчилося, але восени ще було так-сяк, а взимку їм просто їсти не було чого. На початку грудня зайчик лазив по своїх і чужих грядках і викопував там, що міг. Але єдине їстівне, що лишилося на їхньому городі і на інших, це цибуля, яка примерзла у землі. Зайчик її викопував, і вони з Лідою варили ту цибулю і їли, бо більше нічого не було. Але коли було холодно і в хаті не було чим топити пічку, зайчик збирав по селу різні тріски і палички, аби запхнути у грубу, а уночі пізно лазив до сусідів з відром і крав у них вугілля, аби хоч якось зігріти хату. Мама якось приїхала і дала їм ще трохи грошей. Зайчик дуже просився поїхати з нею, але вона сказала, що наступного разу. І так вони з сестрою дотягли до весни, але ледве-ледве. Жаліли їх сусіди, які все ж таки давали Сергійковій сестрі молоко, бо в них були корови, і вони жаліли малолітню маму, і так вона могла годувати дитину. Отож вона трохи сама мала що їсти, і часом зайчика чимось підгодовували. І так і жили. Прийшла весна, на дворі потеплішало, але їсти й далі не було чого. І як взагалі жити, так теж невідомо. Сергійко і так був маленький на зріст, але трішки підростав і був худий, як щепка, але жилистий і живучий. Йому виповнилося 12, і хотілося нового, цікавого життя. А довкола була тоска. Якось він побачив у школі в учительки гроші.
Вона щойно дістала зарплату, і гроші лежали у неї у сумочці. Марія Васильівна була непогана вчителька, але голод не тітка. Зайчик підстеріг, коли вона одвернулась, і витягнув гроші з сумочки. Але забрав не всі, бо вчительку було шкода. Він узяв 100 гривень і решту поклав назад. Побіг додому і віддав сестрі 80 гривень на життя, а собі лишив 20 гривень. Погуляти в своє задоволення. Сергійкові завжди хотілося бути важливим і авторитетним у пацанів, і щоб саме до нього тягнулись однолітки. Кожному в його віці хочеться простого самоствердження, принаймні увага інших, особливо ровесників, у цьому віці і творить в людину основу її певності і майбутньої життєвої сили. Зрозуміла річ, Зайчик нічого про таке думати не міг. Він жив, як рослина чи свійська тварина, просто і бездумно. І так само бездумно хотів отого ствердження себе. І ось він зустрів серед села по дорозі до магазину 3 своїх однокласників і похвалився, що в нього є трохи бабок, і треба купити цигарок, бо Зайчик почав курити років з 8 і на зараз вже курив всерйоз із задоволенням. Пацани були старші на рік, а один майже на 2. Почувши про бабки, вони оживились і сказали: «Малий, ти ніфіга ще не знаєш, бо цигарки – то просто гівно порівняно з дечим іншим. А от клей ти коли-небудь нюхав?» Зайчик нічого не нюхав, крім гівна і стяків у вбиральні. І так і сказав, сміючись. Скінчилось тим, що вони купили тюбик клею і пластмасовий кульок. І Зайчик всадив голову в кульок з клеєм, трохи боявся, але бачив, як інші то робили. І йому голова пішла колом. І в тілі усе задзвеніло і розлилося задоволенням. І він, забалділий, сидів хвилину чи 2, поступово відходячи, потім нюхнув ще раз і зрозумів, у чому тут кайф і що можна задешево мати кльове життя. Отак собі надихаєшся, і все тобі решта трин-трава, як казав останній трахальщик його мами, коли вранці вони з нею похмелялися. Головне у житті бухнути, потрахатись і похмелитись, а все решта трин-трава. Він був товстомордий, брусуватий і веселий алкаш. Зайчик до нього ставився непогано, бо цей фраєр, крім горілки, часто до хати приносив якийсь хавчик, і можна було з ним пожувати якоїсь ковбаси з хлібом, а часом навіть і цукерку дістати. Але він десь ще з одного разу хтось казав, що його посадили. І мама скоро потому подалась у Київ, і далі отака от фігня почалася з Зайчиком. Забалділий від клею Зайчик зрозумів, що почалося в нього нове життя. Це була правда, про яку він насправді не здогадувався. Бо з цієї хвилини і почалися його пригоди у різних містах. Пацани запропонували Зайчикові поїхати в Одесу. Це насправді зовсім недалеко, а там море, покупатися, подивитись на світ. Зайчик радісно погодився. Він ніколи не був на морі, хоч туди з його села було всього кілометрів 40, і експедиція рушила у похід. На свої гроші Зайчик купив ще 2 тюбики клею, пляшку солодкої води, хліба, сиру, і вони у 4 пішли у напрямку Одеси пішки. Зупинився біля них автобус, і вони хотіли сісти в нього, але грошей у них на квитки не було. І як вони не благали, шофер їх в автобус не впустив.
Вони його добряче обматюкали за це і рушили далі пішки. Простували отак кілометрів із 7 в залізничних рейках, аж доки не дісталися маленького села, через яке проходила залізниця, тому вирішили розділитися і просити в людей поїсти по одному, бо усім разом ніхто нічого не дасть. Вибравши собі хату, яка йому здалася найприступнішою, Зайчик зайшов у хвіртку, постукав у двері, і вийшла огрядна, приємна тітка. Зайчикові було трохи соромно, бо тут він вперше у житті просив когось стороннього дати йому поїсти. Жінка виявилася дуже добра. Вона винесла Зайчикові десь із літру молока, яблук і хліба. І Зайчик швидко поїв, бо був такий ж дуже голодний. Потім, наситившись, чемно подякував гостинній тітоці і пішов далі вперед по залізничній колії. І врешті прийшов до якогось вокзалу, а там якраз сиділи на лавці перед вокзалом ті пацани, з якими він вибрався із села Умандри. Напрямок до Одеси у всіх виявився незмінним. Вони зачекали, поки приїхала електричка, яка йшла до Одеси. Сіли в неї і поїхали. Зморений дорогою, все ще переварюючи те, що він з'їв у селі у тієї жінки, Зайчик заснув і прокинувся через те, що його будили менти. Вони з підозрою спитали Зайчика, де ти живеш, але Зайчик був завжди не промах у таких справах, і сходу придумав адресу і виголосив її чітко і впевнено, і йому повірили. Зайчик подумав, що повірили тому, що він був чисто і охайно вдягнений. Пацанів, з якими Зайчик їхав до Одеси, ніде не було видно. Вони, напевне, побачили, що Зайчика будять менти, і відразу втекли. Але ось електричка прибула до Одеси. Було доволі пізно. Зайчик вийшов з електрички, глянув на годинник, що висів над приміщенням вокзалу. Було рівно 12. Глупа ніч. Зайчик запитав у перехожого дорогу до моря, і той показав. Там зразу за цим будинком іди, і так і прийдеш до моря. Коли Зайчик побачив нічне море, він якось страшенно зрадів і просто побіг до води чимдуж. Підбігши до моря, він торкнувся води і спробував її на смак. Чи вона справді солона? І переконався, що так. Але море було зараз темне, таємниче і суворе. Але Зайчика воно зовсім не страшило, а навпаки, дуже вабило. Зайчик вернувся ближче до вулиці і попросив у когось, хто йшов із цигаркою, припалити цигарку. Потім сів на березі понічного моря і дивився на хвилі, що повільно, але упевнено, одна за одною заповзали на берег і знову відкочувалися назад. Курив і радів морю. Зайчик розумів, що ось він перший раз у своєму житті побачив море, і ніби найшло на нього, що ось щось нове із ним сталося. Він побачив море, і його переповнила радість, як рідко коли. І це було його нечасте маленьке щастя. Але Зайчик був змучений дорогою і різними подорожніми переживаннями і захотів спати. Він знайшов на березі моря якусь ніби вагонетку, що перекинута лежала на боці. Заліз у неї, у кутку там валялось якесь ганчір'я і газети. От на них він і улігся, згорнувшись майже в клубок, як песик, і заснув. Зайчик прокинувся дуже рано, бо трохи замерз, але як вже отямився, то виявилося, що його дико мучить голод. Він був такий голодний, що навіть
Казав собі, що зараз готовий з'їсти цілого бика. Треба було щось робити. У нього були з собою сірники, і це вже давало якусь надію. Зайчик вийшов з вагонетки на повітря і побачив просто перед собою море. Воно було чудове, таке велике, ніби безмежне, таке чисте, таке от приємне. Зайчикові бракувало слів для висловлення своїх почуттів навіть самому собі. І він думав, море таке класне, таке кльове, таке прикольне, приємне. Зайчик полюбив море. Але було ще щось цікаве на березі. Під час невеликого нічного шторму море викинуло на пісок чимало креветок, які так і не змогли більше дістатись води. Загалом море було недалеко від їхнього села. До Одеси всього 4 години автобусом, і в інтернаті кілька разів їм давали суп із креветок. Так, що воно таке креветки? Зайчик добре знав. Це було щось, це була їжа. Голодний зайчик кинувся на промисли і швидко знайшов порожню консервну банку. Він назбирав у цю банку креветок, набрав туди морської води, розпалив багаття, знайшов ціпок мотузкою, прив'язав банку на ціпок і так зварив креветки. Зайчик поїв отих смажених креветок і відчув, що коли хоч чимось набив живота, то можна вже перевести подих і думати про щось інше. Почало припікати сонце. Зайчик роздягся до трусів, підставив своє тіло сонцю і задрімав. Прокинувся від того, що хтось його штурхонув ногою у бік, і доволі боляче. Коли він розплющив очі, то побачив біля себе отих своїх приятелів, які і підманули його їхати до Одеси. «Гей, малий, давай сюди клей. Я знаю, що в тебе ще є», – сказав Вітько, найстарший. Йому вже було 14. «Чого це раптом я маю тобі щось давати?» – огризнувся зайчик і почав швидко при ньому вдягатися. Але устиг лише натягнути штани і підвестися. Вітько сильно штовхнув його, і зайчик, не отримавши рівноваги, упав на пісок. «Або ти даєш клей, або зараз таких мандюлів дістанеш, що запам'ятаєш надовго». Це вже втрутився Петька, йому виповнилося 13. «Нічого я вам не дам, бо в мене нічого нема». Зайчик, знаючи вже трохи життя і всякі там штуки, які стаються з несподіванки і для неприготованого погано закінчуються, з вечора приховав клей і сигарети у надійному місці. Хлопці, його колишні приятелі, кинулись у трьох його гамселити, куди попало. Зайчик був маленький і худий, швидко впав на землю і лиш закрився від них. Але тут несподівано прийшов рятунок. Якісь місцеві хлопці прийшли на пляж і побачили, як троє старших пацанів б'ють зовсім малого, і визвірились на нападників, заступившись за зайчика. А тих прогнали та по ходу бійки ще й вліпили кому змогли, поки ті не повтікали геть. Оці одеські пацани, виявились, були кльові. Вони зайчикові теж дуже сподобались, і зайчик їм сподобався, і вони вирішили ним заопікуватись. Коли зайчик розповів їм, як усе було і що з ним трапилось, один із них, на 2 роки старший за зайчика, уподобав його особливо. Відвів убік і спитав: «Хочеш у мене жити?» Зайчик відповів, що хоче. Артем привів його до себе додому і познайомив з мамою і батьком, і ще в нього був менший братик. Зайчик прожив у них 2 дні. Потім Артемів батько
відвів зайчика у притулок і там домовився з директором, щоби той ночував у притулку, а вдень був у них у будинку. Зайчик прожив отак кілька місяців. Він дуже старався, аби подобатись Артемовим батькам. Зайчик прибирав у хаті, ходив у магазин, одне слово, був помічний і слухняний. І вийшло так, що Артемова мама дуже полюбила зайчика. І згодом почала скидатись на те, що вона любить зайчика ніби більше, ніж свого сина, бо весь час ставила йому зайчика у приклад. Але Артема одного разу все це так вкурвило, що він продумав план, як позбавитись зайчика, якого насправді раптом дико заревнував до своїх батьків. Отож якось Артем украв дома 200 гривень. Із них дав зайчикові 100 гривень і сказав, щоб зайчик більше до нього додому не повертався. Зайчик зрозумів, що подумають, звичайно, на нього, і що Артем круто усе продумав, і тепер зайчикові до Артемового дому не мав вороття. Він відправився на вокзал, почекав, поки прибула електричка, сів і поїхав куди-небудь. Він заснув в електричці, прокинувся, вийшов і збагнув, куди він приїхав. Зайчик приїхав у Донецьк. І важко собі уявити, кого він побачив на вокзалі. Отих своїх приятелів, що потягнули його в Одесу на море, і потім там побили. Зайчик злякався зустрічі з ними й утік з вокзалу. Він сів у трамвай. Це була одиничка, і поїхав кудись, потім пересів у тролейбус, ще проїхав кілька зупинок, а потім вийшов просто десь. Пройшовши по вулиці трохи вперед, біля світлофора він побачив пацана, який просив у перехожих гроші. Зайчик підкликав його до себе і запитав: «Ти не знаєш, де тут продається клей?» Пацан відповів, що знає, і вони вже удвох поїхали за клеєм. Потім той хлопець запропонував зайчику жити у якійсь квартирі, тільки треба платити за день 10 гривень, і там можна дихати клеєм. Спершу зайчик думав, що він його дурить, але потім виявилося, що це правда. Той пацан, його звали Серега, привів зайчика у квартиру, а там жили Маша, Юра, ще один Юра, Іра, бабуся і Серега, і ще один пацан і чиїсь батьки, але не Сережині, а когось ще іншого. Це було знову інше життя. Зайчик був меткий і прудкий, і швидко пристосовувався до нових обставин. Він побачив, як тут, у цій квартирі, живуть її мешканці, і зрозумів, що і як тут можна робити, і що не можна. Він блукав вулицями і просив у мимохідців гроші. Також збирав порожні пляшки і здавав їх, теж була копійчина, але тепер на ці гроші зайчик купував не тільки поїсти, але й клей. Поївши і нанюхавшись клею, він засипав у півмаренні, яке після довгих голодних років раннього дитинства здавалося йому майже райським задоволенням. Та надходив ранок, і треба було знову боротися з життям. Хто кого, а точніше, просто за виживання. Минуло десь із тиждень, і потім господарка квартири, мама Сережі, який привів зайчика у цю квартиру, його молодшого брата Юре, уподобала дрібненького і симпатичного зайчика і одного разу взяла з собою на допомогу у своїй роботі. Вона працювала по ремонту квартир і потроху навчила зайчика штукатурити стіни і білити. Зайчик працював, отримував на місяць 90 гривень, 10 віддавав за квартиру, а решту можна було собі дещо дозволити. І так минули 2 місяці. Але зайчикові з часом набридла одноманітність такого побуту. Він оклигав трохи, призвичаївся і почав знайомитись з іншими хлопцями.
просто на вулиці, він познайомився з таким собі Колею, з яким вони геть зразу подружились, вмить сподобались один одному. Коля сказав зайчику, що він йому покаже інше життя, і повіз його на критий ринок. Там познайомив зі своїми друзями, які влаштували на ринку собі ничку, в якій жили. Зайчик лишився з ними. Нове життя обіцяло бути ще цікавішим, ніж раніше. На ринку зайчик пробув усього кілька днів. Під час міліцейської облави його схопили менти, і оскільки він не міг нічого сказати про те, де він живе і де його батьки і рідні, то його направили у притулок для неповнолітніх безпритульних. І раптом зайчик зустрічає там свого, може, на той час кращого друга Генку Сомова, з яким вони разом були і в інтернаті, і були знайомі ще і до інтернату з самого дитинства, з першого класу школи. Вони обидва дуже зраділи зустрічі, і коли почали рахувати, то вийшло, що знайомі вони 7 років, а їм обом зараз було майже по 13. Отже, це вийшло більше, ніж їхнє півжиття. Генка познайомив зайчика з усіма у притулку. Зразу стало весело і кльово. Минуло кілька днів, і зайчик з Генкою утекли з притулку. Вільне життя, хоч часами і голодне, було насправді дуже прикольне. Ніхто тобою не командував, ніхто тебе нічого не заставляв робити. Живеш собі, як хочеш. Треба надбати щось їсти, знайти якусь розвагу, приколотись десь. І це все. Генка вже багато чого знав тут, у місті. Спочатку він привіз зайчика на гілку. Це була трамвайна зупинка, і там стояли лавочки, і на них збиралися пацани. Тут були тільки всі свої, такі, що не жили вдома, а тусувались тут по всяких справах. Генка познайомив зайчика з цими пацанами, і вони вирішили його взяти з собою. Потім Генка завів зайчика на ничку, де жила ця компанія. Пацани всі були там трохи старші і більші, ніж зайчик. Їх було 5. Минуло кілька днів, аж ось вони дістали десь немалі бабки, купили 2 пляшки горілки і ще якогось жертя. І з ними прийшла ще тьолка, така собі, ніби нічого з виду, чорнява, теж років 14 чи 15. Хлопці бухнули, і вони з ними теж. Згодом вони почали роздягати тьолку, і вона ніяк не заперечувала, тільки хихикала і врешті гола розляглась на матрац і розставила ноги. Вовка був найстарший і найбільший. Він став перед нею на коліна, розстібнув штани і спустив їх до колін. У нього вже стрижень стирчав мало не до підборіддя. Він, трохи наслинивши, запихнув його дівці у піхву. І всі на це дивились і сміялись. Ну, давай, давай. Зайчик досі такого ніколи не бачив, але вигляд голої дівки і трахання збудив його так, що в нього теж уже був крутий стояк, і стручок його аж шкварчав. Так йому хотілося теж спробувати того, що робив вовка, який вже застогнав, засмикався на дівці, і за кілька конвульсивних рухів уже виліз з неї і скинув гандон, повний сперми. А за ним вже лягав на бабу Колян, а потім і всі інші. І навіть Генка, хоч був і малий, але все ж майже на рік старший за зайчика і значно вищий на зріст. Зайчик дивився, як Генка трахається, і серце його колотилося, як скажене. І коли Генка засмикався, застогнав, і, полежавши мить на тьольці, потім зліз і теж викинув гандон із спермою,
Зайчик пішов і собі туди до тьолки і попросив у когось гандон, аби все робити, як інші. Але пацани вже випили другу пляшку горілки і почали реготати, що зайчик хоче трахатися. І зайчик образився, але вони реготали ще більше, і тьолка вже трохи вдяглася і сіла з ними, їй лишили горілки, вона бухнула і теж клила із зайчика, що він з таким пісюном вже хоче на бабу лізти, ще треба його пісюнові підрости хоч на сантиметр, щоб він був схожий на чоловічий член, а зайчикові на 5 сантиметрів, щоб він став схожий на пацана, який може на дівку лізти. Вони вирішили зробити дослідження і з'ясувати, який у зайчика насправді завеликий стрючок. Зайчик хотів утекти, але не тут-то було. Його схопили і почали роздягати. Він пручався, як міг, але його таки роздягли догола. І тримали за руки і за ноги, і реготали, бо в зайчика ще й волосся не росло у паху, і його кінець був зовсім маленький. Зайчикові було прикро до сліз, він не плакав тільки тому, що це ще більше би їх розвеселило. Потім пацани почали з зайчика тягтися, як тільки могли. Вони мали собі розвагу, і, як уже почали, то радісно знущалися над ним. Врешті зайчика голого лишили у спокої, але в когось виникла геніальна ідея, як продовжити кпини над зайчиком. І вони засипали зайчикові у труси скловати. Він не міг навіть труси одягти і сидів голий. Тоді вони насипали скловати у всі зайчикові речі. І він нічого не міг одягти і сидів у кутку голий, поки вони не втомилися і їм усе не набридло. І вони позасинали. І зайчик теж заснув, як був. Він прокинувся раніше за всіх, бо змерз. Було вже не так то й рано, але усі спали, бо вчора бухали і трахались, і тепер відсипались. Зайчик не міг нічого вдягти зі своїх речей, то він усі речі кинув, а знайшов там у нитці якесь старе пальто, одяг його на голе тіло і поїхав у трамваї у місто на Гілку, де всі часом збиралися і де було повно кіосків і барів. Він сів під барною стійкою на вулиці і сидів мовчки, не знаючи, що робити далі. Було дуже спечно на вулиці, але зайчик сидів у пальті. Його побачила якась тітка з бару, покликала у бар і запитала зайчика, що з ним сталося. Він їй усе розповів, а вона сказала: «Прийдеш завтра, я тобі принесу якийсь одяг». Вона дала зайчикові трохи їсти, і він не мав що діяти, як тільки спати і чекати іншого дня. Куди дітися? Він теж не мав. Отож тихенько він заліз на дах бару і проліз поміж дахом і самою стелею бару, де був вбудований кондиціонер, і валялися ще якісь лахи. Зайчик знайшов там порваний намет, накрив ним кондиціонер, щоб не шуміло, поскладав разом те шмаття і влігся туди спати. Та насправді було так спечно, що зайчик ледве заснув. Наступного ранку він прокинувся і прийшов у своєму пальті на голе тіло до тієї тітки у бар, і вона справді принесла зайчикові одяг. Зайчик переодягся, і ця жінка запропонувала зайчикові, щоб він у неї працював. Він запитав, що треба робити, і вона відповіла: «Збирати келихи зі столиків і протирати столи. Я буду платити тобі 10 гривень у день і давати 2 літри пива». Зайчик погодився і працював у неї близько 9 місяців, а жив на даху, біля кондиціонера. Але потім його забрали підпилого менти і відвезли у притулок.
Він просидів там 2 місяці, потім війшов у довіру до вихователів, виходив сам у відкритий двір, просив сигарети, а потім написав листа до бабусі, питаючи, чи вона знає, де живе його мама, і якщо знає, то щоб написала Зайчикові її адресу. Зайчик написав цього листа і чекав після цього свого листа у притулку ще 3 тижні. Та відповідь не приходила. Відчай змушує робити помилки усіх. Зайчик утік з притулку, а через 2 години за ним туди приїхала його мама. Про таке Зайчик, певна річ, не здогадувався, навіть не підозрював, що вона може приїхати, і, втікши з притулку, поїхав на вокзал, купив води без сиропу і сказав голосно і тягуче на цілий вокзал: «Фу, яке лайно!» Така була ця вода несмачна. Викинув паперовий кухлик, закурив сигаретку і отак стояв на вокзалі, не знаючи, що робити далі. Куди податись? Отак стояв тупо, стояв, сам не знаючи чому, і раптом прислухався, чує, дуже лунко каблучки жіночі стукають. Він, однак, не звернув на це особливої уваги, навіть не повернувся, а тут його хтось за плече цап. Зойк подумав: ну все, мене знову схопили. Повертається, а позаду стоїть його мама і плаче. Зайчик теж заплакав. Потім вони з мамою сіли на автобус і поїхали до Києва. Але й тепер це було ненадовго. Коли Зайчик з мамою приїхали у Київ, Зайчика зустрічала сестра, а потім Зайчик з мамою поїхав на Хрещатик до дядька. Він працював на метробуді. Він відвіз Зайчика додому, а мама залишилася на своїй роботі. Вона торгувала сумками. Дядько привіз Зайчика на вулицю Гната Юри. Він там побачив своїх сестер. Одна сестра познайомила Зайчика потім з дівчинкою Галкою. По ній не було видно, скільки їй років. Вона була невисока і струнка. Зайчику вона сподобалась. Особливо в неї було дуже гарне, біляве волосся. Він цій дівчині запропонував зустрічатися. Їй було 16, а Зайчику 13. Галка погодилась, і вони пішли увечері гуляти. Потім у під'їзді почали цілуватися. Власне, вона сама усе починала. Зайчик радо піддавався її науці. І від доторку їхніх язиків у нього почалася революція між ногами. І він присунувся до Галки усім тілом, і вона відчула його напружений кінець і теж щосили притислась до нього. Врешті вони домовилися, що Зайчик прийде до неї додому вранці, коли батьків не буде, бо вони вранці йдуть на роботу, а в школі зараз канікули, отже вона сама вдома. Галка жила поверхом нижче, Зайчик почав до неї. Щойно продер очі, вона ще спала і вийшла до нього сонна у якомусь халаті. На Зайчика подивилася здивовано, ніби й забула про домовленість, але він ухопив її в обійми і почав цілувати в засос. Вона затремтіла, халат розкрився, і вона була гола під халатом. У Зайчика шалено забилось серце. Галка закрилась халатом і пішла в кімнату. «А я тобі подобаюсь?» – спитала вона Зайчика. «Дуже ти мені подобаєшся, дуже!» Галка поточилася і лягла спиною на ліжко, не відпускаючи з обіймів Зайчика, який так і повалився просто на неї. Вони почали знову цілуватися, і за мить Галка намацала виструнченого бійця у Зайчика між ногами, схопила його і кілька разів притиснула в кулаці, а тоді полізла до нього у ширіньку. І Зайчик підвівся, щоб
розпустити пояс і оголитися, а оскільки був уже більш ніж готовий до справи, то Галка потягла його на себе і спрямувала його коника у свою стайню. Він увійшов легко і радісно і замлів від задоволення. Такого ще зайчик ніколи не відчував. Цілий світ йому перевернувся від насолоди, і він заходився робити те, що природою закладено в кожному. І чому не обов'язково вчитися? І так будеш рухатися, як треба. Зайчик, щоправда, бачив, як це роблять інші, але що тут за мудрого? Вдалося. Отак зайчик перший раз у житті потрахався. Задоволення дістав, але без сперми. В нього ще не було чоловічого насіння. Однак це не завадило йому залізти на Галку ще раз. Тоді він втомився, і вони обоє заснули. З Галкою вони тепер проводили багато часу разом. Ходили гуляти, в кіно і таке інше, але трахались майже кожного дня. Галка не вчора народилась, і в неї були свої друзі, приятельки її віку, старші за зайчика, і хтось, бо її колись і трахав до зайчика. Якось ввечері до зайчика пристібались сусідські пацани, майже його віку. Їх було троє, з вимогою, щоб зайчик не чіплявся до Галки. У зайчика такі слова викликали просто шалену лють, і він кинувся на того, хто виставляв вимоги. І так його відметелив, що той утік разом з іншими. Зайчик попередив усіх, щоби ніхто більше не ліз до його дівки. Але все так просто не буває. Ображені потім на зайчика закликали старших пацанів і якось увечері перестріли зайчика одного і дали йому хороших піндюлів. Час минав швидко. Якось на Троєщинському ринку, де зайчик гуляв із Галкою, він зустрів дядька Семена. Дядько Семен зайчикові насправді був ніякий не дядько. Це зайчик так його назвав і так пояснював про нього своїм кентам. Просто Семен колись зустрічався з його сестрою. Вони так і не одружились, але жили якийсь короткий час разом. Семен сам опізнав зайчика, бо малий його просто не помітив. А Семен його підкликав, нагадав про себе і запросив прийти до нього у гості. Він мешкав тут же, на Троєщині. Семен був гарно вдягнений, з дорогою мобілкою, але якийсь ніби потеряний, як казав Сопля, який був разом із зайчиком і Галкою, коли його покликав Семен. Трохи дивний штрих, сказав Сопля. Йому було 15, і він жив тут на ринку вже 3 роки. Може, він тебе хоче трахнути? Ти що, дурак, образився зайчик? Та ти не психуй, а подумай. Штрих Яковно з бабками і немалими вже були де круто. Пожереш там, щось зачепиш у кишеню, і все тут. А якщо, ну, ти, заєць, ще малий. У нас просто ничка інша. Ми живемо за те, що вкрадемо. А повно пацанів дають отаким мужикам за бабки не тільки відлекати, а навіть між булки собі вставити. Скільки там того всього, ще й кайф. А бабки за це, особливо такого багатенького штриха, можна зняти дуже нехерові. Так, досить про це. А то ти вже мою жопу продаєш, мене не спитавши. Іди он сам підстався. Так мене ж не запрошують. А я би не розгубився з ним. Досить. Зайчикові уже терпець урвався. Сопля замовк, за зайчиком водилося, що коли розпсихується, то стає як скажений і краще його не чіпати.
Зайчик не раз звертався думками до тієї розмови з соплею, але якось таки прийшов до цього Семена, спершу подзвонивши і переконавшись, що той хоче й бачити його. І тут почалася ще одна непроста сторінка життєвого перебігу Зайчика. На той час Зайчик уже давно повівся з дому, якщо це можна так назвати. Він пожив трохи з мамою і сестрами, вони наймали кімнату у Бучі, але все було як раніше, п'янки і траходром. Може, не так відбувалося все просто і круто, як колись на селі, бо ж умови життя тут були інші. Квартира маленька була, і всі діти вже попідростали, але це було так само гидко. І одного разу Зайчик подався з дому. Якось ще, коли жив з мамою, Зайчик вибрався на Троєщину на ринок. Там теж познайомився з пацанами, які бомжували на ринку. Зайчик з ними якось швидко подружився, і вони почали щодня зустрічатися. І потім Зайчик перебрався до них на ничку, яка містилася в одному з порожніх торгових контейнерів. Там було дуже класно: матраци, телевізор, магнітофон і так далі. Усе, що треба для життя. Сторож знав, що пацани тут живуть, але йому платили, і він робив вигляд, що про них не знає. За цими пацанами Зайчик почав потроху красти на ринку, що де погано лежить, або випрошував гроші у когось. І надвечір усі скидались, хто що може, головним чином, на клей, хавчик і горілку. Тут Зайчик уперше напився горілки, і йому було зле, а пацани з нього тяглися. Після того він більше любив пиво, хоч і горілку часом пив за компанію з усіма. А тоді одного разу його зловили як малолітнього бомжа, та ще й, вочевидь, підпилого, менти, і забрали в дитячий притулок тут же, на Троєщині. Там уже був його друг Сєрий із Троєщинського ринку, і важко уявити собі, кого там Зайчик побачив. Це була саме та дівчина, яка не раз снилася йому вісні, і Зайчик відразу в неї закохався. Її звали Яна, вона теж бомжувала, а сама була родом із Житомира, звідки і втекла з дому у Київ. Зайчик дивився на неї і не міг надивитися, просто не міг відвести погляду. У нього була заникана пачка сигарет, і він пішов на туалет покурити, а вона пішла за ним, підійшла ближче, свою ногу поставила між його ніг і попросила: «Залиш покурити». Зайчикові аж в горлі пересохло. Він хрипко сказав: «Залишу», потім дав їй курити, і поки вона курила, дивився на неї, знову не відриваючи очей, і коли вона докурила, підійшов до неї, і вони почали цілуватися і щосили зажиматися, як психи. А тут в туалет зайшов, і всю цю картину побачив Вова, а він з нею зустрічався. Він почав її просто при Зайчикові обсирати словами, говорити на неї, що вона блядь і падло. Вова кричав на неї: «Стерво, я тебе вночі обістю». Зайчик не витримав і дав йому пару раз по голові. Вова утік. А тоді Зайчик майже офіційно запропонував Яні з ним зустрічатися, і вона погодилася. Зайчик її поцілував знову, тепер лагідно і ніжно, і сам собі не вірив, сам себе не пізнавав. Ставалося щось несподівано велике і світле. У нього в душі було таке відчуття від ставлення до цієї дівчини, від несподівано шаленого захоплення нею, якого він ніколи не знав. Зайчик і уявити собі не міг, що таке з людиною буває, бо раніше з ним нічого ніколи такого не траплялося. Отак Зайчик спізнав, що таке кохання.
А через кілька днів Яну забрали з Троєщинського притулку і повезли у Житомир, бо вона сама родом звідтіля. Там її мали помістити також у дитячий притулок. Перед від'їздом вона сказала Зайчикові, що приїде, що найбільш через 3 дні на Оболонь, бо Зайчик дав їй адресу тієї квартири, яку вони з нею, з усією бригадою наняли у складчину. У Яну Зайчик закохався безумно. Він її так любив, що повірив їй, що вона його любить, і що у них це буде усе наступне життя. Він був щасливий, що так її любить, але глибоко страждав зараз від того, що її у нього забрали. Зайчик почував себе так, начебто в нього забрали половину серця. Так він про себе думав і мучився від розлуки страшенно. Він почував зараз, що без неї не може жити, просто не хоче жити. Зайчик так страждав цілий день. Він думав, що може. Ніколи в житті її більше вже не побачить. І надвечір розбив у туалеті вікно і осколками скла почав різати собі в вени. Хтось із пацанів побачив його закривавленого в туалеті, піднявся гвалт, і Зайчика, ледве притомного, перев'язали і перевели у медвідділ, себто в групу, де лежать хворі. На 3-й день він утік з притулку, спустившись із 2-го поверху по водозбірній трубі. Зайчик приїхав на Оболонь, на ту квартиру, що вони наняли з пацанами, і почав чекати Яну. Він чекав її ще 2 дні, а потім вирішив, що вона його надурила і ніколи до нього не приїде. Він поїхав до дядька Семена. З Семеном його зв'язували тепер дивні стосунки. Коли він до нього прийшов уперше, той дуже зрадів, і вони провели чудовий вечір удвох. Семен поїхав з ним на Хрещатик у Глобус і за півгодини купив Зайчикову нову одежу і кросівки. Зайчик зразу переодягся в туалеті, і вони пішли вечеряти у ресторан, а потім поїхали до Семена додому. Зайчик вперше пив віскі і курив дорогі цигарки. Врешті сп'янів і захотів спати. Що відбувалося далі, Зайчик пам'ятав невиразно, але прокинувся у ліжку поруч з Семеном голий. Він вислизнув з ліжка, натягнув труси і пішов на кухню, запалив цигарку і почав згадувати, що відбувалося вночі. Нічого особливого, але доброго ранку. При дверях на кухню стояв Семен в халаті і дивився на нього. Він був доволі симпатичний, високий, білявий, тільки обличчя в нього було таке, ніби трохи увігнуте всередину. Зайчик усміхнувся і відповів: «Доброго ранку». Семен підійшов, обійняв його і притиснув до себе. І раптом Зайчикові здалося, що ніхто ніколи його так не обіймав, і що цей дядько, років йому було трохи десь за 30, найкраще ставиться до нього, може, зі всіх на світі людей. І він обійняв Семена також. Будь-що буде. Адже Семен обіцяв Зайчикові золоті гори, якщо він буде у нього жити. У Зайчика тепер буде усе, що він забажає. Семен купив йому мобільний телефон і дав грошей. Вони їздили по місту на Семеновому лендровері, і Зайчик почував себе круто і впевнено. Він прожив у Семена кілька днів, а потім повернувся назад на свою ничку. Йому стало нудно без своєї компанії. Вранці кожен прокидався сам по собі, був вільний робити, що хоче. Тут ніхто ніколи ніким не командував, своя рука владика. І щастя абсолютної свободи, хоч і голодної, виявилося вагомішим за щасливе і сите життя у золотій клітці. Зайчик
появлявся у Семена час від часу, брав у нього гроші, ночував, часом жив по кілька днів, бо Семен був неодружений, а потім знову тікав на свободу до своїх кентів на квартиру на Оболоні, тим більше, що Семен часто бував у відрядженнях. Якось Зайчик навіть поїхав із Семеном у Крим, і вони прожили там 10 днів разом. А в Семена була ще й своя яхта. Це було суперкруто. Зайчик кайфував, як ніколи. Семен мав чимало грошей, заробляв добряче, казав Зайчику, що займається жіночими модами і наймає дівчат для показів модної одежі. Одне слово, був крутий штрих, і довкола нього було повно дівчат. Навіщо йому був Зайчик, незрозуміло. Але виглядало так, що Зайчика він справді полюбив і попускав йому у всьому, аби лиш Зайчик був з ним. Семен таки колись зустрічався з його сестрою, вони так і не одружились, але жили певний час разом. І хоч Зайчикова сестра десь поділася з його життя, і Зайчик його трикімнатної квартири, попри всю її крутизну, не тримався, він Зайчиком потрохи опікувався і далі час від часу робив йому подарунки. Але Зайчик все одно тікав. Зайчик любив свободу, але закохався в Яну і втратив смак життя, страждаючи від неподіленого кохання. Тепер він поїхав до Семена, узяв у нього 100 гривень і поїхав назад. Треба було подбати про їжу. Він купив 3 кілограми картоплі, яєць, хліба, 8 великих тюбиків клею і 3 пачки цигарок. Він ще купив собі шорти, футболку і бейсболку, а ще темні окуляри собі купив. Одягся у все нове і почував себе трохи краще. Тоді взявся готувати їсти, бо всі, хто жив на цій квартирі, були на заробітках. Хтось просив, хтось крав, як кому виходило. Він готував їсти на квартирі, у якій жив. Вірніше, не жив, а знімав за 10 гривень у тиждень, як усі. Там таких їх жило понад 10. Вони знайшли цю квартиру випадково, вона стояла довго, ніби нічия, і вони відкрили її і почали тут жити. Усі гуртом прибрали її до блиску, якщо можна про цю квартиру так сказати. Купили і наклеїли нові шпалери, притягли кілька матрасів, щоб всім було де спати. Коли врешті об'явилась якась господарка, їм вдалося домовитися за 400 гривень у місяць, і вони найняли її і тепер жили тут спокійним життям. Не те, що у нитці на ринку, де завжди треба було боятися ментівської облави. Спершу життя було просто чудове, але згодом почалися свари через п'янки і секс, і через скандали. Їх таки звідси вигнали. Але наразі усе було добре і мирно. Але в Зайчика закінчився клей. Він послав Настю, яка теж там жила і зараз допомагала йому готувати обід, за клеєм. Хвилини через 20 вийшов Зайчик на балкон, а жили вони на 7-му поверсі, визираючи, де ж там та Настя так довго ходить, аж бачить, Настя вже йде, але з кимось. Зайчик не зміг здалеку виразно розгледіти, з ким це вона. Згодом постукали у двері. Зайчик відчинив і побачив, що на порозі стоїть Настя з коханою Зайчиковою Яною. Зайчика ніби струмом пробило. Він від щастя не міг з першої слова вимовити, але відразу потяг Яну на кухню і почав усе в неї розпитувати. «Як ти звідти втекла? З ким їхала?» Потім затяг її у ванну і сказав наказовим тоном: «Поки добре не помийся, звідси не вийдеш». Вона помилася і вийшла з ванної свіжа і гарна.
Зайчик був просто на 7-му небі. Так він радів, що Яна приїхала. Потім у Зайчика був день народження. Зайчикові виповнилося 14 років. Вони прийшли на квартиру. Він ще купив 8 пляшок горілки, ящик клею. Недорого, всього 5 гривень за тюбик, щоб на всіх гостей вистачило. Гроші Зайчик знову взяв у дядька Семена. Семен подарував йому маленький магнітофон. Отже, була музика, все було кльово, випивка, клей, хавчик, курьоха і гості. Зайчик горілки не пив, тільки пиво, хоч Яна, на його здивування, горілку хльостала запросто, як воду. Врешті Зайчик пішов спати і через якихось чверть години відчув, що хтось лізе до нього під ковдру. Зайчик прокинувся і побачив, що це Яна. Вона почала його цілувати, потім полізла до нього у труси і ухопила його за стрижень і почала тихенько піддрочувати. І у Зайчика все виструнчилося. І появилось чим далі приємніше відчуття між ногами. Він спершу хотів просто спати і не хотів трахатися, але вона так почала його дрочити, що він не витримав і поліз на неї. Вона сама стягла з нього труси аж за коліна. Він ліг на неї, а Яна взяла його за член і всунула собі у піху. І Зайчик відчув кайф і почав її трахати. І так розійшовся, що просто валив у неї вже зі всіх сил. Раптом відчув у собі щось нове. Такого з ним раніше не було. Він кінчив і уперше відчув, як з нього витікає щось під час того, як він кінчає. І він зрозумів, що ось і у нього появилась уже сперма. І що тепер він же дорослий, бо в нього усе відбувається, як у дорослого. До цього під час трахання Зайчик діставав кайф, але сперма в нього ще не витікала. Коли сперма виприскується, то кайф більший. Тепер Зайчик це зрозумів. І врешті він посіпався ще на Яні, зліз з неї і дуже сильно захотів пити. Зайчик напився води, закурив сигарету, дав їй покурити. Яна сходила в туалет, потім принесла клею. Зайчик подихав клеєм, голова в нього замакітрилася, і він заснув. Коли Зайчик прокинувся вранці, то відчув себе вкрай розбитим і знеможеним. У нього було відчуття, це він сам так подумав, начебто 100 мужиків півночі лупили його ногами по спині. Але поволі він очухався, вибрався в місто, зустрів пацанів, подихав клеєм. У нього знову голова закрутилась, але тепер це вже було прикольно. А тут якраз була облава на малоліток. І Зайчика хапанули менти. Де живеш? Що робиш на ринку? Хто твої батьки? Почалося. Але в Зайчика було 50 гривень, і менти відпустили його, бо якби його забрали, то він сказав би про гроші. А так вони забрали гроші і сказав, що він ішов просто і більше не попадався. Від ментів Зайчик відмазався, але настрій у нього був ніякий. І він прийшов на одну знайому ничку, там же на ринку. Там жили наркомани, вони курили драпи, всяку різну дребедень і ковтали амфетаміни і димедрол. Вони попросили, щоб Зайчик приніс їм свій магнітофон послухати.
І зайчик пішов на свою ничку і приніс, тому що у нього серед них був його друг, і поганяло в нього було кіндрат. І він дуже просив зайчика, а другу не відмовиш, такі у них закони. Оскільки у зайчика був якийсь дурний настрій, то він попросив цих пацанів, щоб вони його накурили чимось крутим, і вони його так накурили, що коли він прийшов на ничку і побачив там свою Яну, то зайчикові раптом здалося, що у неї ростуть роги. Зайчик сказав їй, що в неї роги ростуть, і почав сміятися, а вона дико образилася і дала зайчику хороших піндюлів. Зайчик хотів дати їй здачу, але був не у змозі. На ранок він прокинувся, подивився у дзеркало і побачив, що у нього добряче подряпане обличчя. Він розбудив Яну і влупив їй по пиці пару разів. Вона заплакала і почала зайчика матюкати. Тут він зовсім розгнівався і дав їй таких мандюлів, що вона аж головою билась об двері. Після цього Яна, вся у сльозах, психанула, зібрала речі і поїхала на хату, де теж такі жили малолітки, на проспект Правди. Минув тиждень, і тут зайчик згадав, що в неї день народження. Він купив коробку цукерок і 15 троянд і поїхав до неї на проспект Правди. Він приїхав у той підвал, де вони жили, і спитав у пацанів, де вона. Вони сказали, що Яна ховається. Зайчик сказав уголос, щоб вона чула: «Не ховайся, я знаю, що ти тут, я просто хочу попросити у тебе пробачення за те, що тоді трапилося». Вона вийшла, і зайчик її привітав із днем народження. А через 15 хвилин пацани, які тут жили, відкликали зайчика у бік і сказали, що насправді Яна давно проститутка, і що вона за бабки трахається кожен день і відсосує у дорослих мужиків, які проїжджають по окружній, особливо у дальнобійників, і що вона заробляє дуже добре, бо їй тільки 14 років, і вона непогано виглядає. А дорослі дядьки люблять трахати малоліток. Або коли мала у них сосе. Так що їй платять більше, ніж старшим, і тому вона так кльово вдягається, і все в неї є. Тому також вона пропадає часом на кілька днів або на тиждень, бо коли постійно трахається на окружній, то спить у подружки, у такої ж бляді, як і вона. Її подружка трохи старша і наймає квартиру десь там на Борщагівці. І вони разом знімають мужиків, трахаються просто у машинах або відсосують там же, а тоді спочивають, або ж клієнтів ведуть туди, на квартиру, і там трахаються, бухають і балдіють. А сюди Яна приходить, бо тут прикольно з пацанами-малолітками побазарити, і ніхто нічого не знав про неї, але її спалили недавно. Хтось бачив і сказав, а тоді пішли за нею і простежили. Так що вона блядь, і ти в неї дарма закохувався. Вона з ким хочеш перетрахається за бабки. І піхва в неї вже 1000 стрижнів приймала, не тільки твого. Так що розслабся, зайчику, і не переживай дуже. Дівок у нас завжди навалом. Багато хто тобі дасть потрахатися, тільки захочеш. Ми тобі організуємо хоч сьогодні. Але з цією не зв'язуйся більше. В одну мить зайчик так зненавидів Яну, що готовий був її убити. Він підійшов до неї і подивився їй в обличчя. Яна стояла, зблідніла і опустивши очі. Вона була дуже гарна. Зайчикові хотілося плакати і вбити її зразу ж.
Він зацідив Яні по пиці раз, другий і третій. Яна заплакала, з носа в неї пішла кров. Зайчик плюнув на неї, відвернувся і пішов геть. Зайчик відчув, як його поглинає якесь велике усесвітнє зло. В ньому ламалося щось знову. Тепер він від відчаю і болю ставав іншим, злішим, жорстокішим, зневіреним. Він ще не знав, що кохання часто приносить біль. Якщо любиш, готуйся до несподіваних ударів долі, до переживань і гострих втрат. Хоч очікуєш вічного людського тепла, до якого прагне кожен, але дістає, яке назагал насправді невеликий відсоток спраглих до любові людей. Пацани чекали його на вулиці, і вони поїхали усією компанією на Оболонь. Там була своя точка на якійсь квартирі, і там були якісь тьолки. Але треба було щось замутити і собі, щоб не приходити з порожніми руками на хату. Подалися на ринок і врешті причепили таки 2 пари кросівок, які тут же перед ринком здали по 50 гривень і накупили горілки, клею, курьохи і хавчика на усі бабки, так, щоб можна було трохи розслабитись. Зайчикові треба було відвести душу. Пацани хотіли допомогти його горю. Але трахатися він зовсім не хотів ні того дня, ні кілька наступних. На дівчат йому було гидко дивитись, коли він раптом усвідомив, що їхня краса зовнішня, і що усі вони оті, що тут із пацанами водяться і з ними живуть, трахаються з ким попало, що більшість з них за бабки дасть кому завгодно, навіть старому череватому мужикові, від якого вже смердить вонючим потом і перегаром, змішаним із страшним цигарковим віддихом. Зайчика аж нудило, коли він про таке думав, і особливо про те, як він закохався у Яну, як він до неї ставився, як любив її і як прагнув побачити. В нього давно не було бажання кого-небудь отак побачити, а тепер і поготів. А оскільки зайчик був малорослий і на свої 14 років виглядав як на 11, то його часто приловлювали менти, бо ж на вигляд неважко було здогадати, що це зовсім не дитина з порядної родини. Безпритульних менти вже знали з виду і повадок, робили час від часу на них облави і віддавали їх до притулків для бездомних дітей. У притулках зайчик бував не раз. Тут було прикольно 1 день, хіба що 2. Можна було добре виспатися, помитися і поїсти. Але потім брала тоска за свободою. Бо з притулку нікого не випускали, усі двері були замкнені, а під притулком проходили свої пацани-знички і приносили клеї, цигарки, показували через вікно і навіть кидали через вікно 1-го поверху, і тут хтось із старших пацанів встиг підхопити тюбик із клеєм і поділився із зайчиком. Вони понюхали клею на ніч і забалділи. І це було круто. Зайчик знову утік із притулку зі своїм новим другом Коржиком. Той повів зайчика на свою ничку. Зайчик по дорозі попросив у п'яного дядька пару копійок, а той був у хорошому настрої і дав зайчику 100 гривень. Зайчик лишив собі 50 і 50 дав Коржикові. З того всього зайчик купив 2 великих тюбики клею на 30 гривень, маленький коштує 1 гривню. Вони прийшли на ничку, і зайчик побачив там Христину. Зайчик її тільки побачив і відразу закохався.
життя почало налагоджуватися. Згодом зайчик з нею ближче познайомився і запропонував їй зустрічатися з ним. Вона спочатку зайчикові відмовила, тому що вона, непевно, чогось боялася, а десь аж через 2 місяці погодилася. Зайчик з нею зустрічався, це означало гуляти і проводити час разом 3 місяці, але в них довго не було справжньої близькості. Бо коли Христина була п'яна, а зайчик тверезий, то вона хотіла з ним сексу, а зайчик не хотів. А коли зайчик був п'яний, а вона твереза, то зайчик хотів, а вона не хотіла. Потім одного разу зайчик прийшов на одну круту хату. Приніс із собою маленький телевізор, знову від Семена, і побачив там Христину. Коли всі дивилися телевізор, зайчик з нею пішов у кімнату і почав її цілувати. Тоді Христина сама почала його роздягати, потім закрила двері на ключ і повалила зайчика на ліжко. Почала сама роздягатися і вимкнула світло. Потім вона почала цілувати зайчикові груди. Потім цілувала його ще нижче, потім просто почала сосати його хрін, потім перестала, підлізла вище і сама вставила зайчиків хрін собі у піську. Ось так зайчик переспав з нею вперше, бо все було кльово. Але коли закінчив, відразу просто відрубався і провалився у сон. Отак у зайчика з'явилася Христина. Коли зайчик прокинувся, то побачив, що поруч спить Христина. Він сходив у туалет, потім розбудив її, дав їй покурити. Вона попросила, щоб приніс води. Він приніс їй води. Потім одягся і пішов у ларьок за сигаретами і клеєм. Купив клею, сигарет і пляшку мінералки, і коли повернувся, вона вже купалась у ванній. Зайчик роздягнувся і поліз до неї у ванну. Узяв клею із собою і сигарети. Вона у ванній закурила. Зайчик попросив, щоб Христина помила йому спину. І вона виконала його прохання. Вона перша встала, витерлася і пішла одягатись. Зайчик ще трохи покурив, також вибрався з ванни і одягся. Потім на кухні налив у кульок клею, трохи подихав і покликав Христину. Дав і їй подихати, закурив сигарету, і вони пішли з Христиною на оболонь гуляти. Так минув перший день їхнього зближення з Христиною. Пройшло пару днів, і старші пацани почали збиратися на гулянку за місто, у ліс, і це якраз було свято Івана Купала. Казали, що це чарівна ніч, і зайчикові було цікаво, бо з ним такого ще не було, щоб у чарівну ніч бути у лісі. Йому сказали, що можна піти туди на загальну гулянку. Зайчик запросив Христину, вона погодилась, і зайчик із Христиною таки теж дістались туди, куди їм сказали. Як і належить, на гулянку збиралися і почали за кілька днів раніше. Назбирали грошенят побільше, бо треба було горілку купувати. Поступово компанія зібралася загалом немала. Якби зібрати усіх разом, то було би стабільно десь чоловік із 30. Але збиралися повільно і багато хто довго ще повзав по лісі довкола, так що зібрати всіх разом було зразу важко. Трохи більше половини було пацанів, а решта дівки. У зайчика проблем тут не було, бо в нього була своя Христина, яку він вже не один раз трахав. Коли він на неї дивився, то бачив, що Христина була справді красива.
Біле кучеряве волосся, блакитні очі, симпатичне личико, на зріст невисока, майже така, як зайчик, хоча на рік старша, красива фігура, а груди стирчать невеличкими кульками. Зайчикові якраз таки подобалися. Збиратися зайчик у цей день почав зранку. Він купив 2 пляшки горілки, клею і пачку сигарет. Закуски взяв теж пристойно. Узяв ковдру, склав усе у пакет і пішов із усіма пацанами просто зранку туди, у ліс. Ранок почався з готування багаття. Багаття пацани завжди запалювали велике, домовлялися тут з одним дядьком і дрова привозили на тракторі. А крім того, на станції техобслуговування набирали покришок з різних машин. Багаття палили на околиці міста, перед самим лісом, аби не запалити лісу, а до лісу рукою подати, кілька хвилин пройтися, іти у лісі. Спочатку викопали у землі велику і глибоку яму, потім спиляли дерево, якраз це була сосна, обламали гілки, щоб залишився один товстий і високий стовбур, закопали його в яму, на стовбур одягнули покришки до самого верху, по зростаючій, знизу до гори, а решту по краях поклали довкола цього дерева. У покришках зверху ще обклали дровами, а потім ялинковими гілками. Тепер залишалося тільки чекати вечора. Запалювати вирішили о 23:00. Закінчили свою споруду хлопці коло 7:00 вечора і всією компанією подалися на озеро купатися і трохи відпочити. Зайчик забіг на квартиру, де вони всі тоді жили, захопив пакет, який він зібрав раніше. Христина вже його чекала і саме збиралася. Зустрічалися усі біля бензоколонки. Спершу усі подалися на озеро, скупнулись, а потім почали розкладати частування. Перша чарка горілки пішла у всіх як по маслу. За нею друга, третя. Зайчик у міщасті випив 2 пляшки пива і враз захмелів. Сиділи усі біля багаття колом. Христина лежала, поклавши голову зайчику на ногу. Коли вона почала його тихенько гладити по нозі трохи вище, зайчик відразу зрозумів, чого вона хоче. Він узяв сигарети з запальничкою, Христину під руку і пішов у ліс. Перед тим сказав братві, мовляв, підемо трішки прогуляємося. Вони закурили і йшли метрів 100 лісом, поки зайчик серед кущів не побачив підходящого місця. Вони сіли там і почали цілуватися, після чого зайчик почав Христину роздягати, і це сталося дуже швидко, бо вона сама допомагала йому. І ось вона лежала зовсім гола, і зайчика це відразу ж збудило, як ніколи. І його красунь почав рватися назовні. Зайчик почав пестити її груди, що від збудження стали такими твердими, що він готовий був їх з'їсти. Врешті вона вже почала звиватися і стогнати під зайчиком, і він звільнив свого жеребчика з трусів і вже майже упевненим рухом увійшов у її вологу від бажання кицьку. І тут Христина, вже не криючись, почала видавати приємні для зайчикового самолюбства стогони. Темп зайчик набрав повільний, не поспішаючи, але коли відчув, що от-от кінчить, то так розігнався, що Христина просто заверещала. Скінчили вони цю справу разом. Перевернувшись на спину, зайчик закурив сигарету і з полегшенням зітхнув.
Христина лежала задоволена від отриманого піднесення. Вона теж закурила, одягнула купальник, вони докурили, Зайчик одягнув плавки, і вони пішли до своєї компанії. Це у компанії була ніби розминка перед нічною гульнею. Повернувшись до багаття, Зайчик з Христиною побачили, що всі вже збиралися їхати додому. Вони теж підтримали цю думку і поїхали на свою хату. Вони там спочили і не поспішали, тому що усе потрібне було уже зібране. Вийшли з будинку о 10:50 і подалися до місця зустрічі. Збиралися всі біля підготовленого вже багаття. Коли Зайчик із Христиною дістались туди, то побачили немалу юрбу людей, що очікувала сяючого видовища. Їх, однак, також чекали. Врешті всі зібралися і, обливши бензином зібране для багаття, підпалили свій шедевр. Вони розклалися метрах у 30, тому що ближче до вогнища підсісти ніяк не можна було, наскільки було гаряче. А тоді почалося. Випили по першій, усі пацани закурили, хтось нагадав після першої не закурюють. Незабаром підійшло і друге коло, випили по другій і так далі. Сиділи загалом десь до години ночі, а потім зібралися і пішли у ліс. Зайчик був на той час добре вже піддатий. І поки пацани розпалювали інше, тепер уже невелике багаття, дівки накрили так звану поляну. У лісі темно, прохолодно, та й свято таке, що без багаття ніяк. Ужили алкоголю ще, і Зайчик відчув, що його починає нудити. Він вже ледве стояв на ногах і сказав Христині: «Ходімо зі мною, за компанію пройдися». Вони пішли у ліс, і Христина Зайчика майже несла. Голова в нього усе розуміє, а ноги не йдуть. Таке от лихо. Відійшли вони недалеко, і тут Зайчика знудило. І він блювонув усе, що випив і з'їв. Напився газованої водички, що прихопила з собою Христина, присів і закурив, спочиваючи. Христина у міщасі кудись подалася у напрямку галасу і багаття. Таки там, напевно, було весело. Грав магнітофон, на батарейках якого приніс із собою хтось з пацанів. Не встиг Зайчик докурити, як Христина повернулася з ковдрою і пляшкою горілки, сьорбнувши з горла пальної суміші. І, запивши газованою водою, Зайчик знову закурив. Христина розстелила ковдру і теж закурила. Зайчик у неї запитав, навіщо ковдру принесла. Але відповіді не почув, але тільки побачив її хитру посмішку. Він відразу ж все зрозумів, але зайнятися сексом насправді не хотів, тому що сьогодні це вже робив. Та коли вона стягла із себе топік, а з Зайчика футболку і почала його пестити і тертися об нього, як кішка, тут Зайчик не витримав, почав знімати з неї все інше і просто вовтузився з нею на ковдрі. Цього разу штани Зайчик із себе не зняв, чи тому, що так захотів швидко трахнути дівку, чи тому, що кусали комарі, мабуть, таки з обох причин зразу. Тому що Зайчик був п'яний, кінчити швидко він не міг, але саме тому, що був п'яний, він не соромився розвертати Христину в різні пози. Він раніше не трахав її у всіх позах, і тепер вона була здивована і задоволена. Але найбільше Зайчикові сподобалося, коли Христина стала рачки.
Він схопив руками її за груди і пристроївся ззаду. Його охопило якесь шалене збудження, і він почав перти її дуже швидким темпом. Почуваючи останнє напруження, він швидко витягнув свій кінець і вилив усе своє насіння їй на сідниці. Тепер, коли в нього появилася сперма, він розумів, що треба було бути обачним, якщо нема презерватива. Дівок також треба берегти. Вони одяглися, закурили і пішли до всіх інших. Повернувшись до вогнища, Зайчик з Христиною побачили зовсім небагатьох при вогні. Залишалися майже одні пацани. Зайчик відразу зрозумів, що всі інші також подалися парами трахатися, і вони з Христиною сіли при вогні далі, потрошку бухати. Потім позасинали, обнявшись, і на свою хату на оболоні дісталися лише вранці. Але бувало всякого. Зайчик купив Христині за 25 гривень м'яку іграшку і хотів їй подарувати. Але замість того з нею круто посварився і подався на ринок. Під ринок на 8 вечора приїхали боговіруючі. Зайчик не хотів нічого, взяв тільки попити молока. Боговіруючі привозили щотижня сюди для безпритульних малоліток сухий пайок. От за ним і приїхали юні бомжи з проспекту Правди. І серед них була та Яна, з якою Зайчик зустрічався раніше. Яна кинулась до Зайчика, обняла його і почала його заговорювати, вмовляти, що то на неї наговорили, що її з кимось переплутали, і що вона любить Зайчика і тільки. Вона сіла Зайчикові на коліна і почала його цілувати. Як часто нам хочеться заплющити очі на правду, обманути самих себе, тільки б насолода від близькості з людиною, яку ти сильно любиш, дісталася нам знову. Старе кохання, кажуть, не ржавіє, себто лишається з нами на довгі роки нашого життя, може й назавжди, якщо це кохання. У Зайчика це було коханням. Перше яскраво прекрасне і болюче. Він повірив знову тонкостанній чорнявій Яні з блискучими темними очима і забув про усе. Він поїхав з Яною, виїхав з нею на проспект Правди, на Ничку, і пробував там з нею у любовному запої 2 тижні. І якраз через 2 тижні до них нагодилися гості. Приїхали усі пацани і дівки з оболоні. Вони довели Зайчику, що Яна спромоглася і за цих 2 тижні виходити на окружну дорогу і відсосувати за бабки у дальнобійників і підставлятися різним старим дядькам. Зайчик отямився і тупо подумав про себе, що повівся як останній дебіл. Йому хотілося блювати, коли він уявляв, як Яна сосе член у якогось старого пердуна. Пацани почали харкати їй в обличчя. Яна істерично заверещала. Пацани засунули їй ганчірку у рота, роздягнули і почали пускати по колу. Дівки сиділи осторонь і плювали на неї. Її продрали 7 пацанів. І це було не для їхнього задоволення, а щоб вона, сука, знала, як зраджувати своїх. Трахали пацани її без гандонів, але все ж пожаліли і не спускали в неї. Зате кожен виприскував своє насіння, витягаючи кінця в останню мить закінчення дії просто на неї.
Зайчик не хотів її трахати, але якось мусив до пацанів підключитися, щоб виявити своє ставлення до неї зараз. Він витягнув у неї з рота ганчірку і дав їй на рот. Швидко кінчив, встав і потім обіцяв її. Постяли на неї і інші. Вона лежала, закривши обличчя однією рукою, вся у спермі і стяках. Зайчик плюнув на неї і пішов геть. Він ненавидів цілий світ зараз і ненавидів себе. Ненавидів усіх своїх пацанів і дівчат, ненавидів Яну, яка зраджувала його. І зараз він розумів, що він якраз її більше всіх і любив. Якби вона йому відразу зізналась, що вона працює на окружній, то, може, все було б інакше, а може б і ні. Зайчик поїхав на оболонь, і там його чекала Христина. З нею все було добре, але це була не Яна. Минуло кілька місяців, малолітні бомжі важко переживали зиму, бо з квартири на оболоні одного разу після якогось чергового скандалу з бійками між пацанами їх виперли, і вони отиралися цілу зиму по ничках. На щастя, зима була не дуже холодна, лише пару тижнів усіх давив лютий мороз, але настрою ні в кого особливого не було. Чекали тепла, за яким стояло багато веселих розваг. Якось Зайчик навідався до Семена, але й тому вже терпець урвався. Він поставив умову. Або Зайчик залишається з ним і назавжди кидає своє бомжівське життя, або нехай більше до нього не приходить. Зайчик сказав, що подумає і прийде остаточно, або піде назавжди. Виходячи, він потягнув зі столу Семена золотий годинник, розуміючи, що палить останній міст. Він же звик красти, і це не викликало в нього особливих переживань. У нього і так усього багато обійдеться, так він собі думав. Але до Семена він шлях собі відрізав. Йому шкода було Семена і ні. Це було не його. Нічого не поробиш, він хотів жити інакше. Хоч потім не раз себе картав за ставлення до Семена, за неповагу і обман, за невіддяку за добро. Але ж там було іще щось з тим Семеном. Це Зайчика якраз не дуже і влаштовувало. Коротше, з очей геть і з серця також. На ринку було повно ментів, і вкрасти нічого не можна було. Усі непомітно дорослішали. Навіть Зайчик трохи підріс, змужнів і переходжі не так охоче, як раніше, подавали йому якісь гроші. Треба було щось робити. Десь на біду ще зникла Христина. Зайчик не переймався, у них так водилося. Застрягла десь на якійсь хаті. Нічого, повернеться. Але приємно йому від цього теж не було. Врешті пацани вирішили тормознути якого-небудь лоха і просто забрати у нього бабки. Простий народний гоп-стоп. Почали по черзі чатувати у кав'ярнях неподалік ринку, але якось нікого грошовитого не бачили. Зайчик сказав, що його все нахер, це не його робота, він не по цих ділах. І вони з Кіндратом пішли на свою підвальну ничку випити горілки і понюхати клею. Було вже біля 10-ї вечора. У підвалі були тільки Слон і Куля, які появились у них на нитці недавно. Обоє вже відбули в колонії для малоліток невеликі терміни, і через це трохи корчили із себе крутих, але загалом пацани як пацани.
Вони зачепились з кимось із зайчикової тусовки на ринку і так слово за слово появились на нитці. Слону виповнилось 16, а кулі 17. Вони, власне, сподобались зайчику також і тим, що привели з собою якусь малявку років 10, яку підібрали десь на вокзалі, якій не було де жити. Малу звали Настя. Це була білявка з волоссям по плечі і великими сірими очима, ніби весь час чимось здивована. Говорила мало, мовчала і тільки споглядала усіх. Минуло кілька тижнів, усі були зайняті своїми справами. Коли Зайчик і Кіндрат зайшли, ті двоє ніби спали, а може і просто валялися на матрацах. Зайчик з Кіндратом пішли у свій куток і взялися до своїх запасів. У цей час до підвалу зайшла маленька Настя, підійшла до хлопців, витягла пачку грошей з кишеньки, пришитої на спідниці, і віддала слону. Він щось шепнув Кулі, і вони встали. Ми в магазин, зараз вернемось, купимо хавчика і туди-сюди всього, сказав Куля, і вони вийшли. А що це за гроші ти їм давала, малявко? Спитав Зайчик у Насті. А я на них працюю, сказала Настя і хитрувато усміхнулась. Як це працюєш? Здивувався Зайчик. А так, відповіла Настя і задрала спідницю. Під нею вона була гола, без трусиків, і світила трохи спухлими під червонілими жіночими геніталіями просто перед обличчями отетарілих пацанів на окружній дорозі. Ти що? Зайчика пойняв холод. Його почало трусити. А що? Нічого. Інакше вони мене битимуть. А так, я з ними вже давно. Я звикла до цього. Скільки тобі років? Питав далі Зайчик, якось майже механічно. Через місяць буде 10. Зайшли слон і Куля з пакунками їжі і випивки. Зараз похаваємо і вмажемо, пацани. Ми вас запрошуємо. Слон був веселий і задоволений життям. На матраці, де спав Кіндрат, лежала маленька сокирка і молоток, які щойно прихопив Кіндрат на ринку. Зайчик узяв сокирку і пішов на слона. Його залила шалена лють, і він ледве стримував себе. Ви, падлюки, дитиною торгуєте, з неї гроші вимагаєте, щоб вона себе на окружній продавала? Ви гівно смердюче. Засрали нам нашу нормальну тусовку. Ти чого кипішися? Слон подався назад, здивований і трохи наляканий. Та її трахала років з 5 уся пацанва у дворі. Це її по жизні. Вона просто прибацана. А на окружній, так ми її там і знайшли. Вона сама туди ходила. Ти що, чокнутий? Нервово верескнув Куля. Ах ти ж, падло, ти сидиш у хаті і чекаєш, поки малявка продасть себе і принесе тобі бабки, щоб ти наївся і напився? У 10 років? Зайчика нудило, йому хотілося блювати, його навіть почало трусити від нервового шоку, а потім у ньому, як вихор, як смерч, народилася якась шалена лють до всього на світі, до нікчемного бомжівського життя, яким він жив останні роки, до абсолютної нечисті, яка зараз встала перед ним у всій своїй потворності, до вселенського зла, яке перемагало його життя, яке забирало в нього сенс існування, що поволі і підсвідомо виростаючи, він уже починав розуміти. Раптом Зайчик кинувся із сокирою на слона і, не тямлячись, з розмаху ударив нею.
Слон якраз перелякано напівобернувся, пригинаючись, і зайчик, хоч нікуди не цілився, потрапив сокирою йому десь у шию чи голову, і далі сокирка ковзнула по плечу слона, умить лишаючи довгий, важкий, яскраво кривавий слід. Слон поточився, залитий кров'ю, і упав на підлогу. Куля вихопив ножа і кинувся на зайчика. В цю мить Кіндрат, який вже стояв поруч із зайчиком, ударив кулю молотком по голові. Той похитнувся, але не упав і кинувся з ножем тепер на Кіндрата, очевидно. Кіндрат, зумисно чи ні, але не поцілив добре. Зайчик ззаду рубанув кулю сокирою в спину, а Кіндрат, вже цілком ошалілий від злості, істерично влупив кулю ще кілька разів молотком, а тоді, коли той упав і не ворушився, кинувся на слона, який підводився, і ударив його молотком. Міліція появилась за кілька хвилин, бо Настя, побачивши криваву бійну, вилетіла на вулицю і кричала так, що на цілий квартал було чутно. Спершу у підвал забігло кілька чоловіків, просто мимохідців чи із квартир цього будинку, і вони зупинили це жахливе дійство. «Не підходьте!» – кричав божевільний зайчик із кривавою сокирою в руках, увесь забризканий кров'ю. «Ці падлюки не повинні жити. Вони продавали дитину на секс. Вони не повинні жити». Але кривава бійня уже припинилась. В незабарі появилась машина швидкої допомоги. Зайчик затих, сів у кутку, не випускаючи сокири з рук, впірився очима у підлогу. Кіндрат сидів біля нього, закривши обличчя руками. Міліція забрала їх відразу, вони навіть не тікали. На щастя, слон і куля не померли. Настю забрали у дитячий притулок, а перед зайчиком і Кіндратом тепер стояли довгі роки позбавлення волі. Епілог. Фестиваль «Червона калина» переходив з однієї підліткової колонії до іншої, і до Прилуцької прийшов на 9 червня. Змагалися усі 4 відділення колонії у всьому. І у чистоті, і у порядку у спальнях, і в дбайливості, відведеної для кожного відділення частині внутрішньої території колонії, а головне ж було у самодіяльності, у піснях і танцях, у драматичних сценках і спортивних змаганнях. Це були вони, малолітні злочинці, правопорушники, засуджені на різні терміни позбавлення волі. Але попри усе своє минуле, вони все ж таки були ще діти. І зараз усі дуже переживали. Їх просто трусило. Яке відділення займе перше місце, бо обіцяли і нагороди, новий телевізор для відділення чи відеомагнітофон і так далі. А наприкінці був зведений хор, у якому співали найголосистіші хлопці зі всіх відділень. На заспіві стояв 15-літній зайчик, який виводив ще неусталеним, остаточно підлітковим, але вже баритоном пронизливо чистим і високим. Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. А далі хор пацанів співав приспів, від якого душа щеміла у всіх гостей колонії, а може і у всіх присутніх. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. Голос зайчика дзвенів тремтливо і боляче у принизливій літній тиші, яка пройняла усіх,
хто слухав пісню, і в якусь мить здавалося, що у цьому голосі бринять справжні сльози. Грішні діти, діти не чужі, Отче наш, почуй їх, щирий глас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. Хтось помітив, що у зайчика справді з очей течуть сльози, але пісня його не ламалась. Із колін піднятись поможи і благослови у добрий час. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. Збережи, Господи, грішних дітей Твоїх, збережи і помилуй. Господи, помилуй нас, грішних. Київ, січень-лютий 2006 року. Мама Рома і пацани. Всупереч своєму бажанню він ніколи не насмілювався мати ближче взаємини з ДД, бо дуже добре знав. Сам був таким, підступність підлітків, і тому не дозволяв собі по відношенню до хлопця жодного двозначного жесту. Жан Жене, Кірель із Бреста. Ну що? Повторив насос. Вочевидь, трохи нервуючись, але приховуючи хвилювання за зовнішньою, трохи півникуватою бравадою. Чого чекаємо? Тут усі не хлопчики. Дурне діло не хитре. Раз, два і все. Чики-чики. І він засміявся хрипкувато хижо, хоч би й весело. І в його сміхові була і загроза, і страх, і прохання молодого спраглого хижака. Рома аж здригнулась від цього сміху. Інші мовчали, і вона не самохіть окинула їх поглядом. Пацани були насправді вже дорослі і назагал симпатичні, просто класні. Ерік казав правду, і Рома коливалась лише мить, але ця мить тягнулася для хлопців дуже довго. Для неї – ні. Бо ніби зранку їй привиділося її власне дитинство, її початки, її перші кохання і пристрасті. Вона раптом збагнула: я така сама, як і вони, тільки я жінка, і в мене були інші способи вижити, а в них ні. І попри все, у якусь мить їй стало їх дуже шкода. Рома. В дитинстві я хворіла 3 роки, і в цей час вчилась у школі-інтернаті у Пущі Водиці. Там я закінчила 4 класи. А тоді почала тікати з інтернату додому в наше село, що неподалік Києва. Але з дому я знову тікала від матері і бабусі, бо мені не хотілося йти до школи вчитися. Спершу, поки я була маленька, мені хотілося більше часу проводити з матір'ю вдома, бо до неї одна я добре ставилась, а старший мій брат Сашко зі своєю, як говориться, шльондрою, коли напивалися, били мою матір і батька, не раз били палкою по печінці, по ребрах та по чому завгодно. Бо мама моя пила і часом так заливалася тою водкою, що не могла дійти до під'їзду. Її треба було доносити додому. Мій батько спочатку жив з нами. Тоді він помагав складати на приймальному пункті на залізничній станції пляшки. Він заробляв небагато, але на пляшку горілки і пачку сигарет йому завжди вистачало, щоб напитися так, що жрачки тільки можна було додому повзти. Але коли у касі була недостача, йому давали замість гривень
як він і так витрачав їх на горілку, пляшку самогону, і ще 1 гривню на буханець хліба і на пачку сигарет «Козак». Коли він ішов з приймального пункту додому, то вже бував такий хороший, що аж ходив зигзагами, але ще приносив із собою пляшку горілки, і тоді вже остаточно нажирався вдома і починав, ідіот. Що мені, що мамі, тріпати нерви. Його треба було ще й вкладати спати, бо він сам ніяк не дійде до дивана. Це як у тій пісні. Напилася я п'яна, не дійду до дивана. Але траплялося й таке, хоч і рідко, що він приходив додому без пляшки горілки і цілком тверезий, навіть не на підпитку. Я навіть не вірила своїм очам, коли мій батько раптом прийшов додому зовсім не п'яний. Мама теж дивувалася була, що він прийшов без пляшки горілки і тверезий, інколи навіть приносив з собою щось пожерти, і це було свято, бо я часто тупо хотіла жерти, але в хаті нічого не було. Потім батька посадили. Коли Сашко скандалив удома і маму шльондрою обзивав з ніг до голови, мама тікала з дому. Я завжди з нею їздила тоді у Київ до маминої знайомої Світлани та її дочки Олени. Світлана теж була хороша до горілки. Пили вони з мамою у місті водяру, пили, що звичайну воду з крана. А я подружилася тоді з молодшою сестрою Олени Катериною і гуляла у місті з нею. Вона була класна подруга, але дуже часто хворіла і була за мене старша. Їй вже виповнилося тоді 16 років. Ну, а матір зі Світланою випивали частіше у Світлани вдома, а іноді на мавзолеї біля грибків і на базарі. Пили вони горілку і закушували малосольними огірками або бутербродами і так далі. Одного разу я почала було бігать шукати маму, бо йшов її любимий серіал «Дика троянда», але то було даремно, горілка виявилася важливіша. Познайомилась я з Віталіком, коли мама мене привела до тьоті Свєти, а він якраз приїхав у Київ на канікули до своєї бабусі. А він теж з нашого села і випадково прийшов до Світлани. Як на мене, він був дуже гарний, чорнявий такий, спритний, меткий, і я у нього майже відразу закохалась. Дивно, що я його ніби й не помічала у селі, хоч ми вчились в одній школі. Мені тоді було 12 років, а йому 13, отже, він був старший за мене на 1 рік, але нічого. Спочатку, здається, він не дуже хотів зі мною зустрічатись, але потім однаково став зі мною гуляти і ходити зі мною у комп'ютерний клуб. Він грав переважно на Sea PlayStation або Sega, але взагалі постійно грав на комп'ютері у Контр або у Засранці проти нас, ну і в інші ігри. Але я любила грати з ним по мережі на 2 комп'ютерах, особливо в ігри «Засранці проти нас» або у Counter-Strike. Віталіка часом виганяли з дому, як і мене, бо в нього вдома, як і у мене, було саме бухалової бійки, і ми тікали у нашу схованку. Своєю сільською пацанячою компанією ми зайняли на околиці покинуту хату і просто більшість вільного часу проводили там. Майже жили там, особливо влітку. Там усе було класно. Нікого зайвого не було. Приходили тільки наші пацани і дівчата. Часто і лишалися на ніч, і якось пацани принесли багато горілки і вина, десь обікрали кіоск
і все було кльово, ми їли і пили досхочу, і веселились, а коли вранці я прокинулась, то виявилося, що ми з Віталіком лежимо голі у ліжку під одною ковдрою, і ми вже, виявилося, потрахалися. А я не дуже то і пам'ятала, у нього це теж було перший раз. Ну і ми почали швидко засвоювати урок, вже нікуди не пішли, і тільки трахалися до усрачки. І спали, поки врешті не прийшли ще інші наші пацани. З Віталіком я трахалась відтоді багато і часто. Якось воно не виглядало на щось особливе те наше трахання. Ну, як захотілося, то десь під школою вийшли з танців, я стала, нагнулася, за щось притрималась, а він садив швиденько раз-раз, і всім добре. Минув рік. Аж тут Віталіка загребли мусора і нагадали йому усі магазини і все решта, і дістав він 3 роки тюряги. А оскільки йому було вже 14, то його відправили кудись в колонію. Це було ужасно і сумно, і я дуже плакала. Але скоро мене втішив Генка, і я трахалася з ним, бо хотіла трахатися. Якось ми трахались там на нашій схованці, а тут саме прийшов Коля. Я була п'яна, і він теж мене трахав, а після нього тоді ще 2 пацанів. Коротше, я натрахалась тоді за весь час, що я пропустила, відколи Віталіка посадили. І з тих пір мені якось усе стало байдуже. Я нікого не любила, потрахатись любила, але то як постяти чи пожерти, приємно і все тут. Я вже звикла, що пацани ходили за мною чередою, мені щойно виповнилось 14, і серед трахальщиків моїх траплялися навіть такі, кому було щойно по 15 чи 13, а потім появилися й такі, кому 15-16. Я вже полюбила круту гульню, бо від швидкого трахання з одним пацаном не встигала як слід кінчити. А якщо був 2-й, 3-й, 4-й чи 5-й, тут я вже діставала кайф вище криші. І всім було класно. Я все ще ходила в школу. Ми всі ходили в школу. Але після школи ми всі йшли часом до мене додому, щоби ближче. І тут мене всі по черзі трахали. Я спершу казала пацанам, щоби по одному заходили, але вже після 2-го стрижня махнула рукою, і вони всі стояли в кімнаті і дивились, як ми злягаємось то з одним, то з іншим. І того разу, коли їх прийшло 7, я вже шаліла просто, бо дуже чекала, щоб мене врешті трахнув Олег, який прийшов уперше з нами. Він ходив до церкви, був дуже охайний і дуже гарний, і я дуже чекала його стрижня. Але він дивився на нашу забаву недовго, десь на 2 чи 3 пацанів, а тоді розвернувся і дав дьору з моєї хати. А я не знала цього, але його не дочекалася. Ті, що вже юзали мене, оскільки дивились на інших, захотіла ще по разу. І я плюнула на все і дала їм ще раз. І коли ми всі нагулялися вже до несхочу, то домовилися, що нехайно шукаємо бабло, бо треба терміново бухнути з такого приводу. Зустрілися на нитці під вечір, кожен приніс, що міг, чи потягнув з дому, чи купив пожерти, набухались, і всіх знову потягло на секс. Але тут на біду нагодилась чиясь мама, яка шукала свого сина, і піднявся скандал на все село. Усі й так знали, що я гилюся з пацанами, але ж ніхто не бачив. Та тут нас, п'яних, застукали на гарячому. Вдома мені батько якраз перед тим, як його закрили, наваляв піндюлів так, що я ледве ходила.
Я пішла ночувати у Ничку, але там нікого не було. І мені було на душі не так зле, що я вирішила тікати куди-небудь з села і пішла на трасу ловити машину на Київ. Уже перша вантажівка, яка їхала повз мене по шосе, зупинилась. «За 50 гривень даси, малявка?» – спитав шофер. Він був простий, лисуватий дядько у картатій сорочці, років, напевно, 40, а може й більше. Десь такий, мабуть, як мій батько. Але мені все було пофіг. Він гилив мене в кабіні, і у нього був великий волохатий член. Я дістала крутий кайф зразу, бо він трахав мене довго і сильно, і з презервативом. У нього все було заготовлено. Вочевидь, знімає дівчат по трасі не вперше. Спустив, охаючи, витягнув з мене свій кінець, зняв презерватив, зав'язав вузликом і викинув через вікно. Дав мені бабки, мовчки шльопнув мене по жопі на прощання і поїхав. За вечір мене трахнуло ще двоє, і я мала за 2 години такої праці 150 гривень. І пішла в магазин, накупила жертя і пиття, і пішла в Ничку. Видавалось, що вже пізно, але на нитці якраз були наші. Я дала ще Колі і Генці, але зараз це було мені трохи дивно і ніяк, бо вони таки були ще пацики, а дядьки гилятися таки вміли краще. Але, попри все, мені завжди подобалися молодші хлопці, особливо підлітки. А я, коли дивилася не раз на молоде, здорове тіло, на чисту, сильну шию, на волосся ще по-підлітковому природне і свіже, то просто вже мокріла всередині від думки, так мені його хотілося. Це особливо загострилося в мене, коли я почала працювати, а точніше, працювати на зляганні з дорослими чуваками. Чим далі, менше я отримувала задоволення від цього сексу. Я виконувала все грамотно і добре. Я, напевне, народжена для сексу, бо усі мене хотіли і хочуть і зараз. Є багато постійних клієнтів. Я ніколи не почувала себе близькою ні з мафійними багатіями, ні з сором'язливими, тікаючи у повійну гречку бізнесменами, ні з удаваючими з себе мачо-спортсменами чи просто з тупими мужланами, бо такий потрахається, спустить і вже почуває себе переможцем і говорить з тобою так, ніби він офігенний герой, що переміг якогось там підара у важкому бою. Тільки подумати, такий поц пишається тим, що у нього стрижень стоїть, він посмикався в мені і спустив, і тепер він герой. Але може тому, що я починала трахатися з пацанами, і кілька років тільки так і жила, молоді, здорові, сильні і жагучі хлопчики, чисті у своєму підлітковому блядстві і розгулі, мені були справді близькими, бо ми були однакові. Я почала ходити на трасу регулярно, але це стало відомо у селі. Мені щойно виповнилося 15. Пацани до мене почали ставитись хірово, бо довідались, що я заробляю собою на трасі. А в Ниці бували інші дівчата, і пацани теж з ними трахалися. Я туди ходила чим далі рідше, та й хлопці повиростали і почали собі заводити постійних дівчат. А в Ничку полізли ще вчорашні шмаркачі. І я почала збирати гроші і рвонула до Києва. Коли мені було 16, я дістала паспорт і вирішила зняти квартиру. Мені усе вдалося. Мабуть, я така от і народилася, щоб бути курвою. Тому в мене потім появилась Інга. Але до того, ще до того, як я завагітніла, то знімала квартиру на околиці міста, на Виноградарі.
І в мене була сусідка, вона жила з мамою і сином. Я щось там вигадувала, де я працюю, на нічній зміні чергую, усе якось сходилось, сусідка була фактично самотня, бо чоловік її десь повіявся на заробітки з-за кордон і давно не появлявся. Їй вже було за 30, а мені щойно 19, але ми дуже заприязнились. Виїжджали разом з іншими знайомими у ліс на шашлики. Якось так зблизилися, що просто жили, як одна родина. Аж минуло півроку. Її син часто заходив до мене. Ми жили двері у двері. Мені здавалося, що він у мене навіть закохався, хоч його мама і бабуся, яка жила окремо, були дуже релігійні, і його тягали до церкви, і напихали релігійними настроями. Тоді мені усе це подобалося, я навіть ходила з ним кілька разів до церкви. А потім ми поїхали разом на кілька днів на дачу, яку лишили їм на місяць знайомі, які кудись подалися за кордон. Минув тиждень, ми настільки розпружились, що просто почували себе щасливими. Притому стояла чудова погода. Хлопцеві щойно минуло 14 років. Ми відсвяткували цю подію, але треба було вертатися до міста. Власне, сусідці треба було на роботу, а усім так не хотілося. Коротше, вона мене лишила ще на кілька днів зі своїм пацаном. 3 дні минуло чудово. Ми бігали купатися, ходили вечеряти, дивились кіно по телевізору, і я почувала себе серед них дуже щасливою, бо для мене ніби вернулося щасливе дитинство, якого я ніколи не мала. Я на кілька днів забула про все, що зі мною було доти, і що мене чекало у Києві. І от якогось вечора ми дивились телевізор, пацан був у самих плавках, і я побачила, як він на мене дивився, і потім лежав на своєму ліжку і тупо просто на очах у мене почав у себе на стрючку, який в нього підіймався під плавками, крутити якусь книжку, яка так і підскакувала на його стоячому стрижні. Я нервово спитала його, що ти робиш? А він дивився на мене та не відповідав, і здалося, що це ще трохи, і він тут надрочить так, що почне кінчати. Я підійшла до нього і присіла біля нього на ліжку, а потім лягла поруч, він підсунувся, і я погладила його по грудях. Він тільки зітхнув, а потім я погладила його по чоловічості. І він мовчав і тільки сопів, і тоді я запустила руку далі йому під плавки і намацала його набубнявілий кінець, ще невеликий, але вже сильний і пружний, і не знала, як буде далі. Лягла нижче, спустила йому трохи плавки і взяла його кінець собі у рот. Треба сказати, що ніякого сексуального відчуття це мені не давало. Може, він ще був сексуально незрілий, може, дрочив недавно і в нього щось там відійшло, але не йшла з нього сексуальна енергія ніяк, хоч він був напружений, а у мене було дивне відчуття, трохи бредкувати, ніби я якусь жилу тримаю у роті. Ледве я зробила кілька рухів, щоб хоч головку його відкрити і почати якийсь варіант мінету, як він відштовхнув мене, закрив плавки і відвернувся. Я миттю скочила з його ліжка і відчула себе повною ідіоткою. Хотіла пацану щастя зробити, а тут така реакція, що чорт зна, що робити. Ми сіли вечеряти, але щось між нами вже встало посередині недобре. А увечері подзвонила його мама і спитала, що трапилось у вас, бо він звідкись вже потелефонував додому і сказав, що хоче вертатись. Так-то так, раз, два, зібрались і поїхали. Коли ми їхали,
Я попередила його, не кажи нічого вдома, бо ми розійдемося і ніколи більше не побачимось. А як з цим жити? Розгублено спитав він. Тут я зрозуміла, що релігія – основа держави. Із таких пацанів і виростають цензори і судді. Він розповів усе мамі. Наступного дня я переїхала з тієї квартири і ніколи в житті більше його не бачила і, сподіваюсь, не побачу. Але ніколи не могла зрозуміти його душі, бо як можна було мене здати, коли я хотіла йому зробити приємність в його віці, він цього ще довго не дістане, і Бог його колись покарає. Він сам мене спровокував, а потім чогось злякався, позадкував і погнав назад здаватись мамі. Я вже знала, що він вже дрочить себе, бо якось, коли він переодяг плавки і кинув труси, я побачила на них засохлу крапельку сперми і подумала, це він недавно десь дрочив, а потім натягнув труси, але краплинка лишилась і упала на труси. Я тоді думала, як він дрочить, про кого думає і що собі уявляє. Може, мене? Ну, от і вляпалась. Насправді, усе вийшло на краще. А якби я йому відсосала, а потім ми потрахались би, що було би потім? Він хотів би зі мною трахатись далі, і все одно якось би мама дізналась рано чи пізно. І що би з того було, фіг його знає, але хорошого нічого. А в кожному разі для мене. І чого я тоді до нього полізла? Але скільки я потім говорила з мужиками про всі ці справи, і в тому числі і про нього, то всі дивувались, бо у цьому віці кожен мріяв би потрахатись хоч чортом, аби кудись щось упихнути і кінчити. А тут йому само в руки, чи тобто на його стрючок щось лізе, а він від цього тікає. Мабуть, йому мізки закупорила та релігія, чи щось там про гріх і покаяння і всяке таке. Може, я тому швидко і завагітніла, що мені він ставав уже як синок, щось таке до нього мене вабило. Мабуть, найбільше саме його юна душевна чистота і щирість, які насправді виявлялися дурними і підступними, хоч би мамі нічого не казав, ідіот. Добре, що для мене вже квартирка була готова, бо Інга знайшла її сама, і мене давно милила, щоб я переїжджала ближче до неї. А я через цю родину мало непорядною хотіла стати. Ну, коротше, я згоря тоді так натрахалась з якимось доволі молодим, здоровим приїжджим козлом, що ледве дихала, бо дозволила собі теж з ним кінчати, а це втомлює так, що, мамо, не горюй. А потім пішла до Інги ночувати, і ще з нею розслабились настільки, що коли вранці прокинулись, нічого в голові зі спогадів про ту пригоду не лишилось, лише відчуття якоїсь гидливості, і його той маленький, ніякий пацанячий слизький стрючок у роті, або аж зараз бридко. Я собі 100 разів казала, згадуючи, яка ти Рома дура. Чого ти весь час когось шкодуєш? Хочеш комусь допомогти, а на тебе наплюють, проковтнуть і висруть, і нічого не помітять, бо ти нікому не потрібна. Хіба що Еріку і Інзі. Я все з Еріком панькаюсь, а його на подвиги потягло. От і догрався. Я зараз маю. Теж клопоти. Може, щоправда, не найгірші. Я все розповіла Інзі. І гірко плакала, просто ридала від цього. А вона мене заспокоювала, як могла. А з пару днів прийшла задоволена собою і до мене. От я тобі принесла дещо. Є в мене один постійний клієнт.
Дуже кльовий мужик. Він якийсь крутий журналіст чи щось таке. Ходить вже десь із рік тільки до мене. Я з жінкою розійшовся, а трахатись треба. Бабки в нього не дуже великі, але з ним дуже цікаво базарити і трахається непогано. Прийшов він до мене на ніч туди-сюди. По першому разу сіли ми за пляшку вина, і я йому розповіла, як ти вляпалась зі своїм підсвинком. Він дуже сміявся, а потім розповів мені історію, яку, як каже, цілий світ знає. Якась американська вчителька, що мала при цьому 2 дітей, але з чоловіком у неї життя не клеїлось, потрахалась з пацаном, якому за пару днів мало виповнитися тільки 13 років. Уявляєш? Ну, цей пацан був якийсь самоанець за походженням, словом, як по-нашому, якийсь циганчук. А вчителька, якій було вже за 30, одразу ж від нього завагітніла. Трахались вони з малим понад півроку, по кілька разів щодня, а поки її вагітність стала помітною і її зустрічі з пацаном хтось прослідив, коротше, її за американськими законами посадили, аборт вона робити відмовилась, малий на суді сказав, що він її любить, і їй дали умовно якийсь термін, але вона більше ніколи з ним не повинна бачитися. І що ти думаєш? Через кілька місяців її ловлять знову з цим же пацаном, вони трахались у машині. Її знову саджають, і вона знову від нього вагітна. Народила вона від того малого 2 дівчат. Його мама взяла їх на виховання, але прикол у тому, що коли вона вийшла через 7 років, то пацану вже було 22, і вони одружилися. У мене з очей потекли сльози. Це ж треба. Як він її любив, що й через 7 років одружився з жінкою майже на 20 років за нього старшою. Інга ніби трохи розгубилася, але вела далі. Та не плач, дурепа, він сказав, що це випадок, а у більшості випадків усе в житті не так просто, бо підлітки здебільшого наївно жорстокі через нерозуміння іншої людини, через неспроможність відчути її біль, і тому, в принципі, здають своїх старших коханок, бо вони ще тупі. У них мама – це найголовніша жінка, і щойно їх трохи притиснуть, то вони усе розповідають і в такий спосіб стають гарними маминими синками, позитивними перед мамою, і мама їх гладить по голівці. А учора цей мій фаєр приніс мені кілька виписок із інтернету. Це він казав тобі передати, щоб тобі полегшало. Я прочитала, ого, тут таке про цих свинтусів, що просто «мамо, ховайся». І дуже йому подякувала, ось подивись. У червні минулого року за підозрою у сексуальному зв'язку з 14-річним підлітком була заарештована 24-річна вчителька. Як вдалося встановити слідству, Дебра Лафейн вступала в інтимний зв'язок з підлітком принаймні кілька разів. Пристрасть захоплювала коханців усюди, де б вони не з'явилися разом. У класі після уроків, у машині на задньому сидінні і навіть будинку вчительки, поки там не було її чоловіка. Про це розповідав слідчим допитуваний хлопець, мати якого підслухала його телефонну розмову з його коханкою і подзвонила у поліцію. 30-річна вчителька із Сакраменто Маргарет Де Баракуя і її 16-річний учень займалися сексом прямо на шкільній стоянці. Як з'ясувалося, це було не найвдаліше місце для інтимних утіх. Оскільки справа була після того, як закінчилися заняття в школі, то припаркована на порожньому майданчику машина викликала підозру у пильних каліфорнійських обивателів.
В автомобілі запітнілі вікна кабіни, і за ними явно рухалися дві фігури. Поліцейські попросили негайно відкрити двері, що й було зроблено. Пані з учнем виявилися напіводягнені. Було очевидно, що вони тільки що займалися коханням, проте уразило вартових правопорядку інше. У статевого акту був спостерігач. На задньому сидінні сидів дворічний син Маргарет, якого мати для вірності пристебнула ременем безпеки. Поліції вже відомо, що роман вчительки і школяра тривав досить довго, принаймні декілька місяців. Цікаво, що у Баррайкуа є чоловік. І поки не зрозуміло, що примусило жінку зрадити йому. Британська поліція розшукує підлітка, який зґвалтував 11-річну школярку в туалеті супермаркету. Дівчинка прийшла до місцевого супермаркету, щоб брати участь у першому занятті за програмою допомоги дітям, що зазнають труднощів з англійською і математикою. Після уроку дівчинку зустріла мати, і вони пішли до крамниці. Потім дівчинка увійшла до туалету. Як виявилося, за нею спостерігав підліток, ймовірно, років 16, з капюшоном на голові. Дівчинка сказала, що від нього пахло тютюновим димом. Насильник увійшов до туалету непоміченим, хоча десятки покупців знаходилися поблизу у приміщенні супермаркету, і став чекати дівчинку у сусідній кабінці. Коли дівчинка покинула свою кабінку, він пішов за нею до дверей і затиснув їй рот доленою, щоб заглушити крики. Потім він затягнув її назад у кабінку і протягом 10 хвилин насилував. Через декілька секунд після цього він почув, як до туалету увійшла інша жінка. Дочекавшись, коли вона піде, він утік з місця злочину. Дівчинка знайшла матір і розказала їй про зґвалтування. Викликали поліцію. Учителька Рейчел Холт, яка напередодні була затримана поліцією, офіційно звинувачена у сексуальному розбещенні свого учня. Не зовсім стандартні відносини 34-річної викладачки природознавства з штату Делавер і 13-річного хлопчика стали б лише одним з багатьох подібних випадків у судовій практиці, якби не деякі подробиці. Розведена міс Холт виявилася справжньою німфоманкою. Вона вступала у сексуальний зв'язок зі своїм юним коханцем 28 разів. Але не просто 28 разів, а 28 разів протягом одного тижня. Причому одного разу у присутності його 12-річного приятеля. Щоб зустрічатися зі своїм обранцем не в шкільному кабінеті, як це робили багато її колег, а у себе вдома, винахідлива вчителька телефонувала батькам хлопчика і, представившись матір'ю його однокласника, просила їх дозволити дитині перенести ніч поза домом. А я знаю одного хлопчика, який сексуально жив зі своєю училкою. Скільки разів на тиждень, правда, не знаю. Так от, у нього ніякої душевної травми не було, а навіть навпаки, був дуже задоволений. Зараз це дорослий чоловік з нормальною сім'єю і вдячний своїй училці за перший сексуальний досвід. В одному з московських пологових будинків знаходиться на постійному спостереженні лікарів вагітна 11-річна дівчинка. Термін вагітності – 30 тижнів. Її єдині родичі – бабуся і 14-річний друг. Батько її майбутньої дитини часто відвідують вагітну дівчину. У школі, де Валентина вчиться у 4 класі, ніхто не здогадувався про стан аж до кінця квітня. Пробачте, не можу не розказати про страшний випадок.
про який на одному форумі розповів працівник московського притулку для неповнолітніх бомжів. Прийшов до них хлопчик літ 12, вони його, як вважається, помили, нагодували, і ось у час трапези хлопчика починає нудити. Біла піна з рота. Стали розбиратися, викликали лікаря, почали промивати, і виявилося, що у хлопчика шлунок був цілком забитий спермою. Питають, у чому справа? Все нормально, відповідає пацан, а у нього з собою пачка доларів. Такі справи. У США вчителька засуджена за секс з 13-літнім учнем. Вийшовши з тюрми, знову відновила з ним інтимні стосунки. Усі випадки розбещення учня відбувалися між листопадом 2004 і січнем 2005 року. Роджерс, яка викладала фізкультуру у школі міста Макмінвіль, штат Теннессі, мала стосунки з ним у школі, а потім це продовжувалось, коли вона проживала у будинку хлопчика протягом певного часу, поки міняла свою квартиру на іншу. Батьки хлопчика нічого не знали про взаємини їхнього сина і вчительки. У Сан-Франциско 14-літній підліток зґвалтував у школі свою ровесницю. Як тільки 13-річна дівчинка поскаржилася шкільному адміністратору, що її зґвалтували, той негайно повідомив у поліцію, довів це до відома батьків дівчинки і юного насильника, а також повідомив у Центр захисту дітей від насильства. У США 14-літній хлопчик зґвалтував у школі 10-річного. Потерпілий підліток стверджує, що старший товариш сексуально використав його у шкільній вбиральні. 37-річна вагітна американка Ліза Ліннет Кларк, яку судять за сексуальні стосунки, із 13-річним підлітком заявила, що він сам примусив її зайнятися сексом, а вона просто не змогла відмовити. Тепер їй загрожує 15 років в'язниці, незважаючи на те, що спокусниця вийшла заміж за свою жертву в одному із штатів США, де це дозволено попри вік, якщо жінка від свого потенційного чоловіка вагітна. Я прочитала це і заплакала знову. «Ти чого?» – спитала вкрай здивована Інга. «Бачиш, ти не самотня у своїх захопленнях пацанами. Скільки баб, значно старших за тебе, при чоловіках і дітях, а прагнуть чомусь залізти на стрічок якогось малого. Хоч загальновідомо, що у підлітковому віці вони всі егоїстичні засранці. Мені це не зрозуміло, бо в мене було інше життя. Мене завжди цікавив просто нормальний мужчина. До якогось часу, поки мені на них взагалі не урвалося. Але попри все, якби цей твій гівнюк був нормальним пацаном, то тебе би радісно і вдячно потрахав. Ти бачиш, що у 14, навіть у 13 нормальні пацани мріють, щоб якась жінка навчила їх сексу. Ти ж сама мені розповідала, що пам'ятаєш з дитинства своїх малолітніх трахальщиків. Це по-перше. А по-друге, майже усі ці малолітні падлюки потім усіх своїх трахальних тьолок здають, коли їх притискують. Хай трішки. А по-третє, ти могла би від цього невмілого гівнюка ще й завагітніти. Що би ти потім робила? З мамою би з'ясовувала питання щодо такого батька? І тут я збагнула, про що йшлося мені. Цей сусідський хлопчик був дуже схожий на того Олега, що не захотів мене трахати тоді у селі, і в якого я, попри все, трішечки закохалася.
Тому я і цього якось ніби трішки закохалася. А може, я несвідомо й хотіла би, щоб він мене трахнув, і я від нього завагітніла. Я сама не знаю, це усе якась бредятина. Ти утям собі, що він був недороблений, твій малий уйобок, недозрілий, як мужчина і слабак, гірше баби, як людина. Отой малий самозванець давно був дозрілий у його віці, якщо від нього завагітніла вчителька. Щоправда, оті південні люди дозрівають раніше, і у такому юному віці причандалля чоловічі у них уже нічого собі. Навіть не подумаєш, мале-мале, а знаряддя вже таке, що хоч землю ори. А ось ще шматок з інтернету про єврейців малих, теж південні люди, і бач, що діти витворяють. Ізраїльська поліція підозрює 12-річного жителя Бнейн-Браку у зґвалтуванні з особливим цинізмом двох своїх молодших братів 7 і 9 років. Поліцейські приступили до розслідування цього злочину після того, як батько хлопчиків подав 2 тижні тому скаргу. У ході розслідування поліцейські дійшли висновку, що над дітьми було вчинено сексуальне насильство у особливо жорстокій формі. Підозрюваним виявився старший брат потерпілих дітей. Він признався у здійсненні злочину, проте підкреслив, що він і сам був і є жертвою сексуального насильства. В даний час поліція намагається встановити, чи насилував хлопчик ще будь-кого-небудь, окрім своїх братів. Схожий випадок відбувся у США, у Пасадені, штат Техас. Там 2 хлопчики звинувачилися у сексуальних злочинах відносно своєї 6-річної сестри. 9-річний хлопчик розказав, що він зґвалтував сестру, тому що його старший брат, якому 13 років, примусив його це зробити. Поліцію повідомили представники відділу захисту дітей після того, як 6-річна дівчинка заявила про те, що піддавалася сексуальному насильству з боку братів. Почалося розслідування. Після розмови з потерпілою дитиною слідчі знали, що акти насильства відбувалися у квартирі сім'ї у Пасадені і у будинку їхньої бабусі у Г'юстоні. За словами дівчинки, уперше її зґвалтував старший брат, коли їй було усього 4 роки. На допиті 9-річний хлопець зізнався, що дійсно 1 раз вчинив з сестрою насильні дії сексуального плану, тому що його примусив старший брат. 13-річний брат також зізнався поліції, що він регулярно вступав у сексуальні зносини зі своєю сестрою. За його підрахунками, він злигався з дівчинкою щонайменше 15 разів. 13-річному брату було пред'явлено звинувачення у сексуальному нападі з обтяжливими обставинами. Мені було цілком до фені. Оці ці сексуально стурбовані єврейчики, може вони там дозрівають так рано, що у 9 років трахаються, що мені до того, що сестру маленьку трахали, то падлюки, видно, неможливий до нормального виконання і фізично болюче потрібний вже секс забив голову тому старшому, що він почав малу юзати, а потім ще і малого змусив спробувати. Мене це зараз не зачіпало, бо Інга читала усі записи вголос, і, вочевидь, їй було цікаво, а мені просто боляче. Я плакала і не могла зупинитись. У мене почалася ніби істерика. Інга раптом заспівала: «Наша Рома дуже плаче, трохи рже і знову плаче, плаче, рже і знову плаче.
Ой, гормони, щось тут значать. Тихо, Румо, перестань. Малоліток завжди срань. І чого ти, дурепа, ревеш, як білуга, що сталося? Та пішов він нахер, твій недороблений шмаркач. Бачиш, як воно у світі буває. Я не знала, хто така білуга, і спитала в Інги. Я думала, що білуга – це риба. Інга теж, напевне, не знала, але думала, що це корова. Але чому воно називається білуга, ми так і не допетрили. Може, це якась пташка, а може, це мужик, якому не дали дотрахатись, подала ідею Інга. Тоді це був би білуг, висловила свою ідею я і засміялась. Послухай анекдот, білуго, сказала Інга. У Карпатах високо у горах Гуцул приймає роди у своєї дружини. Вже не вперше. Бо ж які там лікарі, не дочекаєшся. Витягає одне, о, хлопчик, і Васиком буде. Витягає друге, о, дівчинка, Оленкою буде. А старший син кричить: тату, гасіть свічку, бо вони на світло лізуть. На цьому ми обидві почали ржати. Інга почала з мене тягтися, і я потроху забула про сльози, ми потім зайнялися коханням, і врешті цей дурний випадок ніби відійшов кудись у далину. Тільки з часом я зрозуміла, що я насправді хотіла від того хлопчика, і чому я до нього так прив'язалась. Я вже боялася чоловіків, не вірила в їхню можливу любов, але мені дуже хотілося, щоб мене полюбив невинний, чистий хлопчик уперше, так, як колись Віталік, коли ми були зовсім юні. На жаль, його доля склалась погано. Мені стало відомо, що він відсидів після малолітки ще раз. А далі я про нього нічого не знаю. Але коли він подорослішав, то вже був не він, то була зовсім інша людина. Я його якось бачила вже майже дорослого. Нічого схожого, що там на дні цієї людини, здавалось, трохи блимає, схоже на яскравого палкого мого першого юного коханця, і не більше. І я мріяла ціле життя про таку любов, яка чим далі ставала просто неможливою. Тому і сталася така дурна історія з цим малим, фізично ще, мабуть, недоростком, але світлим і чистим хлопчиком. Колись я думала, що, напевне, коли ставав старшим, він 100 разів пожалів за безглуздо втраченою можливістю і за тим, що мене спалив, але з часу не спиниш і назад не повернеш. Я щаслива, що у мене є Інга. І коли в мене народився Ерік, я ніби трохи заспокоїлась. З мужиками у мене не складалося і, певне, вже не складеться ніколи, але яка Інга була мудра, що порадила мені не робити аборт. Але з тих пір на пацанів я стала дивитись майже з відразою. Ні, точніше з підозрою, що за зовнішньою привабливістю часто ховається паскудна душа і жорстокість, незрозуміння, егоїзм і підступність, яка у них виглядає, однак, власною псевдопорядністю або самоствердженням. Чого він добився тим, що, відштовхнувши і вже мене цим образивши, потім мене так здав, показав перед мамою, який він богобоязливий і порядний хлопчик, і вона його погладила по голівці, а трахатись він насправді ніколи не хотів у його віці, і що не захоче за рік чи за 2, і піде до церкви просити у попа дозволу. Бррр. А чому ж тоді дрочив? Те, що він вчинив, було зовсім не світло
і чисто, а гидко, і виглядав він багато гірше за тих пацанів, які у дитинстві зі мною трахались і були прості і чисті у своїх пацанячих розпустах, бо вони були несвідомі, назагал просто були природньою втечею від поганого життя вдома, від буднів і нудного життя. Ми були простою сільською блядською підлітковою тусовкою. Але ми не здавали в таких ситуаціях. Ніхто би з моєї трахальної сільської компанії ніколи би мене не здав. А цей здав. І в мені залишився ніби шрам від цього назавжди. За 2 роки я вже купила собі маленьку однокімнатну квартирку і приймала клієнтів удома. Клієнти в мене появлялись чим далі краще і платили мені вже круто, бо я дуже прикольно виглядала, Бог дав мені фігуру і волосся і все решту, і на мене різко клювали грошовиті дядьки. Та от поміж цими переживаннями я завагітніла і не знала, хто батько, бо в якогось із цих засранців, певно, порвався презерватив. І так я опинилася перед проблемою. Але всі мої приятельки, на чолі з Інгою, в один голос вмовляли мене не робити аборт, бо так я лишуся сама, без нікого. А як буде дитина, то вже гарантія, що ти, як жінка, справдилася, і кажуть, що після пологів віддаватися будеш ще краще. І взагалі ми тобі допоможемо. В Інги була зовсім інша історія, ніж у мене. Усі ми на цій роботі мали різне минуле. Але якось я подумала, може, в Інги життя склалося набагато гірше, ніж у мене. А я ще переживаю зі своєю затаєною спрагою за молодим і сильним юначим тілом. З часом я почала дивитися на світ майже тими ж очима, що й Інга, бо вже за своє блядське життя набачилися усякого, і скажу, що чоловіки – це козли вонючі, їм би тільки запихнути і кінчити. А тоді він думає, що він хер з бугра, а насправді він срана маленька піська, і йому по житті років 12, як було колись, так і буде завжди, хоч би кого він там із себе не вдавав. Я вже вивчилася, коли крутий поц, який приходить і починає, ну що там, як, то з ним треба чемно вдавати невинну жертву аборта, яку він зараз ощасливить незмірно, хоч би тільки тим, що спустився зі своїх сраних бабкових небес до нас на грішну землю і вирішив нас, бідних, потрахати. Вони насправді дуже кльово на це ведуться і кінчають зв'язками і торжеством, що це йому вдалося, а я згадую своє дитинство і Віталіка, і як ми з ним щасливо і з насолодою трахались, і думаю, що нічого подібного вже давно у мене не було. Ось тільки Інга. Коли я з нею познайомилась, Інга працювала у стриптиз-барі, і я подалася туди, бо там платили більше клієнтури, хоч відбивай. Я навчилася видрючуватися на подіумі вже за кілька сеансів і ворушила публіку. Інга була яскрава, натуральна блондинка, бо я от підмальована, а вона ні. Довгонога і спортивна, така собі вамп, мамо, не горюй. Інга користувалася неабиякою популярністю. Мене до неї потягнуло зразу, і якось ми пили і курили разом, знайомлячись ближче, потім уночі пішли до неї додому, і там вже набухалися як слід. І коли ми упилися, вона почала мене цілувати. І я, п'яна, раптом відчула, що мені так добре, як ніколи, що я просто
ні сіло, ні впало, раптом майже кінчаю у повному екстазі, і я радісно і в дикому забутті піддалась її рукам і губам і всьому, що в ній було, і відчула, що життя моє набуло іншого сенсу. Інга рано вийшла заміж, десь років 18, і 3 роки жила з чоловіком, на 10 років за неї старшим. Він був видатний бізнесмен, цілий час у роз'їздах і після короткого періоду палкої любові якось перестав цікавитися сексом. Усе в них відбувалося у кращому випадку раз на тиждень, а то й рідше. Він приходив з роботи завжди пізно, втомлений, вечеряв і спати. Оскільки він взяв собі в дружини молоду, гарну, сільську дівчину, але без освіти і, умовно кажучи, приданого, то вимагав від неї повної покори, добре зготованого обіду і вечері, прибраної хати і готовності лягти у ліжко, як тільки він цього забажає. Потім Інга думала не раз, чому він з нею одружився, чи сподівався просто мати у хаті домробітницю і секс при потребі, а при цьому і далі жити своїм іншим життям. Це було і залишилось для Інги дурною таємницею. Інга його любила і старалась якомога більше йому догодити. А він мав вибуховий і дратівливий характер, і якщо вечеря видалася йому несмачною чи не підігрітою, як належить, міг психанути і пожбурити тарілкою у підлогу чи щось таке. Інга терпіла, бо довго не могла завагітніти, хоч вони спали з чоловіком давно, без усяких застережень. Врешті, коли вона завагітніла, і це було свято, головним чином для неї, бо чоловік сказав, що тепер слід із сексом стриматись, бо треба берегти дитину. Вона вже була на 3-му місяці, як якась мила сусідка розповіла Інзі, що її чоловік давно має коханку і насправді ні в які відрядження не їздить, а проводить замість того такі дні у квартирі коханки і дарує їй всякі дорогі подарунки і так далі. Інга не хотіла вірити, але почала дошукуватись, і добрі люди допомогли їй знайти квартиру, де мешкала коханка її чоловіка. І коли той поїхав у чергове відрядження, Інга пішла за тією адресою. Їй відкрила двері симпатична брюнетка. Інга сказала, що повинна перевірити лічильник з електроенергії, і зайшла у квартиру. І крізь відкриті двері побачила краєм ока у глибині кімнати свого чоловіка. Отже, усе було правда. Вона подивилась на лічильник, записала дані, подякувала господині і пішла. Ішла вона вулицею як причина, почувши, що світ став догори ногами, їй раптом стало усе байдуже, і тут зупинилась машина, у якій сиділо 4 молодих чоловіків, і вони спитали її, чи не хоче вона з ними покататись. Вона погодилась, і в результаті досить скоро вони почали її юзати просто в машині. Вона ніяк не заперечувала. Спершу один посадив її просто собі на коліна і, розстібнувшись, вставив їй. Потім другий, потім ті, що сиділи попереду, помінялись місцями з тими, що вже її потрахали, і теж дістали з нею свій кайф. Потім вони повезли її на якусь квартиру, і там виробляли з нею усе, що тільки можна собі уявити, і вона на все погоджувалася. І так минуло 2 дні. Коли Інга прийшла додому, чоловіка там не було. Вона склала свої речі, написала: «Я все знаю, прощавай і будь щасливий», і поїхала до батьків у село. Там пробула тиждень, посилаючись на те, що захворіла, просто лежала мовчки, ні з ким не хотіла говорити. Повернулась до Києва і зробила аборт. Вже минуло 3 місяці вагітності, і аборт загрожував Інзі тим, що вона, можливо, не матиме більше дітей.
Лікар не хотів робити їй аборт, але Інга його умовила, і він запропонував їй потрахатися, а тоді зробити аборт. Вона погодилась. Інга розповіла мені, що почувала себе як робот. Їй усе тоді було байдуже. На певний час той лікар поселив її у себе на дачі. Інга прожила в нього тиждень, він використовував її тіло по повній програмі, а потім сказав, щоб вона забиралась геть. Треба було якось жити, отож вона перебула якийсь час у знайомих, а потім пішла на трасу. І далі все, як у всіх таких випадках. Інга була гарна і швидко заробила купу грошей. Вона зненавиділа чоловіка, і вони для неї, всі чоловіки, стали тільки засобом для життя. Якось вона сказала, що єдина людина, кого вона справді любить, це я. І вона буде зі мною ціле життя, якщо я її не покину. Так ми й живемо разом. Мабуть, я любила за своє життя тільки того Віталіка, з яким ми трахалися у дитинстві, бо потім то був просто секс і не більше. Теж кайфово і круто, і не хірово, і коли 5 або більше пацанів зразу, і я кінчаю, і шаліла, і трахалась так, що аж ходити ледве могла, але ще хотіла. Я знаю, я народжена для сексу, як птах для літання. Є такі жінки, що потрахаються раз в тиждень і вже щасливі, а таких, як я, небагато. Бо мені завжди було мало, і я лише згодом, лише після Інги зрозуміла, чому б це було так. Я нікого не любила, це раз. А по-друге, я ніколи не розслаблялась, я нікому не вірила до кінця. Це був, напевне, якийсь самозахист проти чоловічого сприймання мене як тільки гарного тіла, в яке можна увіткнути член і дістати кайф. Я завжди хотіла, щоб мене трахали, але насправді прагнула хоч колись поєднання сексу і любові, і цього в мене ні з ким насправді не було. Це сталося тільки з Інгою. Я врешті сама почала з нею шаліти і вдихати з задоволенням її запахи, і смакувати її піт і вологу, і радіти її дотикам, і кінчати від того, що вона кінчає зі мною, і у безпам'ятстві лежати з нею переплутаними тілами у нереальних позах, у щасливому поєднанні наших двох тіл, яким лежати одне з одним неважливо як, бо нема страху, що тебе побачать якось інакше. Нема страху, що тобі пропишуть потім якусь ідіотську мораль і почнуть тебе виховувати або розповідати істини про життя, які ти схавала зі свого крутого дитинства, або просто смердіти своїм хамським чоловічим потом. Ні. Інга була королева і красуня, і моє справжнє велике кохання. Ми і далі обидві працювали з мужиками, але наше то було наше. Насправді найвище і найкраще. І саме Інга якраз і змусила мене остаточно залишити дитину, коли я завагітніла. Вона допомагала мені в усьому, і я, напевне, тільки її і люблю. Окрім Еріка, тільки її люблю і буду любити завжди, бо вона любить мене, а не використовує. Вона моя, а я її. Тут усе. Я трахалася ще до 5 місяців вагітності, бо мені не відразу це було видно. А далі осіла на відпочинок і треба сказати, що передусім Інга, але і інші подружки мене доглядали і допомагали мені, бо всі ми однакові. Всі своїм міжніжжям тільки й живемо, а всі інші проблеми у нас, як у всіх. І хто на нас дивиться з презирством, це його проблема. А між тим, насправді, ми потрібні, бо мужики на нас витрачають немалі гроші.
цілують нас і виконують наші забаганки, отже, ми потрібні світові і всім. Це в нас одна студентка є, то вона такі фразочки закручує. Коротше, отак у мене появився Ерік. Чого Ерік? А чого Рома? Звідки в моєму сраному селі ім'я Романа? Мій тато, може, коли мама була мною вагітна, і був такий страшний алконавт, але хотів мати сина. І щоб його назвали Романом. А оскільки народилася я, то він набухався і сказав: «Нехай буде Романа, усім назло». Як ото щось звіздануло мого вічно п'яного папашку, так мене і було названо. І я вже вирішила теж щось таке незвичне вибрати для своєї дитини. А тут мені одна подружка книжку принесла про якихось вікінгів, і там був герой, якого звали Ерік, Світлоокий. І мій народився Світлооким, і я його назвала Еріком. Поки був малий, усе було чудово, а як підріс, і навіть попри те, що почав уже трахатися з жінками, він, грубо кажучи, просто стелився перед старшими і сильнішими. Він радів, що вони його беруть у свою компанію, і, бабки в мене крав тільки для них, і старався тільки для них, і сів у цю довбану колонію тільки через них. Я безумно люблю Еріка, але він мужчина, хоч, може, і гомікуватий по природі. Може, тому мені з ним так добре, але життя є життя. Ну, хочеш бути гоміком, то будь, трахайся з мужиками, ось, наприклад, Додік і Рауль, це мої хороші подруги. Я тепер люблю педиків по житті, бо вони ставляться до жінки нормально, не дивляться, як на м'ясо, в яке треба тільки засунути свій вонючий шматок стрижня, а їм жінка як людина цікава і приємна. Або якщо ти мужик, то вже будь мужиком і трахай баб, і поводь себе по-чоловічому. А Ерік виростав якимось таким ні риба, ні м'ясо, і це мене дуже непокоїло, але як його змінити, я не знала. Невдовзі після народження Еріка я почала трахатись, як і раніше. Фігура у мене не псувалась, я за собою слідкувала, і все було чікі-чікі. Але Ерік підростав і десь уже у 7 чи 8 років збагнув, що батька в нього немає, а маму юзають кожен день інші дядьки. Поки в мене була однокімнатна квартира, Ерік був малий, він спав на кухні. Я йому купила туди розкладне крісло, а я зі своїми клієнтами трахалася в кімнаті. І з часом він вже звик, що в нього мама проститутка. Може, це було і не найгірше. Ми якось про це розмовляли, йому вже було років з 12, і я зрозуміла, що в нього теж починає стояти стрючок, і скоро він на якусь залізе теж, і все буде розуміти. Врешті я попросила одну свою приятельку, щоб вона звабила Еріка на секс. Йому вже було майже 14, і він мав би усе спізнати, і тоді краще би розумів мене і мої справи. Поза тим, я добре пам'ятала отого свого малого, боговіруючого зрадника, і не хотіла, щоб Ерік виріс таким. Я хотіла, щоб він виростав нормальним чоловіком. Але врешті при моїй роботі у мене не було вибору. Чим швидше він усе відчує, тим краще буде для нас обох. Подруга прийшла, коли мене не було вдома. Я знала, що вона прийде, але попросила її, почекати маму, а потім зателефонувала, перепросила, що я буду не раніше, ніж за годину чи трохи більше, і нехай вона там з Еріком телевізор подивитись, чи ще щось. Це була туфта, бо я просто хотіла дати їм часу для розкрутки.
Вона почала розмовляти з Еріком, швидко перевела розмову на жіночо-чоловічі справи і сіла так, щоб хлопець побачив, що вона без трусів, і світила на нього міжніжжям. Ерік зашарівся, вона спитала, чи йому подобаються жінки. Він відповів, що так. Тоді вона підійшла до нього і прямо спитала, чи він хотів би спробувати, що таке жінка. І, не чекаючи відповіді, узяла його за кінець. Він затремтів і не ворушився, але кінець його затвердів умить, як сталевий. Тобто жінка розстібнула йому шириньку і витягла його тухий перчик і взяла у рот. За кілька хвилин він кінчив, спершу намагаючись витягти свій кінець, бо йому було соромно, що він спускає у неї. Але моя подружка була досвідчена і протримала пацана досить довго у себе в роті. Ще за кілька хвилин він знову був готовий. Вона вставила його у себе і знову за кілька хвилин, хоч тепер не так вже відразу, він спускав знову. Вона не боялась залетіти, бо в неї стояла пружина проти вагітності. Ерік полежав лише кілька хвилин і попросив ще. Вона сама цього чекала. За півгодини хлопець захотів ще раз. Вона усміхнулась, і це вже було схоже на справжнє трахання. Це як плавати. Кинули в річку, хочеш не хочеш, а пливеш. Раз поплив, другий, а далі вже пішло, як у всіх. Тепер Ерік уже її трахав по-справжньому. Їй це вже подобалось. Вона раптом кінчила з ним і подумала, ніхерова сім'я у Ромки. Так, вона потім мені сказала і детально усе описала, як воно було у них. А потім вона зібралася йти геть, і Ерік попросив, щоб вона не казала мамі. А вона засміялась і сказала, що мама сама її попросила зробити його мужчиною. Коли я повернулась, він дивився на мене якось ніби трохи вороже, настовбурчено, але із відчуттям якоїсь чоловічої ніби переваги над жінкою. Я ніколи його таким не бачила. Я його обняла, поцілувала і сказала, що, може, воно і зарано, незабаром тільки 14, але ж ти і так усе знаєш, а тепер знаєш більше. Ти на мене не ображаєшся? Я тебе люблю, сказав Ерік. Ти моя чудова мама, краща за всіх. Яка би мама могла пацану влаштувати таке свято? Усі мої друзі тільки про це і мріють, а я уже маю. У нас був чудовий вечір, я зробила гарну вечерю, ми пили з ним пиво, і я була щаслива, як ніколи. І відтоді Ерік час від часу також трахався з моїми подругами, почав курити і чим далі частіше водитись з компаніями однолітків, і не раз вже приходив трохи підпитий, але я пам'ятала своє дитинство і що особливо могла йому сказати. Попереджала, пояснювала, вмовляла. Він слухав, але робив своє. А потім, після якоїсь гулянки, просто за компанією, я знаю, і він мені потім казав, Ерік з пацанами полізли в якийсь склад, їх приловили, і всім впаяли різні терміни, а Еріку 2 роки. Так він опинився у виховній колонії. Хоч він уже і трахався, і випивав, і ніби дорослішав, але був м'яким за характером і слабодухий. І як я не намагалась, ніхера з нього не виходило мужика. І от я приїхала до нього на побачення у батьківський день, коли родичів запускали на півдня на територію колонії до засуджених підлітків. Він розповів мені, як у нього справи, хоч я могла, щойно на нього глянула, здогадатись і сама. Але він розповів мені все, що було моє щастя, що він міг розповісти мені про себе геть усе, і не боявся, що я його не зрозумію або принижу, або почну читати дурні моралі. Я хотіла його розуміти, і він також прагнув мого розуміння. Нічого. Нехай я трохи Еріка запустила, але він класний пацан, він мій син.
що його трішки там потрахали, то нічого йому не станеться. Вийде, довчиться, я вже якось спробую його до пуття довести. Може, воно йому і корисно було гівна ковтнути. А то я з ним, мабуть, занадто панькалась. Але я дивилась на нього зараз іншими очима. Він був досить гарний зовні, мав струнку підліткову фігуру, і я враз згадала, як десь із рік тому він сидів до мене спиною на пляжі, голий до пояса, і я нахилилася, щось там видивляючись у піску, і я ніби вперше побачила його гарну, струнку і пружну юначу спину, а шорти в нього з'їхали так, що випинались назовні біліша і ширша за талію верхня частина сідниць. Я подумала, що це зараз в нього дуже сексуальний вигляд. Напевно, чомусь це може комусь дуже сподобатися. Потім він сів і підтягнув шорти, якось позвичайнішав, але такий він мені запам'ятався. Нахилений і сексуальний. Напевне, і тут він комусь отак сподобався. А зараз як йому допомогти? А що ти їм сказав? Сказав правду, відповів Ерік. Тут всі кажуть про себе правду, бо усі в гівні. Більш чи менш однаковому. Тут і батьків майже ні в кого немає, як і в мене. А як є, то алкоголіки або наркомани, або сидять. Так що ти ще не гірший варіант, чистенька, гарненька, не алкоголічка, не наркоманка. Ну, трахаєшся, то ще не найгірша тема. Ну то що? Даси моїм пацанам. Бо мені від цього життя тут буде значно легше, це правда, нема базару. Ерік. Жилося мені загалом зовсім непогано. Я ходив до школи і непогано вчився десь до 5 класу, аж поки не збагнув, що у мене мама проститутка. Бо хоч двері до своєї кімнати вона закривала, я чув стогони і крики, коли вони там трахалися. І одного разу вони забули зачинити двері. Я тихенько відчинив їх і дивився, не як раніше у щілинку, а тепер упряму, і бачив, як важке чоловіче тіло совалося по ній іззаду, і було видно його великі ядра і стрижень, який лазив у ній. І мені кинулося в голові одночасно дві речі. Я не міг відірвати від них погляду, і в мене стрючок стояв як ніж, гостро, аж боляче було. І водночас це була моя мама. Це було жахливо, соромно, відворотно і, звичайно, бо я вже за рік десь перед цим почав сам собі робити задоволення зі своїм перчиком. Мені було вже 13 з половиною, і тепер, дивлячись на них, я нервово почав дрочити і раптом дістав свій перший раз витріск насіння. Це сталося саме тоді, і я скінчив майже водночас із ними, і насіння з мене вилетіло так далеко, що сягонуло аж їхньої кімнати. Тут мені цей шал увесь минув, і я побіг до себе на ліжко, звалився спати і заснув майже умить. Відтоді трахання не було для мене таємницею, бо ще за пару місяців мама підставила мені свою подругу Стефу, яка відсосала в мене і відтрахала мене вперше у своєму житті, так що я зрозумів, що таке секс і навіщо ним так усі займаються. А потім вона час від часу приводила мені не тільки Стефу, а й інших своїх подруг, аби я дрочив менше, бо злигатися з жінкою здоровіше, ніж дрочити. Я був їй дуже вдячний за це, і ми стали з нею ще ближчими, просто друзями, сказати б, друзями на дорослому рівні. Я цінував свою маму, бо таких, як вона, у світі мало, щоб так дбати про свого сина, щоб так намагатися пояснити йому себе і вести його у дорослий світ. Мені усе це подобалося, але я однаково прагнув своєї компанії. Мені бракувало
своїх однолітків, і я зв'язався з кількома такими відорвами з нашого двору. З ними ми робили різні справи. Я почав курити, пити потрошку горілку, а потім курити драп. У 14 років я почав виносити з дому потихеньку різні речі на продаж, бо ж нам, пацанам, бракувало бабок, і все продавав за гроші на свої потреби, щоб пограти на комп'ютерах або добряче погуляти з компанією. Мама переживала, бо мене одного разу не було 3 доби вдома. Вона викликала навіть міліцію. Я появився, а наступного дня приїхав дільничий і спитав, де я вештаюсь і що роблю, і попередив, що про мої пригоди вже чимало відомо, і я можу загриміти за грати одного разу, якщо не угомонюся. Звичайно, мама за це на мене кричала, виганяла з дому, я ночував на горищі, або у комп'ютерному клубі, або навіть у телефонній будці, або ще десь знаходив собі місце, але все одно колись вертався додому. Мама почала боятись за мене і знову вдалася до міліції, бо я почав виносити все, що міг, навіть посуди і різні речі продавати за копійки. Я спихав усе це одній тітці, коли мене з міліції одного разу підвезли до тієї тітки, усе повернули. А грошей я не віддав назад, бо їх витратив на гульки і на спиртні напої. І тут трапилася така історія, що самого себе обняти і плакати. Один сусідський пацан все до мене приставав, щоб я йому колекцію наклейок від жуйок віддав. Ну, він дістав мене так, що я того хлопця завів до себе додому, разом з його другом. І спочатку, для понта сказав, що якщо вже ти так хочеш ті наклейки, то візьми за щоку. Ну, той малий був трохи чокнутий і каже, візьму. Я спершу не думав, що він справді візьме, бо ж... А коли прийшли додому, він каже, давай. Ну, тут я старший, які питання, і дав йому. Мені було просто ще і цікаво, як він це буде робити, але хоч і по договору за наклейки від жуйок, він взяв за щоку. Ну, але коли це все вдалося, і я скінчив йому просто у рота, то я сам потверезів і злякався. І свідку я сказав, що якщо комусь розкаже, то я розкажу його мамі, що він курить, а він цього дуже боявся. Обом пацанам було по 12 років, і того свідка удома просто прибили б, якби довідалися, що він курить. Але він погодився на ці умови, а потім через кілька місяців він розізлився на того пацана, що брав мого стручка собі у рот, і сказав йому, давай, візьми у мене, а той не захотів. І той, свідок погрожував, що розкаже мамі, але мій мінетчик однаково не захотів. Тоді той придурочний свідок розповів своїй мамі, а та у свою чергу все розповіла мамі того пацана, що у мене відликував. Мене судили, бо свідок підтвердив, що так і було, і засудили з відстрочкою на 2 роки умовно. Після суду я зразу почав ходити відмічатися у міліцію. Туди я проходив 1 рік нормально, а потім, коли мені виповнилося 15 років, і я закінчив 9 клас, у цей час моя мама лежала у лікарні 2 місяці. Я поїхав на село до бабусі, яка ніби угомонилася на той час, бо мама казала, що вона колись бухала по-чорному. Мама хотіла, щоб я не вештався влітку зі своєю дворовою компанією, а побув на свіжому повітрі і таке інше. Дід давно помер,
Баба була сама і така ніби нічого і не любила, а мама давала їй гроші на життя. То ми з бабою на селі не бідували, а у мене тут теж знайомі завелися мого віку, але якісь тихіші і не нарвані. Ми, звичайно, курили і випивали часом десь поза городами, але не більше. Прожив я там пару місяців, усе було добре, і якось майже забув про міліцію, разів із 5, не відмітився там, і мені за це дали відміну попереднього вироку і замінили умовний термін справжнім. Коли відбувався цей суд, то мене на ньому не було, але мене однаково пересудили і посадили. Посадили мене не тільки за того пацана, бо за мною через мою дворову компанію числилося вже чимало різних історій, яких це було не замало, щоб мене посадити, а всього разом вистачило. Мені насправді таких от, як я, садять часто, щоб у районі менше під ногами крутилися, і нагоди чекати не треба. Закрили і капець. Десь через місяць після суду я поїхав знову до бабусі і вже почав влаштовуватись на роботу на літо, але тут приїхала міліція і забрали мене. Я думав спершу, що вони хочуть, щоб я перевдягнувся на виклик у міліцію, а потім збагнув, що мене вже садять, і як потім моя мама плакала і вже повторювала, за що ж тебе садять, уже в зоні я колись думав, ну от, я сиджу у тюрмі, а що його дурнувата мама наробила тому пацанові, як він себе почуває, коли увесь наш двір і вся школа тепер, коли мене посадили, знає, що він у мене отсосував за якісь ранні наклейки. До зони, коли я сидів у київській тюрмі, зі мною відбулося багато чого такого, що сниться мені у жахливих мареннях аж по сьогодні. Мені і зараз важко збагнути, що усе це відбувалось зі мною, і що я вже звик з часом, і що нічого з такими обставинами не поробиш. Сумно, але так було. Коли мене посадили, то я потрапив у 235-ту хату. Там я жив нормально, і пацани приймали мене спокійно. Але там я пробув недовго, усього тиждень, і потім мене перекинули у 289-ту хату. І тоді почалося. Я побув у СІЗО недовго, але мене з першого дня почали бити увечері і опустили, а потім навіть удень робили зі мною те, що я робив із тим хлопцем. У тій хаті відразу почалися проблеми. Там мене почали лошити, мутити мій одяг і все, що в мене було. Я не давав. Десь на 3-й день мене змусили, коли з'ясувалось, за якою статтею мене посадили, відлекувати у них. Спершу мені хотілося блювати, але потім я звик. Ні, не те, що звик, а просто треба було вижити, бо мене почали бити і знущатись наді мною, як тільки могли. Коли лягав спати, вони підпалювали папірець і всували мені поміж пальців, і від болю я прокидався і не спав далі, бо боявся, що щось знову мені зроблять. І так було 30 днів. Але я не скаржуся, бо я не сука, я сам курей-зрадників не люблю. І коли я пішов сам на прогулянку, викликали мене, була моя черга гуляти, то якраз на нашу хату, власне, на оцих, що мене мучили, йшла курюха і малява від тьолок. Але коли перекидали таку передачу на мене, щоб я передав у свою хату, як вернусь з прогулянки через дротяну огорожу, то шнирь мене запалив, і мене цілого обшманали з ніг до голови і забрали геть усе. Коли я прийшов у хату і сказав, що мене обшманали і все забрали, я відразу одержав по пиці і у живіт з ноги. Я упав між китайською
себто стінкою, яка віддаляє парашу і общаком, так називають стіл для всіх, і тільки встиг прикрити обличчя руками, як усі разом почали мене метелити ногами. Я плакав і в усіх просив вибачення, а в глибині душі запитував, за що. Ну, тоді вони трохи ще мене побуцали і пішли до своїх нар. Я сів у куточку, вони радились, що зі мною зробити. Я не промовив ні слова. Макс сказав Ігорю і Паші, що мене треба посадити на корч справедливості, себто трахнути у очко. Я й так вже їм відлекував, але їм цього було мало, вони хотіли просто мене ще більше принизити. Паша з Ігорком спершу відмовилися, а Макс, він був найстарший, великий і сильний, такий здоровий, мордатий поц, сказав мені: почекай, я відпишу терміново маляву, що тебе обшманали, і тоді ми вирішимо, що з тобою чинити далі. Мене загнали на пальму, себто на найвищі нари. Сильно стіпивши зуби, я тихо стогнав від болю. От принесли вечерю, я зліз, набрав хавчика і поставив на общак, але отут полетіла моя шльомка на парашу. Підар, не став шльомку на общак, твоє місце на параші. Я зрозуміло тобі сказав. Я заліз на пальму, і вони випили чай і почали строїтись. Я думав, що взросляк мені допоможе, але вони говорили, що з'ясують усе самі. І Макс сказав мені: ставай на дрючку. Я заплакав: Макс, пробач, ну не треба цього, і одержав у голову кулаком. Ігор стояв на шарах. Паша тримав мене і прив'язав мені руки і ноги, і нагинав мене. А отут моє серце наче зірвалося і вилетіло. Я відчув, як між моїх булок пройшло мило і його товстий смердючий член. Макс довго намагався впихнути його у мене, але він не пролазив. Мені було дуже боляче і кривдно, але я терпів, бо не було на то ради. Потім він розтяг мої булки і зі всієї сили всунув свого стрижня мені в очко. У мене пішла кров і було дуже боляче. Я плакав, але сльози мене не врятували. Макс мене дрючив досить довго, я все чекав, поки то скінчиться. Аж тут підбіг Ігор і сказав шухер, а Макс якраз кінчив, мовчав задихано, тільки пихтів і пирхав. Я заховався за китайку, шнирь подивився у січку у дверях і пішов. Тоді мене розв'язали, я підтягнув штани і заліз на пальму. Вони пили чай і сміялися з мене. Я відвернувся до стіни і тихенько плакав. Мені було дуже боляче. Тоді я написав маляву на взросляк строгому режимові і розповів, як і що було. Наступного дня я пішов на прогулянку і саме потрапив разом з дорослими. Я перекинув їм маляву. Звідти від старших одразу загнали мені курити і сірника. Я покурив, і коли завели мене в хату, усі спали. Я ще закурив, поліз на пальму і заснув. Коли прокинувся, побачив, що моя курточка порвана, а точніше чимось порізана. Але на мінет мене вже не тягли, як спочатку. Я попросив голку і нитку і почав зашивати. Потім вони почули маяк від старших і різко відкачались. Взросляк сказав, щоб вони строїлися. Вони зробили їжачки і загнали коней, тобто зачепились через вікно до вікна хати, де сиділи старші. Коли вони вловилися, то почали тягати передачі для нашої хати. Вантажів було дуже багато – куриво, чай, мівіна
і 5 маляв. Усе підписано Півневі, Еріку, і 1 малява Максу і всій хаті. Чай і все решту вони спершу забрали, але коли Макс прочитав маляву, то сполотнів і все віддали мені. Якраз у той день заголили Макса на етап, і він, як навмисне, потрапив саме з дядьком Сашком із Взросляка. Я собі лиш потім міг уявити, як там усе відбувалося. Нагадали кішці мишачі слізки. Я просидів у цій хаті тепер уже спокійно. Мене ніхто не зачіпав, ще 3 дні і одержав мулю. Малий козел Макс своє вже отримав, так що не хвилюйся, за тебе помстились. Гвалтувати малявок може тільки козел. Через день Макса привезли назад. Коли він зайшов, я почав сміятися, бо вже знав, що його обіцяли старші за підлянку. І теж поконтачили, і не один. Пацики хотіли з ним привітатися, але він сам сказав, що не можна, і закинув свої речі на скатку, на пальму. Заліз туди і не вилазив, мовчав. Зі мною більше не розмовляв. Тоді мене замовили на етап, і я потрапив врешті у колонію. Тут почалося інше життя. Пацани довкола були ніби нормальні, так що я деякий час жив спокійно і нікому нічого не розповідав. Але в зоні нікому нічого не вдається втаїти. Люди, які на волі, не розуміють тих людей, які за ґратами. Але ті люди, які за ґратами, можуть зрозуміти усе. Я пробув у зоні 1,5 року, і за ці 1,5 року бачив і пережив таке, чого не чекав побачити. Тільки тут розумієш, що таке воля, і своя квартира, і мама. Усе почалося у квітні. Я тоді прийшов у свій барак із санчастини, бо щойно приїхав, заробив грип з температурою. На бараку майже нікого не було, всі були на виробництві, але виявилося, що тут зараз є насос. Він теж був, прихворів, і його лишили у відділенні. Ми розбалакались про те і друге, бо ж нікого, крім нас, не було у спальні. Насос був високий, гарний і авторитетний. Бугор відділення. І тоді раптом насос мені сказав: «А я знаю, що ти контачений». І він мені розповів, що по в'язниці тут є такий безпроводний телеграф. Розповіли, що я в СІЗО смоктав і трахався у булки. Я просив його нікому не говорити про це. Нема питань. Я нікому нічого говорити не буду, але давай ти у мене відсосеш. А як не будеш слухатись, то вся зона буде знати, що ти контачений, і з тобою поряд ніхто навіть срати не стане. Я зітхнув і відповів: «Давай». Але тільки він поліз, щоб мене нагнути, я відразу ж перейшов на сторчок, так у нас називають прикіл, і типу злиняв. Його питання продовжувалися кілька днів, поки в нашому взводі не почали фарбувати підлогу. Нари тоді порозкидали по інших взводах, і частину нашого взводу перенесли спати у сушарку. Мене також поклали спати не у взводі, а у сушарці поряд з насосом. Я думав, він сам це підстроїв. Ось дійшов час до відбою. Усі готуються до сну, у тому числі і я. Після того, як всі лягли по нарах, нас прийшов рахувати черговий. Світло скрізь вимкнули і повиключали нічники. Але оскільки у сушарці, там, де ми спали, не було нічника, ми спали без світла. Черговий пішов, відбій. Ми лежали з насосом на нарах і розмовляли про те, що б ми зараз робили на волі.
Насос, що б ти робив зараз у цей час на волі? Не знаю. Напевно, накурився б шмали і засандалив би якійсь кобилі поміж ніг, щоб аж вищала від оргазму, або вмазав би гвинтом і поїхав у клуб Ватру гнати біса. А ти б що робив? Випив би горілки, потім догнався б пивцем, познайомився з красивим дівчам, поїхав би у бар повисіти з нею, або зробив би якогось ханика на капусту і поїхав би до Капітошки висіти. А колдакта умазав би? Ні, це гонево. Ми лежали і самі про себе мріяли, поки насос не сказав: «Ерік, пам'ятаєш, я тобі говорив, що ти можеш розвіяти мій настрій?» На рахунок чого? На рахунок того ж. Пам'ятаю. І у цей час я відчув руку насоса у себе в трусах. Я відразу ж подивився на нари, боячись, щоб ніхто цього не побачив, і трохи злякався, тому що якби про це хтось дізнався, то мені був би кінець повний, і про пільгу можна було б забути. Насос трохи надрочив мене, щоб завести на секс, але потім вийняв свою руку і потягнув мене до себе. Я цього разу піддався, і за кілька хвилин він вже кінчив. А потім він почав мене умовляти на усе інше. Змусити тебе я не можу, але жити краще будеш, як не будеш упиратись. Не схочеш – буде зле. Насос був великий, сильний, гарний, і бугор відділення, і, як щось скаже, його слово закон. Він мені одного разу сказав, дивлячись мені просто в очі: «Я тебе, типу, під себе підгріб, але якби ти захотів мене вкинуть мусорам, то я здам тебе усім про твою масть і тобі пісець». Я врешті піддався на його умовляння і десь із місяць займався з ним у всі способи. Згодом ніби й звик, і виявилося, що свій кайф дістаю теж. Але коли до нашої гри долучилися ще троє його кентів, то жити мені стало важко. Коли тебе трахають четверо здорових хлопців, то як не крути, і ти кінчиш і не раз, але ж вони ще хочуть, а це вже справді важко. Зрозуміла річ, мене одягали, годували, поїли, давали курити, я мав усе, що хотів, але ходив з підпухлими очима і втомлений всерйоз. А ще ж було і звичайне зонівське життя. Школа, виробництво, роботи по відділенню і таке інше. Ще добре, що я працював у їдальні, бо там було більше можливостей перепочити. А тут ще й мама довго не приїжджала, і мене вже все так дістало, що я не знав, як жити далі. Я вже почував себе майже жінкою, яку кобилі юзають, і намагався діставати від цього свій кайф, але їх було четверо, і це був Атас. Мама написала, що скоро приїде, бо тут почалась демократизація зони. Батьків почали запускати в колонію на кілька годин, а мені мама прислала свою фотку, і пацани ахнули, коли побачили. Ніфіга собі, мама. Ми якось просто курили з пацанами у сортирі, а не трахались. Я розповів Насосу, що з дитинства я пам'ятаю, як її трахали при мені, і трахають зараз, і як це все осточортіло, хоч у монастир іди. Мене щось прорвало на сповідь, і я йому розповів про себе. І тут Насос сказав: «А ти домовся з нею, щоб вона нам дала? І ми тебе не тільки не зачемимо більше, а навпаки, будемо охороняти». Я був страшенно радий, коли вона приїхала, бо дуже хотів її побачити.
Саме коли мене посадили, і я довго її не бачив, я нарешті зрозумів, як я її люблю, бо вона єдине, що у мене є у всьому світі. Яка вже не є, але це моя мама. Але вона, коли приїхала, одразу побачила, що я, попри мою шалену радість її побачити, яка з мене перла, як із малого цуценяти, усе ж знервований і змучений, і одразу ж спитала, що зі мною, як я живу. А чого було брехати, сказав правду. Ніхірово я живу, але затрахують мене дорослі пацани. Давно, спитала вона, з самого початку. Це ще з СІЗО почалося, а тут тихенько прийшло у розквіт. Нікому не скажеш, не пожалієшся, ніби усе за домовленістю, а спробую цю домовленість поруш. Я сказав їй те, хоч мені самому це було дико, але ми ж з нею друзі. Допоможи, що тобі варто? Вона зітхнула, поцілувала мене, і ми пішли у наше відділення. Я пішов кудись геть, а вона пішла з ними. І я вже знав, що вони попрямували у речкаптьорку, бо я саме там трахався з ними не раз. Я уявив собі, що Андрон з Глибою стоять на шарах, а насос, як завжди, ускрізь перший. І Тортіла зразу за ним. А як же дружбан, кореш, не розлити водою, майже один хер на двох. Потім вона повернулася. Я вже бачив її не раз після роботи і усміхнулась. Мені зразу полегшало на душі, і я був щасливий, що в мене така крута мама. І я знав, що тепер я стану для них важливим і потрібним, і хоч вони і далі не питимуть зі мною з однієї кружки, бо я типу опущений, але все моє життя тут зміниться. Я гуляв з мамою ще 2 години по зоні. Ми купували для мене продукти і цукерки у кіоску, який працював у нас у такі дні. І я насправді був їй дуже вдячний, бо знав, що вони будуть слово тримати. Ніхто ніколи нічого не довідається, а мені буде добре житися. Це якраз той варіант, коли пацан сказав, пацан зробив. Хоч мені й було якось трохи не по собі, але вона не зробила зараз тільки заради мене. Я любив її, таку от трахальщицю, не так, щоб трахальницю, а кохану маму ще більше, ніж раніше. Відтоді я став жити як король, а оці старші пацани на чолі з насосом чекали її приїзду не менше, ніж я. І годину свого часу вона завжди віддавала їм. І одного разу мама не змогла приїхати у батьківський день, але вони далі дуже чекали її наступного місяця, а потім мама приїхала і все відбулося, як завжди. Але з часом трахався втихаря від інших з насосом і я, бо мені і так було сумно, а він вже був ніби моїм другом. У нас були різні ситуації, ми знаходили цих 10-15 хвилин де завгодно, але насос був надзвичайно обережний, і коли чогось хотів, то вмовляв мене, і це було приємно, бо він мене просив. Насос міг, наприклад, коли ми виходили з бані, затримати мене, коли інші вже пішли, типу ще щось прибрати, поки всі перевдягалися, а ми ще були голі, і я вже ставав сам перед ним і чекав цього, і отак це було добре. І було, що я робив йому масаж просто в спальні після відбою, і він виставив свого стержня, я нагнувся над ним, ще тривало це кілька хвилин, він був щасливий, гладив мою голову, і я не почував до нього ніякого зла. Він був мій, а я його. Це було наше. Коли я звільнився, а вони ще всі сиділи, то купив блок цигарок і півкіло цукерок і передав на КП насосу,
Щонайменше я йому був потрібний, і йому було зі мною добре. Врешті мені з ним теж. Може, він був найближчий після мами у моєму житті, а що буде далі зі мною, я не знаю. Рома усміхнулась, внутрішньо вже заведена обставинами, у які потрапила, озирнула приміщення і мовчки підійшла до вузької лавки, на якій лежали складені ковдри. Спершись однією рукою на лавку, вона нахилилася трохи і скинула трусики. Насос уже був поряд, розтібаючи на ходу штани, і Рома, нахилившись на складені ковдри ліктями, відчула його нервово-різкий рух, коли здирали її і так коротеньку спідницю, і ковзнула рукою, торкнулась на мить тугого чоловічого стрижня. Насос здригнувся, як від електрики, і в наступну мить він був у ній, і це було шалено, люто, спрагло і прекрасно. Насос був найстарший, високий, міцний, можна сказати, навіть дуже привабливий молодяк, чорнявий, з широкою гагарінською усмішкою, з гарними зубами, широкоплечий і ставний. Насос. Жив я у невеликому селі з татом, мачухою і її сином. Тато у нас дуже пив, і йому було усе пофіг. З мачухою я був у дуже поганих стосунках, як і з її сином. Це почалося майже відразу, але продовжувалося недовго, бо якось до батька приїхали його звідний брат і хрещеник. У цю ж ніч вони пішли на справу, на якій попалили їх, і батька посадили у в'язницю. І у мене ніби біс уселився. Я почав виносити з дому горілку, гроші, усе, що міг, то і виносив. Палив нахабно у школі просто перед учителями, пив горілку по клубах, гуляв на всю котушку. І так усе крутилося, поки мачуха не викликала службу у справах неповнолітніх, і мене забрали прямо зі школи. Мене відправили у дитячий притулок. Я там пробув півроку, і мене переправили до інтернату у Канів. Коли я прибув туди, то спершу мені здалося, що тут дуже непогано, але ці літа, тоді там дозволялося виходити у місто самому. Але коли почалося навчання, то у мене зразу виникли проблеми з учителями. Всі вчителі були чоловіки. Час підходив до Нового року, і нам повинні були привезти подарунки. Нарешті привезли подарунки, роздали, і всі відразу порозходилися по своїх кутках. Мені ставало тут чим далі сумніше, бо до інших дітей хтось приїжджав, або вони їздили часом до рідних, а у мене батько сидів у тюрмі, а мачуха до мене ніколи не зголошувалась, зрозуміла річ. Через пару тижнів я узяв усе, що в мене залишилося з речей, і продав. Підбив ще одного хлопчика, і він теж зібрався зі мною. Ми вирішили поїхати до Києва. Одного ранку ми утекли з інтернату і попрямували до Київської траси. Але до вечора ми не встигли дійти до траси і заночували у скирті соломи на якомусь полі. Рано вранці ми встали і нарешті добрались до Київської траси. Тормознули машину і приїхали просто до Києва на Ленінградську площу. Коли приїхали, відразу захотіли поїхати у центр міста на Хрещатик, але не змогли доїхати, тому що були перший раз у цьому місті. Але ми підійшли до одного мужика і запитали, як можна доїхати у центр міста. Він нам порадив, щоб ми сіли на трамвай у бік моста Патона і вийшли через 3 зупинки. Ми сіли на трамвай, проїхали 3 зупинки і вийшли, але та зупинка не була схожа на центр міста. Ми запитали, чи не центр міста,
в однієї прохожої бабусі. Вона сказала, що це зупинка бульвар Давидова на Березняках. Ми вже не хотіли нікуди їхати, нам дуже хотілося поспати. Ми зайшли в один будинок, позбирали газети, картонки і пішли спати під ліфтерку, під самий дах. Вранці ми встали і пішли просити їжу по квартирах. Напросивши похавати, поїли і пішли гуляти по місту. Через пару тижнів ми вже трохи знали район, дізналися про одну їдальню, де годують бездомних. Ця їдальня була неподалік від того міста, де ми жили на районі. Коли ми вперше приїхали до цієї їдальні, я офонарів, скільки там було народу. Ми прийшли, похавали, вийшли і побачили таких же пацанів, як ми, підійшли, познайомилися. Виявилося, що вони самі недавно втекли з дитбудинку. Ми розповіли про себе і домовилися разом, поки пожити у них на горищі. Ми з ними прожили недовго, декілька тижнів, і потім мого друга забрали мусора, і я залишився у Києві сам. Я постійно ходив у ту їдальню і одного разу з неї потрапив на ментовський дитячий спецприймальник. Але звідти я швидко утік. Потім через декілька днів я зустрів біля цієї їдальні одного підлітка, такого як я, на зріст. Коли я його побачив, то підійшов і запитав, чи немає у нього закурити. Він дав мені одну сигарету підкурити і запитав, звідки я. Я розповів йому, чому опинився на вулиці. Він вислухав мене і хотів щось сказати. Але у цей час до нас підійшло декілька підлітків старших, ніж ми. Він сказав мені, що ці пацани з ним, і запропонував поїхати з ним на його район, на ринок Юність. Але я відмовився, сказав, що я вперше його бачу і таке інше. Вони збиралися йти, і я запитав, як його звуть. Він відповів, що його звуть Костик, але всі його називають Піонер. Я попрощався з ним, вони сіли у трамвай і поїхали. Декілька тижнів підряд Піонер сам приїжджав у певну годину до їдальні, щоб зі мною зустрітись. У нас якось з першого погляду виникла взаємна симпатія. Просто можна сказати, що нас тягло одне до одного. Ми з Піонером постійно спілкувалися, і я погодився поїхати з ним до нього на район, але попередив, якщо що, я виїду назад. Він погодився. Ми сіли у 21-й трамвай, доїхали до Ленінградської, пересіли там на 33-й трамвай і прямо без пересадок доїхали до ринку Юність. Спочатку ми пішли на базар, він узяв у знайомого 10 гривень, купив молока, батон і згущене молоко. З цими продуктами ми пішли у кафе, там його всі знали, ми сіли за стіл, похавали, потім вийшли, і Піонер почав мені розповідати, що тут можна і що тут не можна. Ми до вечора лазили по ринку, потім почали сходитися всі його друзі. Їх було близько 30 чоловік, хлопчаків і дівчат. Я почав з ними знайомитися. Зі всіх, з якими я познайомився, найбільше запам'яталися мені Колобок, Дзьоба, Сопля, Кіндрат, Зайчик, Лобатий, Аркаша, Коротун і, звичайно ж, Піонер. З ним я саме найбільше зблизився зі всіх пацанів. Потім ми пішли до них на ничку у підвал. Від Юності вона була недалеко, на вулиці Шолома Лейхема у 9-поверхівці. Прозвали цю ничку молочницею, тому що у цьому будинку був магазин молочних продуктів. На хованку можна було зайти через дірку, яка знаходилася позаду будинку, або через парадне, як ми і зайшли. Пішли на ничку не всі, тільки 8 чоловік. Коли ми спустилися у підвал, там було темно, але парко. Ми пройшли декілька кімнат
і включили світло у невеликій кімнаті. Коли включили світло, я здивувався, яка була облаштована ця хованка. Сюди був тільки один вхід, перед яким усі роззувалися. Кімната вся була застелена великими килимами. На стінці були наклеєні шпалери просто на голий бетон, але він був гладкий, виглядало все дуже гарно. По обидві довгі стінки стояли дивани, ліжка і крісла. У кутку кімнати були обігрівачі, плити, каструлі, ложки, сковорідки. Коротше, одним словом, там була кухня. В іншому кутку містився невеликий телевізор і магнітофон. Ми відразу зайшли у кімнату, і піонер включив магнітофон. Усі розсілися по диванах, я закурив і теж сів тільки у крісло поряд з диваном, на якому сидів піонер. Ми почали розповідати кожен про себе, як раптом щось запищало у великому динаміку, який висів у кутку кімнати. Піонер сказав, що це сигналізація, яку ми приробили до дверей, щоб коли заходить, було видно хто. Це зайшов Дзьоба і приніс 2 великі кульки з хавчиком і горілкою. Він зайшов, побачив мене і відразу поздоровкався зі мною. Все це він купив за гроші, які він виграв у автоматах, 700 гривень. Усі відразу розклали усе на стіл і запитали, чи буду я бухати. Я ще не встиг нічого сказати, як піонер потягнув мене за стіл. Мені стало дуже соромно, але все минуло після перших 150 грамів. Скоро прийшло дівча, але я вже був такий п'яний, що не міг нічого говорити, і тут я відключився. Я прокинувся від крику у телевізорі, який працював. Підвівся, включив світло, узяв пляшку з водою, попив води, узяв сигарету, підкурив і пішов постяти. І побачив Соплю, який теж ішов у туалет. Ми пройшли декілька кімнат і включили світло. Там стояв унітаз над трубою, яка омивалася водою. Ми постяли і пішли назад спати. Вранці, щойно ми прокинулися, то відразу подалися на базар. Піонер запитав, чи я умію грати на комп'ютері. Я відповів, що ні. Він підійшов до одного рундука і узяв у продавщиці 35 гривень, і ми пішли у комп'ютерний клуб «Сіті». Заплатили по 8 гривень за один комп'ютер по 4 години. І от врешті скінчили і пішли знову на базар. Тепер прийшли на секонд-хенд. Піонер почав водити мене по ньому і усе показувати. Потім ми вийшли, і піонер з пазухи витягнув речі, щоб я переодягнувся. Я дивувався, як він міг усе заникати на собі. Штани, рехлан, 2 футболки і шкарпетки. Потім ми сіли на трамвай і поїхали на метро Лісова, у ліс. Там піонер підійшов до огорожі, за якою знаходилися намети з взуттям, як я вже побачив, підняв брезент, витягнув коробку і відразу дав звідти дьору. Підійшов до мене і дав коробку. Я відкрив і витягнув нові кросовки з цінником 65 гривень. Піонер сказав, що це мені, я одягнув кросовки, і ми поїхали назад на ринок. З піонером я прожив отак майже місяць. Надходило літо, деякі з наших пороз'їжджались хто куди. Нас залишилося лише 13, і ми всі переїхали на горище у 9-поверхівку. Одного разу я пішов сам на базар і сидів на
прилавку, коли до мене підійшов п'яний вдупель мужик і запитав, де тут гральні автомати. Я його повів у метро «Джекпот», і він спитав, чи п'ю я горілку. Я сказав, що так. Він дав мені 50 гривень і сказав, щоб я сходив за пляшкою мірної і водою. Я сходив, купив, повернувся, і ми разом пішли до автоматів. Ми зайшли у зал автоматів, він витягнув прес бабок і узяв з них 400 гривень. Ми сіли за покер, він засунув 300 собі і 100 мені. Я вже вмів грати, мене навчив піонер. Я програв 20 гривень, а решту натиснув на виплату. Цей Вася кудись відійшов, і я забрав усі гроші. Цей штрих повернувся, узяв мене, і ми сіли за столик. Випили відразу по стакану, закурили і почали розмовляти. Я почав підпоювати його. Він вже був ніякий. Випили усю пляшку і почали виходити. На вулиці було мало народу, і серед них я побачив Женьку, дівча, яке жило з нами, хоч сама вона була київська, з цього району. Я відразу запропонував мужикові, чи не хоче він собі зняти дівчину. Він погодився, і я покликав Женьку, маякнув, що зараз його розведемо на лове. Мужик з нею пішов у ліс біля базару, я попрямував за ними, мужик кудись відійшов у бік, спіткнувся і впав прямо головою об пеньок. І більше не вставав. Я швидко підбіг, засунув руку йому в кишеню, де лежали гроші, витягнув і відразу відскочив до Женьки, схопив її за руку, і ми побігли до дороги. Я тормознув таксі, і ми поїхали на базар. Ми вийшли біля базару і пішли гуляти. У мене грошей виявилося 2400 гривень і 200 доларів. Долари я відразу заникав, а гривні залишив і вийшов до Женьки. Ми накупили нормального похавати, 2 кульки їжі, майже по 50 кілограм кожен, і пішли на ничку. По дорозі ми зустріли Соплю. Він запитав, чи є у мене мелоч на клей, тому що не вистачає. Я дав йому 20 гривень, і він побіг, купив 20 тюбиків клею оптом, і ми утрьох пішли на ничку. Поки ми отак вешталися, я розмовляв з Женькою. Я запитав її, чому вона так живе з нами. Вона попросила, щоб про це не питали, але Сопля сказав, що її батьки п'ють, і я відразу все зрозумів. Коли ми зайшли, піонер сидів і палив на даху. Він запитав, де ми взяли бабки. Женька розповіла, що я намотив грошей у мужика. Він запитав, скільки у мене грошей. Я відповів, що 2 штуки, і він сказав, нормально, як на перший раз. Ми сіли на даху, розстелили ковдру, розклали хавчик і 3 пляшки горілки. Сіли бухати відразу, випили пляшку на 3, бо Сопля спершу ніби не пив, бо був уже умазаний, і я почав загравати до Женьки. Вона була на зріст така, як я, але їй було вже 14, на рік старша за мене, і в неї вже був до мене один хлопець. Ми вже розпили 2 пляшку, і Сопля вирішив також бухати. Женька запропонувала мені бути з нею, і я погодився. Симпатичне дівча, добре одягнене, просто персик. Вона була у коротенькій спідниці, у панчохах, у маячку. Я бухнув і дивився на неї, раптом у мене як стала шляпа. Я думав, що аж труси порвуться. Ми посиділи, потеревеніли, поспілкувалися. Я відвів Соплю на хвилинку у бік і запитав у нього, що це насправді за телиця. А він сказав, що вона просто місцева шалава. Я йому кажу, я б ніколи не подумав, що це шалава. Ми повернулися назад за стіл, випили ще по 100 грам. Женька
попросилася в туалет, і я пішов разом з нею. Вона була, вочевидь, п'яна. Через хвилину я зайшов за нею в туалет, вона вже якраз одягнулася, я їй сказав зробити мені мінет. Вона мовчки, нічого не кажучи, розстібнула мені ширинку, сіла і почала смоктати. Це був крутий кайф, і тут заходить Сопля, а вона у мене смокче. Він подивився і закрив двері. Але він перебив мені усю тягу. У мене стрючок упав, і я сказав, гаразд, досить. І ми пішли у кімнату. Я робив вигляд, що усе знаю, а насправді мені було лише 13 років. Це трапилося зі мною вперше. Мінету мені ніхто ніколи не робив, і з тьолками я ніколи не трахався. Я дивлюся, що Сопля швидко набухався і спить на стільці біля дверей. Я його бужу, а він тільки гикає. Я заходжу у кімнату, пляшка горілки валяється на підлозі, усе розкидане по хаті, а піонер на столі трахає іншу телицю, яка прийшла пізніше. Вона розкинула свої розкоші перед ним просто на столі. Вони подивилися на мене і продовжували трахатися. Я закрив двері і пішов з Женькою гуляти. Я повів її у гральні автомати, виграв там 60 гривень з копійками і навчив її. І ми пішли назад на ничку спати. Біля дверей ми побачили Соплю, що лежав уже на підлозі. Ми заходимо у кімнату, а ті, як трахались на столі, так і заснули там напівголі, не розчіпляючись після сексу. Мені сподобалося, що піонер спав на ній із стручком у ній. Я стояв мить і дивився на них. Ззаду все було видно у деталях. Мені було цікаво і навіть приємно на них дивитися. Минула ніч. Вранці піонер мене спитав, як мої справи, і я все розповів. Він сказав, що зараз усе вирішимо, доведемо до пуття. Ми з ним зайшли в автомати, трохи пограли і пішли. Цепанули раніше знайомого йому шалаву Ганьку і повели її на ничку, де зараз нікого не було. По дорозі купили 2 гандони. Ми зайшли у хату, лягли на ліжко, по боках я і піонер, посередині лежала вона. Вона почала у нього смоктати, посмоктала у нього пару хвилин, потім у мене хвилину. Тоді піонер її раком зігнув і почав сильно, жорстко і дуже швидко трахати. Він швидко кінчив, бо хотів швидко кінчити. І не так хотів трахатися, як намагався мене налаштувати на сексуальний лад. Це він вже потім мені розповів. Після нього взявся я її трахати, бо піонер мене цим траханням таки дуже збудив, але була маленька проблема. Презерватив був завеликий на мій ще маленький тоді член, і мені довелося зв'язати його на своєму стрючку ниточкою і трахати її раком. Під колінами у мене були подушки, оскільки вона була вища за мене. Якось то мені вдалося, а потім вже не я її трахав, а вона мене. Залізла на мене верхи, узяла у кулачок мій член і засунула собі у дірочку. Оце було супер. Тут врешті я дістав справжній кайф. Женьку я потрахав наступного ж дня, уже почуваючи себе значно впевненіше, а далі все пішло, як у всіх, звично і часто. Почалося літо, і ми стали мити машини і заробляти нормальні гроші, близько 200 гривень на одного у день. Якось вранці я вийшов на базар і побачив, як 2 малюків ходили і щось продавали. Я підійшов до них і запитав: «Хлопчаки, ви звідки?» Один відповів:
Ми не з Києва. Нас один пацан послав дещо продати. Я запитав, що вони сказали, що серветки, і пішли на базар. Я відчув, що тут щось не так, і побіг у гральні автомати, покликав Шурика і все йому пояснив. Він сказав, щоб я показав цих малюків. Ми пішли на базар і відразу їх знайшли у кафе. Ми з Шуриком почекали, поки вони вийдуть, потім підійшли, і Шурик спитав, що у них у сумці. Один відразу утік, і я, не відступаючи, побіг за ним, а він побіг якраз у той будинок, де у нас була ничка. Він забіг у перше парадне, а я побіг у третє. Піднявся на горище, покликав піонера і соплю, і ми пішли до них через горище у перше парадне. Ми спустилися по сходах на 8-й поверх і побачили цього малого і ще двох таких самих, і при них 2 великі сумки і 1 мішок, і все повне. Ми підійшли і відразу почали розпитувати, що і до чого. Вони сказали, що пограбували магазин у селі. Узяли мішок горілки, сумку сигарет і сумку різних шоколадок. А в тій сумці, що вони носили, було усього потроху. Я запитав, чи є у них гроші. Вони відповіли, що трохи. Я почав їх перевіряти і знайшов 270 гривень. І запитав, чи є ще. Вони сказали, що немає. Піонер підійшов, подивився на одного і зажадав, щоб той зняв шкарпетки. Коли малий почав знімати шкарпетки, то звідти випав кульочок, і у ньому щось було. Сопля схопив кульок і давай розгортати. І коли розгорнув, то там ще виявилися гроші. 700 гривень і 150 доларів. Ми вже не стали перевіряти інших, узяли сумки, мішок і пішли на горище. Але ці хлопчаки не хотіли віддавати сумки і мішок. Тоді піонер витягнув пляшку вина, розбив, підійшов до них і сказав, якщо вони не підуть негайно геть, то він їх поріже трояндочкою з-під пляшки, і вони відразу стухли, сіли у ліфт і поїхали вниз. Коли ми прийшли на ничку, то там уже сидів Шурик і чекав нас. Скоро ми переїхали на Троєщину. Спочатку було незвично, але потім якось освоїлись. Тут ми познайомилися з офігенними пацанами і дівками. Самий нормальний серед них був Зайчик. Так його прозвали тому, що у нього було таке прізвище. На цьому районі було класно, якби не мусора, які ходили і ловили саме бездомних дітей. Одного разу я прийшов на хованку, а там був Зайчик і щось варив, як виявилося, каву. Він спитав, чи буду я пити корвалол. Я запитав, а що від нього буде. Він сказав, що буде нормально. Він зварив літр кави, трохи відлив, влив туди 2 пляшки корвалолу, і ми випили їх, як за милу душу. Дістали нормальний кайф, поки не заснули. Вранці я встав, пішов на фестивальний, намотив грошей і купив клею, 4 пачки мівіни, халви і трохи залишив на потім. Прийшов на хованку, заварив мівіни, розбудив Зайчика. Ми похавали мівіни, потім халву і почали дихати клей. Я сказав Зайчикові, що можна ще випити корвалолу. Ми скинулися грошима і пішли, купили ще 2 пляшки. Коли ми йшли на хованку, нас наздогнав дільничий. Я його в обличчя не знав. Він сказав Зайчику, щоб той йшов додому, і той пішов, а мене дільничий схопив і привів у будинок, а потім відправив до притулку, звідки я потім утік. Коли я утік з притулку, до нас на ничку прийшов ще один хлопчик, звали його Сергій. Сам він був з Троєщини, він мені відразу не сподобався. Через кілька днів увечері ми всі пішли на фестивальний.
намутили грошей, купили похавати, горілки і пішли на ничку. Коли ми зайшли на ничку, там був страшний бардак. Усе поперекидуване і скрізь просто насрано і брудно. Відразу за нами прибіг малий і сказав, що Серега приходив сюди з якимось мужиком. Я зауважив, що цей поц може піти і на другу нашу ничку, і ми погнали туди. Коли ми прийшли, цей Вася був там, але сам. Ми усі зірвалися, почали його бити і прибили у лайно. Потім витягли його через дірку в стіні назовні і почали розпитувати, де другий. Другий стояв за рогом будинку. Я узяв арматуру, ще 2 пацанів, і ми побігли туди. Другого прозивали Німець. Він жив на Марини Цвєтаєвої. Тільки ми вибігли за ріг будинку, цей Вася відразу почав тікати. Я давай бігти за ним, але він вискочив на дорогу, зупинив таксі і поїхав. Ми повернулися до пацанів ні з чим. Коли ми прийшли з якогось балкона, крикнув до нас хлопець і запитав, що там трапилося. Ми йому все пояснили, і він порадив, щоб ми того Серегу взагалі убили. Але ми його лише ще трохи побили і відпустили, а потім розійшлися по ничках. Незабаром, однак, мені набридло жити великим натовпом, тому що ми були дуже помітні, нас постійно пиляли мусора і жителі будинків над ничками. Я переїхав на 22-й універсам поряд з фестивальним. Переїхали зі мною ще пару чоловік, ми зробили там нормальну ничку, але на цій хованці ми прожили недовго, тому що у тому будинку згорів трансформатор, і сюди почали ходити різні електрики, двірники, і ми переїхали знову на фестивальний. Я влаштувався на роботу вантажником на базарі, працював на 3 точках, отримував 1800 гривень у місяць, але там пропрацював усього 3 місяці. У цей час я знімав квартиру в одного алкаша. Я узяв з собою ще піонера, соплю, коротуна, лобатого, дзьобу і ще пару дівчат. Спати було на чому. Купили ще телевізор, магнітофон, приставку і ще багато чого. Одного разу я йшов з роботи і зустрів Зайчика. Він сказав, що у нього проблеми, йому треба пересидіти якийсь час. Я сказав, що ми зняли квартиру, і я йду якраз туди. І він пішов зі мною на квартиру. Ми прийшли на квартиру, і там вже всі бухали, ми приєдналися, і почалася п'янка, яка закінчилася тим, що усі позасинали в повалку, хто де зміг. Одного разу я познайомився із симпатичним дівчам. Її звали Юля. Вона сама була з Троєщини. Я сказав, що живу на вулиці, немає батьків і таке інше. Вона пообіцяла поговорити з батьками, щоб я пожив у їхній другій квартирі, де ніхто не живе. Наступного дня прийшла Юля з татом, він зі мною познайомився, ми поговорили. Він виявився нормальним, усе розуміючим мужиком, як рідко хто. Він дав мені адресу квартири, де вони живуть, і ми домовилися, що коли я приїду, вони відведуть мене на іншу свою квартиру. Цього дня прийшов на роботу господар, на якого я працював, і сказав, що зарплату він дає сьогодні тому, що він кудись виїжджав. Я отримав 1200 гривень. Він сказав, що поки у нього проблеми з грошима, але коли він приїде, він обов'язково доплатить. Увечері я приїхав до Юлі, купив 2 пляшки вина, цукерок і віддав її мамі. Мама сказала, щоб Юля відвела мене на квартиру у сусідній будинок. По дорозі я запропонував купити
Юлі горілки, але вона сказала, що краще вино. Я купив вина, 2 коробки цукерок, сигарет і презерватив. Про усяк випадок. Квартира у неї була двокімнатна, з меблями. Зі всім навіть стояв телевізор, ми включили телевізор, поставили стіл біля дивана і почали бухати. По ходу справи я почав до неї загравати, вона була не проти, але сказала, що поки нічого робити не треба. Я розповідав про себе, про своє життя. Під час розмови Юля сказала, що я їй подобаюся, і вона запропонувала мені зустрічатися. Я відповів, що не проти, але що скажуть її батьки. На це вона сказала, що її батьки розумні люди, і вони мене зрозуміють. Я нічого не міг сказати, тому що нічого було говорити. Я почав поволі до неї притулятися. І ми уже почали цілуватися, ну і так далі, на що я, правда, уже не надто розраховував. Прожив я у цій квартирі кілька днів, ми багато часу проводили в ліжку, але ходили гуляти, і в мене були бабки, нахавчик і бухло, так що все було кльово. Я вже мав деякий сексуальний досвід до Юлі, але з нею це було якось гарно, приємно і навіть світло. Врешті я повернувся до пацанів і все пояснив, де був, потім пішов знову на роботу і не появлявся на нитці ще пару днів. Якось вранці я йшов на роботу і зустрів одного знайомого. Ми набухались, і я, п'яний, пішов знову на квартиру до Юлі. Наступного дня я прийшов на роботу, але мені сказали, що я там більше не працюю. Я прийшов на ничку до хлопчиків, але там на диво нікого не було. Я вийшов з дому, пішов на фест і зустрів Коротуна, який усе роз'яснив, сказавши, що у будинку прорвало трубу, і вони звідти забралися. Увечері я підійшов до пацанів і запропонував переїхати у інший район. Погодилися не всі, переїхали тільки Піонер, Сопля, Коротун, Дзьоба і Лобатий. Ми переїхали на Десну, на Воскресенку. Тут було нормально, тут і народ був якийсь інший, коротше, нам тут сподобалося. Коли я ще жив на юності, ми завжди сиділи у 4 під мостом, випасали хаників. Якось увечері ми сиділи під мостом і дихали клеєм. Тут під'їхала маршрутка, і вийшов піддатий пацан років 25. Він ніс чорний кульок і був у строгому костюмі. Сопля говорить: ось ханик, давайте його бомбанем. І усі погодилися. Ми почали йти за ним у 10 метрах, але тут на великій швидкості. Під'їхала 9, вискочили 2 мужики у масках, схопили його і потягнули за будинок. Ми скочили за ними, але не встигли підійти, як ці двоє знову вибігли, сіли у машину і поїхали. Ми пішли шукати цього мужика. Він лежав відразу за рогом будинку, але кулька у нього вже не було, і він лежав без свідомості. Я сказав Соплі, щоб той став на стрьомі, а сам почав шмонати цього пацана. Я зняв у нього механічний годинник і золотий ланцюжок і хотів іти, але про всяк випадок підняв піджак і побачив ззаду піджака нашиту кишеню. Я відразу заліз туди і витягнув гроші. Зверху лежали 10 гривень, а далі більші купюри. Я поклав їх у кишеню, підійшов до Соплі і сказав, що у мене є небагато грошей. Прикинув на око і сказав, що там десь гривень 300. І ми відразу побігли на юність. Коли ми дістались туди, під мостом сидів Піонер, і з ним розмовляли 2 пацани, яких ми раніше не бачили на районі. Коли ми підійшли, то виявилося, що ці хлопці хочуть примусити Піонера, щоб той десь намотив грошей. Я сказав, що
тут поряд працює мій старший брат, і я піду і візьму у нього грошей. Вони заявили, що якщо я не принесу грошей, то вони так поб'ють піонера, що мати рідна не упізнає. Я пішов до гральних автоматів, підійшов до Дуби, так звали нашого місцевого знайомого. Його так прозвали, тому що він був такий великий і міцний, як дуб. Та я пояснив йому ситуацію і сказав, що треба допомогти, і за це я йому дам на корабель плану. Він дуже любив палити травичку. Він погодився, але я його попередив, що підходжу перший, а він підійде, коли я маякну. Підійшовши до тих хлопців, я запитав, скільки їм треба грошей. Вони відповіли, скільки узяв, стільки й давай. Я повернувся, дав сигнал Добі і сказав, що гроші принесу через 5 хвилин. Я покликав Соплю і піонера. Ми залізли під прилавок, я витягнув прес. Коли я його розкрив, то трохи не помер від радості. $700 і 1700 гривень. Долари я заховав у штани, у маленьку кишеньку, 200 гривень відклав Дубі, а інші ми вирішили витратити. Я зайшов до Дуби, якого швидко упорався з тими мудаками, дав йому 200 гривень, і він задоволений, сказав, якщо щось треба, щоб я ще приходив. Біля виходу мене вже чекали Сопля і Пітер. Я їх обійняв і сказав, що хочу нормально погуляти. Піонер заявив, що можна купити таблетки, а Сопля сказав, що можна придбати траву і курнути. А я запропонував, що спершу варто з'їздити у сільпо, купити офігенного хавчика, горілки, потім заїхати, купити трави, а тоді вже купити таблеток і клею. На все це ми витратили 457 гривень і поїхали на ничку. У ничці дзьоба сидів Коротун і кілька дівчат. Серед них я побачив новеньку. Я покликав Олену в іншу кімнату і запитав, хто це. Вона розказала, що ця дівчинка приїхала з хлопцем до Києва, хлопець її кинув, а вона не знає міста. Ми з нею познайомилися і запропонували піти до вас на ничку. Вона спочатку боялася, але ми пообіцяли, що її ніхто чіпати не буде, поки вона сама цього не схоче. Я розповів пацанам про неї, і вони сказали, що її ніхто чіпати не буде. Коли накрили стіл, усі сіли і почали хавати. Ця дівчина розмовляла з Оленою. Я підійшов до Олени і сказав, щоб вона йшла хавати, а вона відповіла, що вони зараз підійдуть. Я поцікавився, як її ім'я, і вона сказала, що її звуть Іра. Я сказав, Іро, не треба нікого соромитися, тут усі свої, ходімо за стіл. Вона встала і пішла за мною. Я посадив її біля себе. Я хавати не хотів і відразу почав розливати горілку. Пили тільки я, піонер, Сопля і Коротун. Я запитав, чи не буде Іра пити. Вона сказала, що тільки пиво. Я попросив піонера, щоб він витягнув пляшку пива і дав Ірі. Коли усі наїлися і напилися, піонер нагадав, давай таблетки. Я їх витягнув і кинув усім по пачці. Але хавали їх не всі. Хто хотів, хавав, хто не хотів – ні. Після таблеток я покликав Соплю і сказав, щоб той діставав траву. Ми почали забивати цигарку. Підійшла Іра і сказала, що теж хоче курнути. Ми забили 3 цигарки, курнули, і всі почали займатися своїми справами. Я включив радіо і поставив на хвилю російське радіо. До мене підійшла Олена і сказала, щоб я трохи поговорив з Ірою. Іра сиділа
і палила сигарету. Я підійшов, і ми почали розмовляти. Вона мені так сподобалася, чи то через горілку, чи то через план. Я почав до неї загравати, вона була ніби не проти, але сказала, що більшого поки не хоче, і я все зрозумів. Вранці я встав, і у мене дуже боліла голова. Я відкрив пляшку горілки, розбудив піонера і запропонував випити. Він погодився. Я налив нам по 100 парику горілки, після чого ми закурили по сигареті, і я сказав йому: «Знаєш, піонер, скільки я з тобою живу, уже рік. За цей час я не знайшов такого друга, як ти». А він мені відповів: «У мене не було такого друга, як ти. Давай брататися». Я запитав, що це таке. Він узяв пляшку з-під горілки і розбив її. Узяв шматок скла собі, дав шматок скла мені і сказав серйозно: «Ти ріжеш руку, і я ріжу руку. І притискуємо рана до рани». Спочатку я сумнівався, але потім сказав: «Ради тебе я б помер». Напевно, тоді на мене подіяла горілка. Я узяв скло, приклав до руки і різко смикнув ним по руці. Нагору я подивився не відразу, а потім піонер зробив те ж саме. Я підняв руку і побачив невеличку рану. Ми приклали рану до рани, потім налили по стакану горілки і пообіцяли один одному, що завжди у біді один одному допомагатимемо. Скоро усі прокинулися, і я сказав, що ми з піонером і соплею йдемо купувати апаратуру на ничку, і запитав, чи не треба комусь щось. Олена попросила дати їм грошей, аби вони купили собі те, що їм потрібно. Я дав 300 гривень, і вони з Ірою пішли собі, а ми з пацанами поїхали на Троєщинський район, купили речей, а ще поміняли $300, і ми купили телевізор, пару плиток, пару нових каструль, тарілок, ложок і одну сковорідку. Усе це ми залишили у одного знайомого на юності і пішли грати на автоматах. Піонер дуже любив грати на покері. Ми вже з соплею своє програли і почав пробивати гору на 800 гривень. Ми сиділи майже годину, але він скоро пробив гору і зняв 800 гривень, і ми пішли на ничку. Там нас уже чекали Коротун і Дзьоба. Увечері прийшли дівчата, ми вже підключили телек, включили, усе було нормально, він працював. Потім усі сіли хавати, похавали, випили горілки, пили уже всі, навіть Іра. Потім порозлягались по диванах і почали дивитися телевізор. Іра сиділа у кріслі. Я сказав, що якщо вона хоче, хай лягає біля мене. Спочатку вона не хотіла, але потім сама встала і лягла біля мене. Увечері ми з хлопчиками пішли купатися. Через 2 кімнати йшли 2 труби, а від них відходило ще 2 маленькі, а на них були крани. Ми помилися і пішли назад на ничку. Дівчата сказали, що теж хочуть помитися. Піонер відвів їх на те місце, де ми купалися. Через півгодини вони прийшли. Ми ще трішки випили і почали дивитися телевізор. Я швидко заснув. Вночі я прокинувся тому, що хтось робив мені масаж. І я зрозумів, що це Іра. Я запитав її, чому вона не спить, і вона відповіла, що не може спати при світлі. Я встав, вимкнув світло і ліг знову, покурив і хотів уже заснути. Але Іра влізла на мене і сказала мені на вухо: «Я хочу тебе». Я розпалився і повернув її під себе і вставив свого стрижня у неї легко і приємно. Він входив, як ніж у масло,
і я зітхнув полегшено. І мені здавалося, що це і є те місце, де він завжди повинен бути, щоб мені було спокійно. Я рухався, затягуючи закінчення, бо мені подобалася сама дія. Іра кінчила вже раз, я намагався не кінчати якомога довше, але врешті не витримав і коли почав кінчати, відчув, що вона кінчає зі мною удруге. І це було круто, і я потім лежав і думав, як мені зараз добре, бо вона мені справді подобалась, і це сталося, бо вона сама цього хотіла. Однак скоро Іра поїхала додому і правильно зробила. Я сам не раз їй говорив, давай я дістану гроші і ти поїдеш додому. А вона мені, давай через тиждень, і так кілька разів. Їй подобалося зі мною, а мені з нею, але я не хотів, щоб вона і далі жила таким життям, бо і пацанам непросто, а дівчині це скоро просто кінець. Якось увечері я приходжу на ничку, а там сидить коротун, насос усіх забрали у притулок. Що робитимемо? У мене було 170 гривень, я сказав, що зараз йдемо на компи, а вранці їдемо до них у притулок. Вранці ми поїхали у притулок на вулиці Маяковського, купили їм похавати пачку сигарет, передали через вікно, і я сказав, ми з коротуном в туалеті сьогодні вночі виб'ємо дірку, тільки треба, щоб ви були на чеку. Вночі ми прийшли з коротуном з ломами і почали бити діру. У вікні за ґратами я побачив, що усі вже давно готові і чекають. Ми вибили дірку, усі наші швидко повилазили і сховалися. Оцю ніч ми нормально повисіли за те, що ми знову разом. Особливо раділи ми з піонером. Коли я жив на юності, то чув, що на метро Дарниця була така сама маленька банда. Вони називали себе «банда котів». Одного разу я побачив на юності одного пацанчика при грошах і вирішив його розвести. Я підійшов до нього і запитав: «Альо, звідки ти тут узявся?» На що він відповів: «Це не повинно тебе хвилювати». Він був на зріст такий, як я, і я йому сказав: «Давай підійдемо, поговоримо». Він відповів: «Ходімо». Ми пішли за будинок, де було менше народу, і я сказав, щоб той дав мені грошей. Але він відповів: «А що ще?» Я розсердився і вдарив його у живіт рукою. Він різко впав на землю, схопив мене за ноги, завалив і почав бити чимось по голові. Тільки я вирвався і хотів встати, аж тут мене хтось сильно ударив по голові, і я відключився. Прокинувся я на нитці, біля мене сидів коротун і Олена, і про щось говорили. А про що я так і не зміг розібрати. Я попросив води, і коротун відразу подав мені води. Я встав, закурив сигарету і поторкав голову. Там була велика гуля розміром з куряче яйце, і мені було дуже важко повертати голову. Але я встав, і тут зайшов піонер і запитав, що трапилося. Я йому розповів усе, як було. Наступного дня ми ходили по всій юності, шукали пасажира, з яким я бився. Ми ходили цілий день і надвечір побачили цього пацанчика і ще двох з ним, але вже старших. Вони сиділи під мостом. Піонер сказав, що зараз піде покличе братців-корейців. Він додав, що вони займалися дзюдо і джиу-джитсу. Я почекав піонера. Через 5 хвилин він повернувся з 2 корейцями нормальної статури у спортивних костюмах. Я їм пояснив ситуацію, що... Про що? Ми почали
підходити. Один із них крикнув: «Кіт, йди сюди!» Через прилавок вийшов до нас пацанчик років 23-25. Я сказав, що з пацаном, з яким я бився, розберуся сам, а інших хай забирають вони. Я відкликав свого пасажира і почав з ним битися, але тут підскочив кіт і ударив мене по голові. Тут один з корейців прийшов мені на допомогу і почав лупцювати цього кота так, що він був не радий, що поліз до мене. Я розібрався з цим пасажиром, звичайно, і мені нормально дісталося. Тепер знатиму, що не треба розводити кого попало. Коли я жив на Троєщині, фестивальний, ми майже завжди висіли біля ларків. Одного разу сиділи я, Коротун, Піонер. Тут до нас підходить Віталік і говорить: «Хлопчаки, хто хоче відтрахати телицю?» І всі відповіли: «Ніхто не проти». Він сказав: «Зараз я приведу одну дівчинку, вона стоїть за рогом, купимо клею, і ми всі підемо на ничку». Через декілька хвилин він прийшов з дівчинкою. Їй на вигляд було близько 15 років. Ми познайомилися і таке інше. Віталя купив усім по тюбику, і ми попрямували на ничку. Ми прийшли, включили усю техніку і почали дихати. Я навіть забув, навіщо ми прийшли сюди. Я вже був майже під глюком. Тут Віталя встав і вимкнув світло, сказав, що так краще дихається. Дівчину звали Настя. Вона попросила, щоб Віталька включив світло, але він пояснив, що так краще дихається, і всі почали дихати далі. Я майже зловив глюк, але тут я почув, як закричала Настя. Коли я відійшов від глюка, то, включивши світло, побачив, що Піонер уже трахає Настю. Вона попросила, щоб я вимкнув світло. Я виконав її просьбу і сів на диван. До мене підліз Віталій і дав мені презерватив, сказавши, що краще з гандоном. Її трахали по черзі усі. Коли черга дійшла до мене, я був останній, я попросив, щоб усі вийшли з кімнати. Але ніхто не хотів виходити. І я заявив, що не буду її трахати, якщо всі не вийдуть. Вони сказали мені: «Добре, тільки давай швидше». Коли вони вийшли, я вимкнув світло, сів біля неї і закурив сигарету. Вона сказала: «Якщо ти будеш мене трахати, то давай, тільки швидше», і розплакалася. Я запитав у неї: «Чому ти погодилася піти з нами на ничку?» Вона відповіла: «Я вже жила так само, як ви, на оболоні, з такими ж хлопцями». Я все зрозумів і сказав: «Я не буду тебе трахати, можеш одягатися, тільки швидко і не плач». Я вийшов до хлопчаків у кімнату і сказав, що уже все зробив. Віталік запитав, що робитимемо з дівчинкою. Я запропонував, щоб вона залишилася з нами на нитці жити, але всі відмовилися. А Піонер додав: «Вона нас здасть мусорам», на що я сказав, що вона не здасть, бо я з нею поговорю. Тоді хлопці заявили: «Якщо вона нас здасть, ми будемо тебе лупити, поки не втомимося». І я погодився. Я зайшов у кімнату і сказав: «Якщо хочеш, можеш залишитися з нами». Вона відповіла: «Щоб таке було щодня». Я сказав: «Тебе більше ніхто не чіпатиме, якщо хочеш замутити з кимось з нас, то все буде нормально, думай, поки я вийду». Коли я повернувся, вона сиділа і палила сигарету. Я запитав: «Ну що, подумала?» Вона відповіла: «Добре, я залишаюся». І додала: «Чи немає у вас чогось похавати?» Я сказав, що зараз підемо, намутимо гроші і купимо. Настя сказала, що вона поки поспить, і ми з хлопчаками пішли.
Ми повернулися майже під ранок, але Насті не було. Віталя підскочив, узяв цеглину і ударив мене по голові, після чого я відключився. Піонера тоді не було, він залишився на фестивальному. Я прокинувся і не міг повернутися, тому що був прив'язаний до дивана. У мене дуже боліла голова і тіло. Я не ворушився і з часом заснув. Прокинувся від того, що мене хтось смикав. Я розплющив очі і побачив піонера з Настею. Я попросив у піонера сигарету, тому що дуже хотів палити, закурив сигарету і сів на дивані. Піонер запитав: «Це Віталік?» Я кивнув головою, що так. Він сказав: «Ти сам винуватий через те, що погодився залишити її». Я заявив, що це не його собача справа. Він встав, вийшов з кімнати і через хвилин 5 повернувся з кульком хавчика і горілки. Від жадібності я відразу випив півпляшки горілки, потім знову ліг на диван, закурив сигарету і запитав у Насті: «Куди ти утекла з нички?» Вона відповіла: «Я їздила намотити грошей похавати». Я додав: «Ну і що намотила?» Вона сказала: «Намотила». А я: «Скільки, Настя?» $300 і 120 гривень. Я сказав, що нормально, і попросив подати мені води. Вона подала мені пляшку з газованою водою, сіла біля мене і запитала: «Через що ти залишив мене з вами?» Я сказав: «Не знаю, може, через те, що ти така нещаслива, як ми». Ми сиділи і мовчали б ще, якби не піонера. Він сказав: «Я піду на фест, куплю ще горілки». Я запитав у Насті: «Настя, може, давай купимо телевізор і магнітофон?» Вона сказала: «Можна купити». Дістала $100 і дала піонеру. Він сказав, що через 2 години буде і щоб ми нікуди не йшли. Я сказав, що спатиму, і Настя сказала, що теж. Я випив ще 100 грамів, роздягся і ліг під ковдру. Настя встала і почала роздягатися теж. Вона вже була у нижній білизні і запитала, чи подобається вона мені. Я промовчав, встав і вимкнув світло. Ми довго і якось шалено трахалися, аж поки не втомилися обоє. Коли прийшов піонер, ми спали, але прокинулися у гарячому настрої, увімкнули новий телевізор, похавали, випили, і життя здавалося кращим. Одного разу ми перейшли на іншу ничку, там було нормально, найголовніше, що тихо. Якось вранці я виходив з нички і побачив у стіні дірку. Там горіло світло, раніше такого не було. Я не звернув на це сьогодні особливої уваги, подумав, що бойлерна, і пішов на фестивальний. День був паршивий, і я повернувся увечері на ничку з коротуном. Ми подалися туди, де горіло світло. Воно ще й дотепер горіло. Я заглянув у ту кімнату через дірку і побачив ящики з фруктами, і покликав коротуна, щоб той постояв, а я залізу до середини, подивлюся. Я заліз у кімнату, почав шарити. Там були ящики з бананами, апельсинами, мандаринами, лимонами, огірками, яблуками, помідорами. Я почав усе складати у кульки, які там також були, і подавав коротуну. Я набрав кульків із 20, потім виліз, ми з коротуном усе заховали і пішли шукати покупців. Увечері ми ходили по ринку і продавали ці овочі і фрукти, а коли продали, я якраз зустрів піонера і запитав, чи не хоче він піти на ніч на комп'ютери. Він погодився, і ми утрьох пішли грати. Якось увечері я йшов на ничку, проходячи повз магазин, побачив, що позаду магазину, який був обгороджений парканом, стояли візки з тортами. Я швидко пішов на ничку, покликав піонера і сказав, що можна намотити тортів. Усе йому розповів.
Майже під ранок ми прийшли до магазину, але ворота були закриті. Я сказав Соплі, щоб той ліз під ворітьми, тому що він був маленький, а через паркан ми не лізли, бо можна було спалитися. Він підліз під ворітьми і сховався за рогом магазину. Через кілька хвилин він притягнув за собою візок з тортами, він знімав лотки і подавав нам під ворітьми. Ми взяли по одному лотку і пішли швидко під будинок, щоб заховати. Потім повернулися, знову взяли по лотку і знову пішли під будинок. Сопля виліз і теж побіг до нас. Це все ми затягнули на ничку. Я сказав, що у мене є знайомий у кафе «Рандеву», він забере у нас торти, і ми з піонером пішли до мого знайомого, якого звали дядя Саша. Я покликав його, сказавши, що у мене є товар. Він запитав, скільки я хочу за один лоток, я відповів 50 гривень. Він заявив, що це забагато, тоді я сказав, добре, 80 гривень за 3 лотки. І він з'їздить з нами забрати торти. Ми поїхали, забрали торти, він розплатився і поїхав. Ми купили горілки, похавати і пішли на ничку. Коли ми прийшли, там уже сиділи дівчатка і їли торт. Я поставив кульки з їжею, відламав і собі шматок торта. Увесь торт ми не з'їли, почали бухати. Я вже був ніякий і запропонував піти когось бомбанути, але піонер узяв мене під руки і запропонував йти спати. Але я не хотів спати і сказав, що хочу побути сам, узяв пляшку з пивом і пішов до іншої кімнати. Я сів і почав замислюватися, чому я опинився на вулиці. Я так задумався, що навіть розсердився. І щоб себе заспокоїти, я розбив пляшку і почав раз за разом різати собі руку. Тут до мене підскочив піонер і ударив мене кулаком у груди. Я скинув скло, кинувся на нього, і ми почали битися. До нас ніхто не ліз, бо усі знали, що ми завжди розбираємося один на один. Скоро ми вже утомилися битися, якщо це можна було назвати бійкою, бо піонер схопив мене у ключик і увесь час повторював: «Чуєш, насос? Заспокойся, заспокойся, я тобі говорю». І я йому відповів: чому у мене таке життя? Чому мене ніхто не любить? Чому? А всі стояли і дивилися. Сопля, дзьоба, коротун, лобатий і дівки. Усі пацани підійшли до мене і почали заспокоювати. Коротун сказав дівчатам, щоб вони вийшли у кімнату і там сиділи мовчки. Потім ми усі побраталися і пообіцяли один одному, що ніколи не розлучимося. Якщо розлучимося, то обов'язково знайдемо один одного. Ми встали, пішли у кімнату, налили по склянці горілки, випили, і я ліг спати. Невдовзі ми переїхали на ринок Десна на Воскресенці. Там ми познайомилися з новими хлопцями і дівчатами. З нами деякий час жила одна парочка, пацан і дівчина. Хлопця звали Шурик, а дівчину Іра. Шурику було 21 рік, а Ірі 13. Вона була дуже красива і дуже мені подобалася, але я був не з таких, хто відбиває дівчаток у своїх хлопців. Коли вони сварилися, він постійно її бив. Самі вони були з цього району, батьки їхні десь тут жили, і вони часом верталися додому. Після того, як вони у нас пожили, Іра часто приходила до нас на ничку і плакала. Дівчата їй радили, щоб вона кинула Шурика, але вона не хотіла, тому що боялася, що він її знову поб'є, як вже не раз було. Але загалом це усе було нормально, і ми жили собі далі.
Якось увечері ми сиділи на нитці, робити було нічого, і усі почали розбрідатися хто куди. Залишилися тільки я і Дзьоба. Ми посиділи ще трохи на нитці. Я сказав: Дзьоба, пішли, побродимо, може, когось бомбанемо. І ми пішли. Ми зайшли до одного знайомого бару і почали чекати. Чекати довелося недовго. Біля бару ходили трамваї, а з трамвая вийшов п'яний мужик. Я відразу його помітив, але щойно він зайшов у бар. До нього причепилася дівчина і теж почала його розводити. Потім вона вийшла, а я підійшов до неї і сказав: «Це наш Ханик». Вона стояла і мовчала, і я продовжував далі з нею розмову. Ми його перші цапанули, і ми його бомбитимемо, а не ти. Ти зрозуміла мене? Вона відповіла, що він не збирається виходити. Типу, сказав, що чекатиме до ранку маршрутку. Я зможу його вивезти, а якщо я його виведу, то і гроші пополам. Ви згодні чи ні? Я подумав, якщо з одного боку, то нічого, а якщо з іншого, то хоч що-небудь, і сказав: якщо ти нас надуриш, тобі хана. Чекали мене довго. Через 15 хвилин вона вийшла і пішла з нами поміж будинки. Я побіг ззаду і схопив його за шию. Я завжди так це роблю. Повалив його на землю, потримав трохи, він знепритомнів, і я почав його шмонати. Знайшов 370 гривень і копійки. Я покликав Дзьобу і цю дівчину. Ми пішли в один знайомий будинок, піднялися на дах і почали ділити гроші. Я запитав у неї: ти намотила у нього щонебудь? Вона заметушилася, сказала, що ні, але я відразу зрозумів, що вона щось намотила, і сказав: а якщо я перевірю тебе? Вона відразу розстебнула олімпійку, витягла мобільний Nokia 3200 і портмоне. Я розсердився. Так ти нас хотіла лоханути? На що дівчина відповіла: якби вийшло, то так. Я забрав у неї гроші і телефон, дав їй 70 гривень і послав нахер. Ми прийшли до фуршета, але там нікого не було, і ми з Дзьобою пішли до одного знайомого на гральні автомати. Там можна було продати телефон. Телефон ми продали за 370 гривень, і Дзьоба ще поставив на 2 автомати покер по 20 гривень. Ми програли усі гроші, які стояли на автоматах, і пішли знову до фуршета чекати інших. Через кілька днів приїхав піонер. Він їздив до мами додому. Я був радий, що він повернувся до нас. У цю ж ніч я намотив 400 гривень, а вранці поїхав на Троєщинський ринок. Я переодягнувся і купив магнітофон на ничку, щоб було веселіше. По дорозі я купив похавати, горілки і пішов на ничку. Там спали піонер, Іра, Шурик і Дзьоба. Я розбудив їх, і ми сіли бухати. Ми вже нормально випили. Я сказав, що йду на компи. Якщо хтось хоче, то хай іде зі мною. Але ніхто не хотів. Я залишив піонеру магнітофон і сказав, щоб той нікуди не йшов, а сам пішов на компи. По дорозі я зайшов до одного знайомого. Сам він продавав квіти, звали його Шухрат, по-нашому Саня. Він був родом з Узбекистану. Я розговорився з ним, і непомітно вже настав вечір. А я все ще сидів з ним і подумав, що піду на ніч на компи. Я сходив у ларьок і купив ще собі пляшку пива, а Шурхату пляшку солодкої води. Ми сиділи з ним, розмовляли біля входу в магазин.
Тут за рогу, похитуючись, вийшов піонер з розбитою головою і великим синцем під оком. Я підбіг до нього, узяв його під руки і посадив на стільчик. Спочатку я навіть не питав, хто його так. Ми промили рану, він умився, я знайшов йому кепку, щоб він заховав під нею свою розбиту голову, і нарешті я запитав, хто це так тебе? Він відповів, ми сиділи на нитці, а потім Шурик з Ірою зібралися йти, і я пішов з ними до Шурика додому, а по дорозі ми зустріли Вову, якого усі називали Губатий, і пішли бухати за столик. Я пішов з ними, і зі мною був магнітофон. Ми випили нормально горілки, і я збирався уже йти, коли Губатий сказав, щоб я залишив магнітофон. Але я сказав, що це твій магнітофон, і пішов далі. Цей той Вова з Троєщини. Ми з ним раніше жили у підвалі разом, хоч сам він київський. Раптом він наздогнав мене і почав бити, але я упав на землю, обійняв магнітофон і не збирався віддавати. Аж тут підскочив Шурик і почав допомагати Губатому гамселити мене. Я не віддав би магнітофон, але вони мене так лупили, що я відключився. Я сказав піонеру, що завтра влаштуємо розборку. Ми сиділи біля Шухрата, і тут до нас підійшов Ваня Тромбола. Сам він був з Воскресенки і добре знав Шурика. Ми пояснили йому, що трапилося, і він заявив, що Шурику капець, але ми не знали, що робити далі. Шухрат сказав, коротше, малі, знайдіть мені цього Шурика і скажіть, щоб він прийшов до мене, однаково я працюю цілу ніч. Ми пішли шукати Шурика. Десь через 2 години він прийшов купувати горілку. Я побачив його, підійшов і сказав, давай, Шурик, іди, тебе Шухрат терміново зове. Шурик відразу пішов до нього. Вони зайшли у магазин, а потім у каптьорку, і Шухрат схопив його за барки і сказав, слухай ти, криса, якщо малим не буде через півгодини магнітофона, то я з тебе самого магнітофон зроблю. Ти мене зрозумів? Шурик пересрав, перелякано кивнув, що зрозумів, і пішов кудись. Через 20 хвилин він приніс магнітофон і зібрався вже йти. Але Шухрат зупинив його і сказав, якщо я довідаюсь, що ти забрав або скрисив у цих бродяг що-небудь, то я тебе закопаю живцем. Шурик пішов. Я подякував Шухратові, що він постояв за нас і допоміг повернути магнітофон, а потім забрав піонера і Ваню, і ми пішли на комп'ютери. З Шухратом я познайомився через Ваню, і деякий час, майже кожен вечір сидів з ними, спілкувався. Одного разу я прийшов до Шухрата, а в нього сидів якийсь немолодий чоловік. Я поздоровкався з Шухратом і сказав, що зайду пізніше, бо він зайнятий, але Шухрат зупинив мене і запросив приєднатися до них. Я сів поряд з ними і почав знайомитися з цим мужиком. Його звали дядько Вітя. Він мав біля базару своє СТО, там, де ремонтують машини. Я почав з ними спілкуватися, поки Шухрат був зайнятим покупцями. Я розповів, що живу на вулиці і таке інше. Була вже майже 4 година ранку, коли ми з дядьком Вітею і Шухратом пішли у нічний магазин, купили горілки, м'яса, ще чогось. Потім ми усі утрьох попрямували до дяді Віті додому. Квартира у нього була 2-кімнатна, з євроремонтом. Ми зайшли, поставили горілку на стіл, а м'ясо дядя Вітя попросив, щоб я посмажив. Я почав смажити м'ясо,
А у цей час Шухрат включив чайник на каву. В одній тумбочці я знайшов порізаний батон і запропонував дяді Віті зробити грінки, потім помазати тонким шаром масла і зверху помазати червоною ікрою. Врешті все було готово, ми сіли за стіл і почали пити. Я розказував про себе, і ми не помітили, як настав ранок. Шухрат зібрався йти на роботу, і я разом з ним, але дядя Вітя запропонував мені залишитися у нього поспати. І я погодився. Дядя Вітя сказав, що я, якщо схочу, купався у ванні, включав телевізор, а сам пішов спати. Я роздягся, зайшов у ванну кімнату з джакузі. Поряд стояли різні шампуні, піна для ванн. Поки вода набиралася, я перекурив, потім заліз у ванну, викупався, виліз, потім ще випив горілки, включив телевізор, ліг на диван, накрився тигровою ковдрою, полежав 5 хвилин, про щось думаючи, і нарешті заснув. Прокинувся я увечері, заглянув до дяді Віті у кімнату, але його не було. Я зайшов на кухню і там знайшов записку. «Малий, у шухляді під дзеркалом лежить 150 гривень. Сходи на базар. Купи 2 кілограми картоплі, десяток яєць, кілограм м'яса, молока, курячих ніжок і 2 пляшки мірної. Запасний ключ лежить біля телевізора. Я скоро буду. Решту грошей візьмеш собі. Дядя Вітя». Я швидко одягнувся, взяв гроші, ключ і пішов на базар. По дорозі я зустрів Ваню, і він сказав, що піонер поїхав додому, буде тільки завтра. Я розказав йому, де я був, і ми пішли разом на базар. Я скупився і знову пішов на квартиру. Трохи поприбирав, виклав продукти у холодильник, увечері прийшов дядя Вітя, ми сіли, поїли, випили горілки і пішли в магазин до Шухрата. Біля Шухрата сидів Ваня. Ми підійшли, і я сказав дяді Віті, що це мій друг, з яким я живу на вулиці. Ми ще трохи посиділи, поговорили, і, сказавши дяді Віті, що відлучуся на хвилинку, ми з Ваною пішли до фуршета. Там уже висіли наші пацани. Ми, підійшовши, поздоровкалися, і тут я побачив Шурика, який йшов з Ірою у наш бік. Побачивши мене, він сказав: «Насос, я винний, я був тоді п'яний і не думав, що робив». А я йому відповів: «Це ти не у мене проси пробачення, а у всіх, особливо у піонера. Більше я тобі нічого не скажу». І ми пішли до інших. Шурик попросив хвилинку уваги і почав вибачатися. Але ніхто йому нічого не відповів. І тут підійшла Іра і сказала: «Ви чуєте, що він говорить, чи ні?» Тоді вийшов з гурту Ваня і заявив: «Іро, це не твої проблеми, тож не треба тобі вибачатися через нього. Коли буде піонер, тоді і розмовлятимемо». А тут я запропонував: «Пацани, хто дихає, того я пригощаю клеєм». Ми пішли на базар, я купив 20 тюбиків клею оптом і роздав хлопчакам. Потім я повернувся до Шухрата. Він сказав, що дядя Вітя пішов у фуршет. Я швидко попрямував туди ж. Там був дядя Вітя з 2 дівчатами. Я вже не став до нього підходити і стояв, спостерігаючи за ними. Довго чекати не довелося. Дівчата швидким кроком подалися геть. Я підійшов до дяді Віті і, побачивши, що у нього розстебнута кобура з мобільного, я швидко побіг за дівчатами, які ураз пішли у бік Шухрата, і крикнув, щоб Шухрат їх зупинив. Він зупинив, стояв і тримав за руки. Я підбіг і сказав, що один з них витягнув у дяді Віті мобільний. Шухрат завів їх у магазин і спитав, де телефон.
і отримав відповідь: «У нас немає ніякого телефону». Тоді Шухрат звелів: «Роздягайтеся, зараз я перевірятиму». Лише після цього одна з них зізналася, що телефон у неї. Витягла телефон, віддала Шухратові, і вони швиденько змились. Тут підійшов дядя Вітя, я віддав йому телефон, а він каже: «У мене такий самий». А я йому: «А це і є ваш». «У вас витягнули ті 2 кози, з якими ви стояли біля фуршета». Він витягнув 100 гривень і послав мене за горілкою. Вже наближалося літо. Ми ходили в одну їдальню для бездомних біля кінотеатру «Аврора». Був жаркий день. Ми зайшли в їдальню поїсти, а потім пішли на озеро, що знаходилося неподалік. Коли прийшли, сіли, закурили і почали розмовляти. Тут біля води були і приватні будинки. Сопля сказав, що сходить, перевірить одну дачу. Хвилин через 15 він повернувся і заявив: «Я знайшов одну дачу, в якій, здається, ніхто не живе». Ми поодинці почали перелазити через паркан на дачу, залізли у двір. З двору нас видно не було. У дворі було нормально: виноградники, лісові горіхи, яблуні і таке інше. Ми залізли у хатину. Там був справжній бардак, але здавалося, що тут раніше жив священник. Потім ми полізли у підвал, де знайшли багато корисного для продажу. Ми знову пішли у хатину, трохи прибрали, зайві речі винесли на веранду. Там було ліжко, 4 невеликі канапки, піаніно, шафа, столи, стільці, ковдри, матраци і таке інше. Сопля говорить: «Нормальна дача, можна тут пожити влітку, а потім знову житимемо на Десні. Тільки доведеться приходити сюди вночі або рано вранці, щоб ніхто не бачив, як ми тут лазимо». Ми почали жити на цій дачі. Приводили сюди дівчат, провели світло у підвал, роззирнулись, що є ще. У підвалі більше не було нічого такого цікавого. Ми зібралися і пішли на Десну, намутили грошей. Надвечір ми прийшли на Десну, і я пішов подивитися, чи немає біля Шухрата дяді Віті. Дядя Вітя сидів біля магазину і пив солодку воду. Я підійшов і привітався. Дядя Вітя сказав, що я прийшов саме вчасно. На моє запитання, що трапилося, він відповів, що треба привчити одного педика. Я поцікавився, навіщо, і дядя Вітя сказав мені, що це вже не моя справа. Просто треба проучити, і додав: «Зробиш, заплачу нормально». Він пояснив, що потрібно робити, і я почав чекати, поки йтиме клієнт. Майже об 11-й годині цей Вася йшов біля магазину. Я вже був готовий, дядя Вітя попередив, тільки щоб ніхто не побачив. Я пішов за цим Васею, по дорозі прихопив пару пляшок, Ваню і Коротуна. Йшли ми недовго, скоро підійшли до будинку, де живе цей Вася. Він зайшов у під'їзд, ми відразу за ним схопили його за руки і ноги і пустили вниз по сходах. Він упав, я підбіг до нього і почав бити його пляшками по колінах. Так наказав дядя Вітя. Сопля закрив йому очі, щоб він нічого не міг побачити, а я бив. Скоро ми усе закінчили, мужик цей лежав і кричав. Я узяв його за голову ззаду і перетиснув сонну артерію. Трохи потримав і відпустив. Він вирубився. Ми зібралися йти, але Коротун попросив почекати. Він почав шмонати лежачого і дістав $300 і 700 євро. Ми кинулись тікати і бігли аж до самої Десни. Я підійшов до дяді Віті і відчитався. Дядя Вітя, справа зроблена. Він витягнув із кишені $100 і сунув мені. Я поклав їх у кишеню і спитав:
Це все, більше нічого? Він відповів: поки що так. Можеш йти погуляти, коли буде треба. Шухрат тебе знайде. Давай, вали. Я погнав до пацанів і сказав: давайте швидко купимо все, що треба, і йдемо на дачу. Ми скупилися, узяли дівчат і пішли на хату. У хаті позавішували вікна ковдрами і запалили лампу. Розклали усе на столі, сиділи, бухали, всім було дуже добре, а я сидів і думав про те, що я наробив. Було вже пізно. Я від горя випив 2 склянки по 120 грамів і пішов спати. Нарешті настало літо. Ми жили на дачі, купалися поряд у річці, ходили в їдальню. Було, коротше кажучи, усе нормально. І якось увечері я вийшов під фуршет. До мене підбіг Сопля і сказав, що є нормальний штрих. Готовий ханик, і у нього нормально грошей. Він сидить у гральних автоматах. Ми з піонером пішли, усе перевірили, цей Вася був п'яний, але виходити не збирався. Ми почекали декілька годин. Коли цей Вася вийшов, я підбіг ззаду, взяв його за шию і повалив на землю. Ми його навіть не били, тільки зняли жилет, бо думали, що у жилеті лежать гроші, і забігли за гаражі. В жилеті були документи і 80 гривень, а цей Вася побіг за нами за гаражі. Я запропонував ще раз його перевірити, підбіг знову до нього, вдарив йому в обличчя, він упав, а я прошмонав його кишені і знайшов мобільний Samsung C100 і все. Потім ми побігли на хованку. По дорозі я забіг у нічний магазин купити води і сигарет. Я вже зробив замовлення і витягнув гроші розплачуватися. Аж тут заходить мужик, якого ми бомбанули з 3 мусорами. Коротше, одним словом, мене паканули разом зі всім його барахлом. Наступного дня я утік від дільничого і переїхав в інший район, у якому мене зловили через 5 днів і посадили. Коли мене везли на суд, у мене у голові крутилася одна і та ж мисль, яка не давала мені спокою упродовж 2 місяців, які я провів у київському СІЗО номер 13. Посадять мене чи ні? Якщо так, то скільки мені дадуть? Я особливо на умовний термін не розраховував, тому що у мене вже назбиралось багато епізодів. І ось я сиджу на лаві підсудного, прокурор дочитав мою справу, і суд перенесли на наступний день. Конвой відвів нас 3 назад у судовий боксик, де нас посадили разом з дорослими. Ми поїли, курнули трави, і мені стало на душі веселіше. Я ненадовго навіть забув, де я. Коли мене привезли назад у СІЗО і підняли у корпус, де сиділи малолітки, там уже був відбій. Я ліг на нари, закурив сигарету і почав її поволі палити з думками про завтрашній день. Коли я докурив, то вже майже спав, загасивши сигарету у попільниці, яка була у вигляді черепа, зроблена з хліба. Я повернувся на бік і непомітно для себе заснув. Зранку я прокинувся від того, що в хатині копнулась кормушка, і шнир попередив, щоб я готувався. Я встав, умився, заварив собі трішки чифа, чефернув і, покуривши, почав чекати, поки мене заберуть у бокс. Десь о 7 ранку мене забрав корпусний і повів у бокс, де мені належало ще посидіти до 11-ї, а то і до 12-ї години, в очікуванні, поки за тими, хто з Деснянського району приїде Воронок. Зокрема, за мною теж. Я приліг на вузьку і коротку лавку і закрив очі. Змусило мене їх відкрити те, що клацнули важкі залізні засуви дверей. На вихід я вийшов і попрямував за ментом, що швидким кроком ішов до Воронка.
Залазь, сказав він мені. Згодом воронок почав наповнюватися людьми. Буквально через 10 хвилин він уже був набитий по саме не хочу. Ми виїхали з СІЗО. По дорозі у суд я палив одну сигарету за одною, роздумуючи все над тими ж питаннями. Коли приїхали на суд, нас посадили у той же боксик, у якому ми сиділи вчора. Суд був призначений на 13:30. До мого вироку ще залишалося десь година часу. Цей час ми сиділи утрьох, і я, і ще двоє. Ми розповідали один одному різні випадки, які відбувалися у кожного у камері на СІЗО. Нам взросляк нагнав літр чефіру, ми утрьох чефірнули, закурили по сигареті, але я навіть не встиг викурити, як за нами прийшов конвой. Так, малолітки, гасіть сигарети, зараз ідемо на суд. Мусор дістав із-за пояса ключі, відкрив грати і знову звернувся до нас. Значить так, щоб на суді поводилися нормально. Коли в зал зайде суддя, ви повинні будете встати і стояти до тих пір, поки суддя не сяде. Усе зрозуміло? Так, звичайно. На нас наділи наручники і повели у 26-й зал. Коли ми зайшли, то там, окрім моєї мачухи, більше нікого не було. Ми знову сіли на ту ж лавку підсудних, але не пройшло і 5 хвилин, як секретар голосно вимовив: «Встати, суд іде». У зал зайшов суддя з червоною текою в руках, але сідати він не став. Відкрив свою теку і почав читати вирок. У цей час я пригадав усі свої 3,5 роки, у які я крав і не був удома. Із словами «засудити до 3 років позбавлення волі» у мене забилося серце ще частіше, ніж звичайно. Так я опинився у виховній колонії для неповнолітніх. Вжився з часом, став бугром, керую відділенням. Я виріс і роздався у плечах. Мені за півроку буде 18. А з дому я втік, коли ще не було 13. Я тут уже понад рік і щодня думаю про те, як я жив на волі. Я намагаюсь бути справедливим, хоч тут усі такі ушлі, що за ними тільки встигай. Якось від одного пацана, який звільнявся, я дізнався, що на бараку є така людина, як Ерік, який нібито розвантажував хлопчаків за їжу і курьоху, сигарети, ще на тюрмі. Одного разу я сам вирішив, як у нас кажуть, причухати його на мінет, а потім і на все інше. Чесно кажучи, мені самому хотілося розвантажитись і пацанам зробити подарунок на Новий рік. Я попив чефірку для ривка і підійшов до Еріка. «Мені треба з тобою побазарити». «Про що?» «Побачиш, пішли». «Куди?» «На госпкаптьорку». «Пізніше побазарим». «Підійдеш, не забудь». І я пішов до хлопчаків на переговори. Бо сота базарив я з Еріком. Якщо все буде окей, на Новий рік я вам подарую дещо. А при чому тут Ерік? При кучмі. Потім побачиш. Прийшов день, знову відкрилася база, продуктова каптьорка, і я пішов пити чефірок. Випили ми з пацанами чефірку, і я кажу: «Зараз, хлопчаки, я повернуся». «Ти куди? Я щас прийду». Я підійшов до Еріка, він стояв на вулиці під нашим корпусом. «Ерік, ходімо, побазаримо». «Стосовно чого?» «На рахунок вчорашнього». Ніби попередньо домовились. Потім я влаштував так, що він спав поруч зі мною. Спершу він жартував, відпирався, а потім погодився у першу ж ніч.
Коротко кажучи, я його спочатку сам причухав на мінет, а трохи згодом і на булки, а тоді вже і своїм кентам його виставив. Він був непоганий, цей Ерік, але ж треба було кудись розвантажуватись. Так от йому не пощастило. І зовні він був досить приємний, робив усе класно, я насправді йому навіть симпатизував, але цього пацанам не казав. Одідрали і все тут. Нормальні пацани – це окремо, а опущений – то вже інша справа. Але потім, коли усе змінилося, і у нас появилася Рома, то в мене з Еріком були свої таємниці, про які знали тільки ми двоє. І коли його звільнили, мені було радісно, як і за кожного пацана, який виходить на волю, а Ерік тим більше вже був ніби наш Кент. Та водночас було і сумно. Мені його дуже бракувало, поки я ще лишався на зоні, бо виявилось, що я до нього дуже звик. І коли він звільнявся, відчувалося, що я вже ніколи в житті більше його не побачу. Я вірю, що є Бог, але ніяк не можу до нього прийти. Може, мій час ще не настав. Я кожен вечір молюся на ніч і прошу Господа, щоб він пробачив мені мої гріхи, які я зробив, скільки я зіпсував людям життя. Іноді я замислююся про те, що можу будь-якої хвилини померти, але я так мало прожив і лише тут зрозумів, що таке мама і тато. Хоч свою маму я не знаю з народження, і що таке життя. У своєму житті поки що я нічого не досяг і хочу всю решту життя прожити добре. Тортила був також сильний і накачаний, але з маленькою фізіономією, яка здалася комусь схожою на пітона чи черепаху. Отак він і став Тортилою. Тортила був улюбленець публіки і дуже симпатичний, незважаючи на кривуваті зуби, а поза тим авторитетний. Він був веселий, балакучий, знав масу анекдотів, умів розвеселити пацанів, коли мав настрій, своїми розповідями так, що усі за боки хапалися, але ніхто після нього толком переказати його оповідки не міг. Тортила був природжений актор, майстер розповіді. Але за його тонким, часом підступним поглядом у зіницях його карих очей інколи прозирала страшенно глибока всесвітня тоска. Та її мало хто міг побачити. Тут була зграя вовченят, і усі жили своїм особистим життям. Хіба що Насос знав трохи більше про веселуна Тортилу, бо вони тут у зоні покоришували відразу з першого дня знайомства. Але насправді ніхто про нього нічого не знав. Тортила підскочив до Роми, щойно зітхнувши полегшено, від неї відірвався Насос. І з метушливих і непевних рухів другого її коханця Рома відразу відчула, що в нього досвід невеликий. Він, врешті увійшовши, засмикався відразу нервово і швидко, і скінчив просто за кілька хвилин. Здавалося, сам ще не відчувши усього кайфу і, напевне, більше заведений самими обставинами і просто присутністю поряд сексуальної жінки, аніж самим статевим дійством. Тортила. Усе почалося, коли мені виповнилося 8 років. Тато наш пив з друзями і приходив додому весь час п'яний. Якось одного прекрасного дня він прийшов додому після чергової п'янки з друзями не в настрої і почав чіплятися до мами. Після чого у них зав'язалася бійка, і він ударив маму ножем у спину. Тут я побіг до сусідів і викликав швидку і міліцію.
Міліція приїхала раніше, ніж швидка, тому що РОВД було поряд з нашим будинком. Потім приїхала швидка. Тата вже забрали в РОВД, а маму у лікарню. У мене був страшний нервовий шок. Уночі я довго не міг заснути. Наступного дня я з сестрою Галею поїхав до мами у лікарню. Дякувати Богу, у неї не було нічого страшного. Рана була не дуже глибока, і мама сказала, щоб ми не переживали, а що її через тиждень випишуть. Через 4 дні прийшла повістка у суд. Я не дуже хотів їхати, бо був сповнений злості на батька. Але бабуся з сестрою умовили мене. Ми приїхали в суд о 12:00, зайшли у кабінет і чекали, коли приведуть батька. Коли його завели, я на нього навіть не дивився. Після того зайшов суддя і почали розбиратися у справі. Суд ішов десь півгодини і врешті ухвалили вирок позбавлення волі на 7 років суворого режиму, бо батько раніше був уже засуджений. Його забрали, а ми повезли бабусю у сльозах додому. Мені теж стало образливо за нього. Все-таки він мій батько. Я почав прогулювати школу. Часом не ночував удома, але мама не звертала на мене уваги. Я познайомився з поганими хлопцями. Вони навчили мене палити, пити і нюхати клей. Після чого я теж почав красти, нюхати клей і палити. Не ходив до школи і нарешті мене вигнали зі школи. Погуляв я недовго, бо мама влаштувала мене у іншу школу, де вчилась і моя сестра. Але і там я довго не провчився, бо мене через півроку знову вигнали. Мама мене сильно не била, в основному кричала і все повторювала: «Скоро ти дограєшся». Але мені, як завжди, з пацанами стається у таких випадках: в одне вухо влетіло, в інше вилетіло. Я почав круто гуляти з друзями, крав і пропивав або пронюхував усі бабки. Маму зовсім перестав слухати, почав тікати частіше з дому, крав гроші у мами і у бабусі. Що мені особливо подобалось, і де я теж просаджував бабки, це грати на автоматах і нюхати клей. Це стало моєю звичкою – красти, гуляти і нюхати клей. Я почав потрапляти в РОВД. Мене вже знала наша районна міліція. Я вже не раз втрапляв у обезьянник, побував у тюремних камерах. Мама вже втомилася витягати мене з різних мусарок, але я не втихомирювався, крав далі. Мені це подобалося. Я тягнувся від цього. Просто діставав кайф. Мама не знала, що зі мною робити. Коли одного разу ми пішли у гості до маминої знайомої, тітки Галі, жінки почали говорити про мене. І тітка Галя порадила мені відправити мене на навчання у інтернат, де вчився її син Саша. Наступного ранку ми з мамою пішли до директора інтернату, щоб влаштувати мене туди учитися. По дорозі мама мені сказала, якщо я нормально вчитимуся, вона купить мені комп'ютер. Директор інтернату погодився мене взяти, і мене влаштували у 5 клас. Наступного дня я вже пішов у нову школу. Першого дня мені все було незвичне. А потім я звик, і мені там сподобалося. Я ходив туди щодня і десь півроку учився сяк-так. Мама вже думала, що я і далі учитимуся. Але коли я брав у мами гроші на булочки, я за них купував клей і, нанюхавшись, знову прогулював школу. Зв'язався з колишніми дружками, почав красти, нюхати клей і часто сидіти в РОВД і обезьянниках.
Мене вже уся ментовка ненавиділа. Мені сповнилося 13 років, і всі мені казали в один голос: «Мама, сестра, мамині друзі, щоб я припиняв цю справу, тому що залечу». Але я вважав, що я невловимий. Після чергової справи я прийшов додому пізно, всі спали. Я помився і також ліг спати. А вранці годині об 11 прийшов дільничний і сказав мамі, що забирає мене в РОВД. Він склав протокол про моє затримання, ми пішли у відділок і мене закрили. А наступного дня перевезли в інший відділок. Там я просидів 5 діб, а потім мене відвезли у спецприймальник. Я думав, що все, залетів по повній. Кожні вихідні до мене приїжджала мама, привозила передачу і причитала, що я догрався. Я тобі казала, що залетиш, а ти не слухався. Ну, а зараз посидь, подумай. Я просидів рівно місяць, і на 30-й день за мною приїхав мій слідчий і забрав мене у міське відділення міліції, а тоді викликав маму. Він попередив мене, що наступного разу поблажок не буде. І якщо я попадуся, то закриють надовго. Я пообіцяв, що більше не буду, мовляв, усе зрозумів, і він випустив мене на поруки мамі. Я знову почав ходити в інтернат, звичайно, мені неприємно було дивитися вчителям і однокласникам в очі. Та що ж поробиш? Доля моя така злодійська. Я недовго був схожий на інших, а тоді усе почалося спочатку. Мама познайомилася з якимось Вовою, котрий теж сидів колись. Він не працював, тому що коловся. Мама почала з ним жити і почала продавати наркотики, щоб якось заробити, а він був близький до цих справ. Ми з ним досить подружилися, і він був мені як тато. Ми з ним їздили на різні справи, і в мене весь час були гроші. Але Вова мені завжди говорив, щоб я не нюхав клей і не крав різну єрунду, тому що можу залетіти. А замість клею краще пий пиво або пали план зі мною. Мама буде не проти, коли я даватиму тобі гроші на автомати і на комп'ютери. Тільки не кради і не прогулюй школу. Він був нормальний чувак. Я ніби усе зрозумів. Знову почав ходити до школи, в інтернаті, але недовго я був такий, як інші, бо мені в голову знову стукнуло. Поповзли погані думки, і я знову став гуляти і нюхати клей, веселитися з дружками. Я загубив десь портфель із зошитами і книжками, боявся йти додому і тому гуляв 3 доби. На 4-ту добу мене зловила сестра і привела додому. Я, звичайно, одержав по повній, мене врешті вигнали з інтернату, і я пустився берега зовсім. Гуляв на повну котушку, пропадав з дому інколи на кілька діб, нюхав клей, ночуючи у підвалах. Одного разу я заліз у магазин і мене зловили. Менти цього разу мене засудили на 2 роки спецпрофтехучилища у Донецькій області. Мене відвезли спочатку у ментівський спецприймальник, де я відсидів місяць, після чого співробітник приймальника відвіз мене на місце. В тому училищі, коли ми приїхали, мене перевірив лікар. Обшпанали по повній програмі, хоч що в мене могло бути після мусарки. І посадили у ізолятор. Я там пробув десь діб 10 і потім піднявся у групу. У групі було 35 чоловік. Спочатку було дуже погано, а потім звик, бо на території училища був басейн і футбольний майданчик.
а в групах були телевізори і відики. Ми ходили в школу і працювали в майстернях. При цьому нам платили стипендію 15 гривень 45 копійок. Годували теж нормально, 4 рази на день. Там було досить круто, а у нас був дуже кльовий фізрук. Він навчив мене грати на більярді. Ми зробили самі більярд і подіставали кульки з великих підшипників, і я грав найкраще. Тільки він міг у мене часом вигравати. Я з ним дуже подружився. Якби у мене був такий батько, я, напевне, був би зовсім інший. Він якось сказав мені, люди часто хочуть усе на халяву і ставляться до життя, знаєш як? До обіду хочеться їсти, після обіду хочеться спати. І все життя таке відчуття, що мало платять. Будеш так дивитися на життя, буде тобі зле. Треба працювати і самому заробляти на свій шматок хліба. І тоді тобі буде спокійно, і життя не видасться поганим попри усі його незгоди. Пацани усі тут були крутиголови і відорви, бо хто може бути у віці близько 14 років у спецшколі? Тільки малі злодії і паскудники. Але от одного разу у школу до нас прийшла нова учителька англійської мови, зовсім молода, така от років з 20 кілька, і жопа. В неї була, мама не горюй, і цицьки, і ми всі офігели, більше чи менше, коли посеред уроку її викликав директор, і вона попросила: «Сидіть тихо, я зараз повернусь». І як виходила, так сракою крутила, що Ганс, який сидів на першій парті, сказав: «Твою мать, от я би її зараз трахнув», і розстебнув штани і витяг свого стрючка, який стояв як вартовий біля кремлівської стіни, і почав дрочити. І тут всі разом, за його прикладом, повитягали свої перчики і швидко почали дрочити, навіть ті менші, у кого ще сперми не було. Ганс став при дверях, щоб дивитись, чи вона не зайде, і дрочив перед усіма. І усі дрочили за ним, і то було просто якесь божевілля. Усі дістали безумний загальний кайф. А Гансові було вже 14 без кількох днів, як і мені, але він вже трахався з 12 і тут дрочив беззупинно, і всіх намовляв. І, здається, може, трахав тихенько одного малого, але ми це були лише чутки. Однак вони часто ходили кудись разом, а що той у Ганса відсосував, це стопудово. Тут таке водилося. А от чи трахав він його, чи ні, усі не знали. Але це було пофіг, бо Ганс був великий і сильний, і при цьому крутий і злий, і його усі боялись. І що він там робив із малим, невідомо було, але той при ньому був безвідмовно, і таке траплялося з тими, хто хотів, хто міг і хто піддавався. Ганс, наприклад, радісно коментував такий, на перший погляд, невинний анекдот. «Марино, я той, хто вам потрібен. Заради вас я готовий на все. Будьте моєю дружиною». «А що це у вас за кільце на пальці?» «Це страшна історія. В дитинстві мене спіймали юннати». «А чому воно золоте?» «О, це були дуже багаті юннати».
«А що це у вас за татуювання, Надя?» Вони наді мною знущалися. Ганс був переконаний, що у дитинстві цього чувака спіймали юнати і одідрали як слід, і ловили його не раз, і трахали так, що врешті зробили йому татуювання Надя, бо він уже був круто голубий. А тепер він намагається пристроїтись до тюлки, щоб якось спробувати і справжнього сексу. Усі сміялися з Гансових забавних коментарів, але водночас я почував, і думаю, не тільки я, що Ганс в усьому бачить тільки паскудство і усе готовий опошлити. Але зараз усі дрочили разом, бо Ганс завів усіх. Він кінчив перший перед усіма, як на сцені, випускаючи дугою цілий фонтан сперми, і відійшов від дверей, а на шарах став тепер Антон, який теж кінчив скоро. Але оскільки був менший, то Ганс звелів йому стояти на шарах, поки усі не кінчать, а сам сів розслаблятися. А тут якраз і почали вмить усі кінчати, один за другим, і у класі почулися охи і ахи, і підлога за кілька хвилин була так завалена, що майже встелена спермою. І коли вчителька повернулась, усі сиділи тихо, і вона сказала: «От молодці, що тихо сидите». Але в класі пахло конюшнею і псарнею, і багато було мокрих плям на підлозі. І вона раптом занервувалась. Аж тут задзвенів дзвінок, вона вмить вибігла з класу, і тут розлігся страшенний загальний регіт, і це був крутий кайф так надурити училку, щоб ще на неї надрочити. І таке всяке схоже траплялося при мені у тому училищі не раз. Пробув я там 11 місяців і вийшов по УДО, по половині терміну, за хорошу поведінку. Мені дали на руки зароблених там 200 гривень. За мною приїхала мама з сестрою і забрали мене додому. Коли я уперше вийшов за ворота закритої зони, мене зустрів зовсім інший світ. У мене було таке дивне відчуття, що його просто не передати словами. Я, можна сказати, раптом відчув безмежну красу світу і красу вільного, нормального життя. Усе довкола було загалом краса світова. Я аж не повірив своїм очам, але після того, як випив пляшку пива на вокзалі і сів у потяг, то якось майже відразу звик до волі, їхав і дивувався, і дивився у вікно на людей, на машини, на будинки, на дітей, як вони граються, і задумався над тим, що я втратив і пропустив. Приїхавши до Києва, я не впізнав своє рідне місто, а коли дістався до себе на лісовий масив, то почував себе так, неначе приїхав на екскурсію. Я зайшов у нашу квартиру, помився, нарешті поїв домашньої їжі, посидів пару годин удома і пішов гуляти. Я взяв у мами 50 гривень і подався на комплекс «Казка» у комп'ютерний клуб. Найпершим з моїх друзів я зустрів Льоху Малого, а потім і усіх інших. Вони не вірили своїм очам, що це я, але потім радісно освоїлись, і ми зібралися святкувати моє звільнення. Ми купили горілки і закуски і пішли на хованку у підвал. Коли ми прийшли, Андрюха сказав, чогось тут не вистачає, і ми всі дружно сказали «тьолок». Він сказав, я піду до знайомих тьолок,
а ви тут усе приготуйте. Він пішов, а ми почали накривати поляну, наливати горілку і забивати цигарки драпом. Через півгодини прийшов Андрій з 3 телицями. «Ну що, знайомтеся швиденько та будемо починати», – сказав Андрій. «Сідайте за нашу маленьку поляну і розповідайте». «Як звуть?» – запитав Льоха. «Мене Іра, а це Аня і Лєра. Ну, а вас як звуть?» «Нас не звуть, ми самі приходимо», – сказав я жартома. «Ну, називають нас, мене Ігор, малого Льоха. Ну, Андрюху, ви і самі знаєте». «А що святкуємо?» – запитала Іра. Та ось хлопець відкинувся. Ручок відмахав на спецвусі, сказав Андрій і підняв стакан. «Так давайте ж вип'ємо, щоб з нашого кола ніхто не потрапляв у ті темні місця». Усі дружно залпом випили по першій чарці, а потім за нею і друга пішла легенько. І тут Льоха сказав: «Почекайте, у нас ще є драп». Ми закурили першу цигарку, після неї випили ще горілки. Я вже був піддатий добрячий, і тут до мене підсіла Іра. Ми почали з нею цілуватися в засос, а після другої цигарки я пішов з нею в іншу кімнату, і ми почали там цілуватись, і вона сама взяла мене за кінець, розстібаючи мені ширіньку. Я ледве не кінчив від цього зразу. Іра мовчки сама зняла свої трусики. Я опустив штани по щиколотку і ліг на неї, а вона сама мене вставила у себе. Я відчув давно обріяний кайф і врешті кінчив. І був щасливий, що це все сталося, що я перейшов рубіж дитинства і трахався, як дорослий. Зробив, що хотів зробити цілий рік, мріючи про це в училищі. Після цього ми пішли до них, я випив ще стакан горілки і відрубався. Десь о 8 ранку мене розбудив Льоха і сказав: «Іди додому, тебе шукає мама». Прокидатися і підводитись було упадло, але я встав і пішов додому. Коли я добрів до нашого помешкання, то мама мене трохи не вбила. «Де ти був цілу добу?» – кричала вона. Чого я тільки не передумала. Я гуляв з друзями, святкував Откидон. То що, цілу добу треба гуляти? А що, пару годин? Я вже теж перейшов на крик. Так, не огризайся, а знімай брудні речі і швидко у ванну митися. Помившись, поїв і ліг спати. За пару годин мене розбудив свист під вікнами. Я підвівся з ліжка і визирнув у вікно. Під моїми вікнами стояли Андрюха і Льоха. «Виходь, Соня!» – крикнули вони. «Зараз одягнуся і вийду». Мами і сестри не було удома, тільки записка на столі, обід у духовці, ключі на столі, тільки не гуляй допізна. Я одягнувся, поїв і пішов до мами у кімнату пошукати грошей. Багато я не знайшов, усього 30 гривень, і тим радий. Я підмотав ці гроші і пішов на вулицю. «Чого так довго?» – спитав Льоха. «Поки одягнувся, поки похавав». «Ну, гаразд, пішли гуляти». «Лаве є?» – запитав Андрій. «Так, є 30 гривень». «І у нас штука». Я зрадів і запропонував піти на комплекс «Казка» у бар пограти на автоматах. Вони погодилися, і по дорозі ми купили по плясті пива і по пачці горішків. Зайшли у бар, розміняли 300 гривень на дрібні і сіли за різні автомати. Я сів за покер, де мінімальна ставка 10 гривень, і усе продув. «Сьогодні не мій день», – сказав я. Пішов на вулицю і, купивши пачку прилук, закурив.
Через 5 хвилин вийшли Льоха і Андрюха. Не дуйся. Ми теж усі просадили. А я й не дуюсь, сказав я. Льоха запропонував поставити на рулетку. Там, якщо випаде, так відразу куш. На рулетці ставка мінімум 100. Ми поставили все лове, яке було в Андрюхи. Ну, дивися, якщо не виграємо, тобі хана. Ми сіли і запустили камені. З першого удару нічого, а ось з другого випала штука. Ми зраділи і хотіли зливати гроші, але Льоха сказав, давайте по 5-й ставці 2 удари зробимо. Якщо випаде, то відразу 10 штук. Ну, давай, погодились ми. Азарт узяв на понт, ми ударили двічі і все просадили. Ми були готові розірвати Льоху на шматки, але він сказав, не кип'ятіться, я знаю, де можна дістати лове. Є тут один склад на Червоній руті за гастрономом. Але, Тортилла, у тебе залишилося якесь лове? Так, 20 є. А Тортилла, це моє поганяло. Тоді давай купимо клею і вночі підемо на склад. Я не хочу знову починати, сказав я. Та покинь видрючуватись, давай за компанію, мовив мене Андрюха. У мене є на цю тему класний прикол. Якщо вас загригла совість, вибийте їй зуби, і нехай вона вам відсосує. Це спрацювало. Ми купили клею по великому тюбику на кожного, кульки і по плясці пива з горішками. Пішли в ліс і усе це засадили. Десь до 10-ї години закінчився клей, і нам захотілося ще, але у мене не вистачило 50 копійок на 3 тюбики. Гаразд, запропонував Льоха. Давай піду, куплю борг. Я дав йому гроші і наказав, давай швидше, скоро йтимемо. Він побіг, а ми повидихували той клей, що залишився. Через 15 хвилин він прийшов з 3 тюбиками клею. Ми розлили клею пакети і пішли на справу. Коли ми прийшли до того складу, то побачили, що там ще горіло світло. Ну і що робитимемо, поцікавився я, десь у душі сподіваючись, що справа на сьогодні зірвалась. Почекаємо ще годину, буркнув Льоха. Ходімо поки за склад, подихаємо клеєм. Ми пішли і зайнялися клеєм. Коли я подивився на годинник, було вже десь опівночі. Я роздоплив пацанів і сказав, що вже пора йти. Ми пішли знову до складу. Світло там уже не горіло. Я полізу першим, сказав Льоха. Перевірю. Він заліз туди, під ґратами у склад, а через кілька хвилин повернувся і покликав нас. Ми за ним пройшли через якісь ящики і зайшли у двері, з яких був виламаний замок. Це був чорний хід у нічний бар. Ми пройшли в коридор, там стояли ящики з пивом, водою і спиртними напоями. З боків були битовки і каптюрки робочих. Одна з них була відкрита. Поки Льоха з Андрюхою виносили товар, я зайшов у каптюрку і побачив стіл, телефон, вішалку, на якій висіла одежа і жіноча сумочка. В одежі я нічого не знайшов. А в сумці був гаманець і мобільник. У гаманці були гроші. 250 гривень і документи. Гроші я забрав, а документи поклав назад. Коли я вийшов з каптюрки, пацани вже все винесли на вулицю. Через дірку ми все повитаскували назовні, кожного разу по 5 пляшок, потім все склали в пакети і лише тоді замислились, куди це все сплавити. Тут Льоха сказав, я знаю куди. Пішли на клумбу у нічний рундук до моєї знайомої. Я думаю, вона у нас усе дешево забере.
«А якщо ні?» – запитав Андрій. «А якщо ні, то у мене є гроші, 250 гривень і мобілка», – відповів я. «А де ти взяв?» – запитали хлопчаки. «У каптюрці, у жіночій сумці». «Ну, гаразд. Пішли, поки нас не застукали». Коли ми дійшли рундука, Льоха пішов домовлятися, а ми з товаром сиділи у парку і чекали його. Він повернувся з веселою посмішкою на обличчі і сказав, що вона купує кожен ящик за 20 гривень. Ми погодилися і продали їй 6 ящиків. Залишили собі тільки по 3 пляшки слабоалкоголки і по 3 пляшки пивця. А іще продали за 120 гривень мобілку. Я заникав у підвалі на хованці. І ми пішли на казку витрачати гроші. Купували клей, грали на автоматах, коротше гуляли до 4 ранку. А коли гроші закінчилися, я пішов додому. І ось в один прекрасний деньок мені нарешті виповнилося 14 років. Відчим не раз говорив, що у 14 мене можуть закрити на повному серйозі. Так воно одного разу і трапилося. Наступного дня до мене додому прийшов дільничий і забрав мене просто з ліжка у відділок міліції. Коли ми дістались туди, там уже сиділи Льоха і Андрій. Їх зловили на другій ходці у складі, і вони усе розповіли. Після того ми пішли вилучати товар. Повернули весь товар і мобілку також довелося віддати. Врешті нас відпустили, і ми пішли по домах. І цілий той день я сидів удома. Мама прийшла увечері від знайомої тітки Іри з гулянки, ще трохи випила і лягла спати. Я одягнувся, витягнув у неї з гаманця 50 гривень, узяв ключі і подався на вулицю гуляти. Я пішов у комп-клуб. Заплатив за годину пограти, а десь через півгодини прийшов Льоха. Ледь поздоровкався і одразу запитав, чи є у мене гроші. Я відповів, ну, є 48 гривень, а між тим у мене день народження, і нема чим нормально відсвяткувати. Придумаємо щось. Зараз я дограю і підемо. А ти поки сходи, купи 3 великих тюбики клею і кульки. Я дав йому 10 гривень, і він пішов, а я догравав, поки він не повернувся, і ми пішли на вулицю думати, що купувати. Я запропонував, давай купимо 2 пляшки горілки на коньяку, закусон і драпу, і підемо святкувати. Добре, згодився Льоха. Давай мені ловене бухло, а ти йди за драпом. І через півгодини зустрінемось біля пошти. Я погодився, і ми розійшлися. Я навідався до знайомого бариги, купив косяк драпу і пішов до пошти. Льоха вже стояв з сумками і чекав на мене. Ми зібралися і пішли у парк. Ми дійшли до рундука. Андрія та інших ще не було. Гаразд, давай почекаємо у парку, поки що подихаємо клеєм. Поки ми видихали один тюбик, з'явився Андрій. А що, ми тільки утрьох будемо? Нема базару? Я зараз піду за пацанами. За ким ще? Запитав я. За Дімоном, Лерою і за Лазіком. Ну, давай, ми чекаємо тебе тут. Він пішов, а я налив собі і Андрію клею у пакет, і ми неквапно собі чекали їх. Десь через півгодини вони прийшли теж з кульками і з бухлом. Але їх прийшло більш ніж 3 людини. Ще інші знайомі пацани були не з нашого району. Коротше, нас зібралося 14 чоловік з іменинником на чолі. І на весь цей натовп у нас було 5 пляшок горілки, 3 цигарки драпу і закусон.
Ми накрили поляну на лавці, і коли усі зібралися, то хлопці дружно крикнули «Поздоровляємо!» і почали квасити. Я почував себе дуже прикольно. Це було кайфово почувати, що друзі тебе поважають. Гуляли ми десь до години ночі, а потім, коли все повипивали, почали розходитися по домах. Я був піддатий і не хотів, щоб свято вже закінчилось. І в голову мені стукнула погана думка, що можна піти, виставити один рундук серед тих, що стоять біля каски. Про це я нікому не сказав і сам пішов грабувати. Коли прийшов туди, то охорони не було. Він спав у міні-маркеті. Я зайшов із заднього боку. Стінка рундука була закручена болтами, але декілька болтів я зміг відкрутити і вигнути бік дошки так, що дірка була пристойна, і я міг пролізти усередину. Коли я заліз, то відразу побачив у пасочці з-під масла гроші. Щось більше 100 гривень. Потім став вибирати, що найдорожче. Відразу взяв 2 пляшки горілки, 2 біноклі мисливських, годинник, сережки і таке інше. Тихесенько виліз із рундука і пішов у парк до своїх пацанів. Повернувшись, застав там Льоху, Дімона і Андрюху. Я поставив горілку за кусон на лавку. Вони запитали із здивуванням, де я це все взяв, на що я відповів, що пограбував рундук біля каски. А лаве було? Запитав Льоха. Трохи було, відповів я, 125 гривень було, але ж біноклі теж були. Так фартонуло, сказав трохи заздрісно Льоха. Ну, гаразд, давайте вип'ємо за вдалу ходку і за тортилу, сказав Льоха тост, і ми усі випили по 100 грамів. Ми з Льохою пішли у нічний бар грати на автоматах, а інші подалися додому. Я розміняв 20 гривень і сів за автомат. Льоха не хотів грати на автоматі і попросив 10 гривень на компи. Я дав йому, і він пішов у інтернет-кафе через дорогу. Коли я просадив усі гроші, то пішов за ним. Було близько 5 ранку. Коли я дійшов до дороги, то побачив, що його веде мусор за руку. Він маячив мені, щоб я йшов до нього, але я не послухав і побіг у бік базару «Юність», щоби продати біноклі. Я йшов спокійно по вулицях і дивився у бінокль. Коли вийшов на дорогу, то помітив, що 2 міліційні машини наближаються з великою швидкістю до мене. Я вже хотів бігти, але один з ментів зловив мене і затягнув у машину. Льоха сидів у машині, пристебнутий наручниками до дверей. Мене посадили поряд з ним, і ми поїхали у відділок міліції. Нас розсадили по кабінетах і вели допит. Довелося відповідати кожному окремо. Льоху через деякий час відпустили, а я сидів далі в обезьяннику і чекав, що зі мною далі буде. Наступного дня прийшов мій следак і взяв мене на допит. Довелося розповісти йому усю правду. Після цього він викликав моїх батьків. Через 15 хвилин прийшла мама з відчимом. Я вийшов з кабінету, а мама залишилася одна із следаком. «Ну що?» – сказав відчим. «Догрався? А ми з мамою тобі говорили. Думай. А зараз сам викручуйся». Мама вийшла з кабінету без настрою. Сльози текли по її щоках, і я зрозумів, що мене закривають. Я попрощався з мамою, і мене знову закрили у обезьянник. Через кілька днів мене перевели у КПЗ, а з КПЗ на суд. На суді мені дали санкцію на арешт до роз'яснення справи, а потім відвели у Київське СІЗО.
Місцем було не з кращих, але сидіти можна було. Годували, звичайно, не дуже добре, але можна було передачі передавати кожних 15 днів. Спочатку я сидів добу у карантині, а потім мене перевели у підслідну хату. Мені ще не можна було ні передач, ні побачень, на це треба було мати дозвіл следака. О 7 годині приймав следак, і ми пішли в його кабінет на 3-й поверх. Він мене пристебнув наручниками до батареї і сказав, що я поки буду тут якийсь час, а сам почав друкувати на комп'ютері. Хвилин через 5 у кабінет зайшли 2 мужики і з следаком розмовляли, про що я вже не пам'ятаю, але пам'ятаю, як задзвонив телефон і почалася десь така розмова про те, що в однієї жінки украли велосипед. Мусора злодія знайшли, і щоб йому закрили справу, треба заплатити 100 баксів. Я зрозумів, що це плата за велосипед, а за мої справи потрібно сплатити дуже крупну суму. Мужики пішли, і следаки теж. На зміну йому прийшов інший мужик. Він дав мені листок і сказав, щоб я написав ще раз усе про свої діла. Я вагався, що писати, бо точно не знав, про що вони довідались, тому написав тільки про останнє. Незабаром прийшов мій відчим, приніс мені кишки і колеса, взуття і одяг. А що було на мені, забрали на експертизу. Я з ним ще трохи поспілкувався, і мене провели на низ. Коли ми розмовляли, він мало не плакав і читав мені мораль. Мені теж на душі було неспокійно, тому що знав усе, що було на волі. Я втрачаю на довгі роки. Після надання свідчень мене повезли назад у мусарку. Там мене прошмонали і повели у КПЗ. Мені видали скатку і повели у камеру. КПЗ виглядало так. Довгий коридор, з правого боку 8 камер, з лівого кабінет коридорного і умивальник. Є витверезник і камера допиту. Мене завели у камеру, і я побачив, що камера була порожня. Коридорний сказав, що поки що я сидітиму сам, бо до доросляка не можна садити, а камери з малолітками переповнені. У камері було 4 нари. Параші не було, а замість неї стояло відро, яке виносилося вранці і ввечері. Столу теж не було, а замість нього була батарея, накрита залізним листом. Годували вранці чай, в обід перше суп, друге каша і хліб, увечері чай. Настав день, і мене замовили на етап у тюрму. Мене прошмонали і посадили в автозек. В автозекові було 2 боксики і 1 стакан. Прохідний. Мене посадили у перший боксик. Там сиділи 3 мужики, дід і хлопець. Ми познайомилися, я розповів, за що сиджу, а вони розповіли, за що вони. Мужиків уже не пам'ятаю, за що. Дід сидів за чавун, хлопець за зґвалтування худоби. Він пішов до однієї юної красуні у гості додому. Там був чоловік і вона. Утрьох вони випивали і веселилися. І ось якимось шляхом він розчухав цю бабу, щоб її потрахати. Домовилися зустрітися на вулиці. Обоє були п'яні. Вона вийшла на вулицю, а через пару хвилин він пішов слідом за нею. Вона була біля сарая, було темно. Вона роздяглася і стала раком.
а біля неї була коза. Хлопчак її випадково переплутав і замість баби засунув козі. Він почав трахати козу, а що було далі, навіть важко собі уявити. Її чоловік виходить на вулицю, включає світло і бачить таку картину. Його дружина стоїть гола, раком, а поряд хлопець трахає козу. Потім були розборки, заява у міліцію, суд, і хлопцю дали 4 роки. Ми у 6 усі їхали у Лук'янівську в'язницю, довго чекали ускрізь, але доїхали нормально. Палили, нам дід співав пісні, розповідали про життя, так що не нудьгували. Коли приїхали, нас повели у підвал, там прошмонали, видали скатки, ложки, миски, був опис, хто звідки і за що залетів, потім перевіряла санчастина, один мужик хотів закосити, все стогнав, ой, серце болить, і тримається за правий бік грудей рукою, а йому відповідали, довідайся спочатку, де в тебе серце, а потім коси. Так у нього не вийшло закосити. Потім повели у баню, а після бані розвели по камерах. І мене, і ще одного хлопчика посадили у 58-му камеру. Ми увійшли до камери. У камері сиділо 2. Познайомилися. Одного звали Сергій, іншого Артем. Того, що заїхав зі мною, звали Роман. Як тільки ми познайомилися, Сергій розповів мені, які тут правила. Слухай уважно, ми тобі називатимемо предмети, а ти їх повинен будеш вивчити протягом 3 днів. Ложка – це весло, кухоль – тромбон, миска – оселедець, лезо – миття, вікно – решка, ножик – затич, денне світло – сонце, нічник – місяць, двері – брама, у дверях – кормушка, через яку передають баланду, очко у брамі, січка, над дверима – грати, батискаф, приймач – балабол, він був вбудований у батискаф разом з місяцем, параша – дючка, стіна біля параші – китайка, умивальник так і залишається, дзеркало – особа, труба – телефон, камера – хата. Наша хата – 208, за брамою коридор, продол. Тепер ми загадуємо загадки і даємо відповіді, а ти повинен їх запам'ятати. Хер в підлогу. Який прикіл? Відповідь: хер, не ніж. В підлогу не вштрикнеш. Хер у жопу. Тра-та-та. Відповідь: хер не автомат. Жопа не мішень. Король на дючці. Підар в здючці. Відповідь: пацан не підар. Дючка не трон. Ця загадка загадується у тому випадку, коли хлопчак заходить на парашу. Йому загадують, і поки він не відгадає, не може зійти з параші. А якщо зійде, його відокремлюють від общака. Загадок було багато, але я їх майже позабував. Потім навчили мене базарити по тюремному телефону. Набираєш номер хати. Наприклад, ти хочеш побазарити з хатою 212. Б'єш по телефону, трубі, часто залізним, щоб був звук. Спочатку б'єш 2 рази, затримка, на пару секунд, і потім 1 раз, потім ще 2 рази. Так набирається хата 212. Коли набрав номер,
прикладаємо вухо до телефона і слухаємо. Вони повинні відгукнутися «да-да». І потім починаєш базар. Прикладаєш тромбон і базариш. Тромбон повинен доторкатися краєм низу до труби, а говориш у отвір у тромбоні. Перед тим, як базарити, треба ставити на шари. А якщо контролер запалить, то забирає твій тромбон до кінця зміни. Бувало, що забирали усі тромбони, і не було чим базарити. Маяки відбивали так: розход, кінець зв'язку. Б'єш один раз, почекай. Або шари, спочатку один, а потім двічі. Розход петухам. Один раз кулаком, другий раз долонькою. Благодарка відбиваєш під ритм музики. Так я дізнався про життя у в'язниці. На 5-й день мого перебування у в'язниці трапився той випадок. У нас, у хатині, закінчилася курьоха. Це було увечері. І треба було десь пробити. Ми відмаячили у сусідню хату навзросляк і попросили, щоб вони, там сиділи жінки, загріли малолітку курьохою. Вони сказали, щоб ми заганяли ноги. У нас на тюрмі був такий закон. Якщо малолітка потребує чаю або курьохи, то будь-який зросляк завжди загріє. Хлопчаки покликали коридорного і почали його катати, щоб він передав з сусідньої камери курьоху. Але він не погодився. Палити так хотілося, що я вже і не знав, що робити. Я не витримав, встав і помаячив у браму. Підійшов коридорний, я йому сказав, що якщо він не передасть палити, то я підіймуся, тобто вени собі поріжу, або ще щось собі зроблю. Він відлучився, і через 5 хвилин за корпусним мене вивели на коридор. Там ми поговорили, він дав мені 3 запотиличники, після того мене завели назад у хату. Наступного дня, так, нам палити все-таки передали. Мене викликали до вихователя. Там сиділи 2 симпатичні жінки, психологи, і почали проводити зі мною тести. Давали мені різні анкети, я їх заповнював. Ставили мені питання, і я на них відповідав. Я знав, що мене перевіряють, придурок я чи ні, і тому намагався закосити, даючи неправильні відповіді. Але у мене так нічого і не вийшло. Мене вернули назад у хату, і десь за годину усіх повели на прогулянку. На прогулянку малолітці давалося 2 години, у зросляку – годину. З часом я майже звик жити в тюрмі. Через пару місяців я знову став ходити до слидака на з'ясування справи. Коли я підписав усі папери, він мені дозволив свіданку і передачі. Я написав додому записку, щоб принесли мені передачу або прийшли на свіданку. Через 2 тижні прийшли перша за 4 місяці передача, на яку я так довго чекав. А ще через 2 тижні до мене приїхала бабуся з поганими новинами, що маму теж закрили мусора за продаж наркотиків. Я це страшенно важко пережив. Я зрозумів, що моє життя нічого не варте, що у мене нічого і нікого нема, бо мої батьки також сидять у тюрмі, і якщо я буду далі так жити, то ціле життя сидітиму по тюрмах
тільки трішки на волі. Мене усе це дуже мучило, і я деякий час навіть хотів накласти на себе руки, бо навіщо таке життя? Але потім передумав, коли знову прийшла бабуся і сказала, що маму ще можуть відпустити. Після свіданки я повернувся знову в хату і поділився з хлопцями цією історією. Вони сказали, не переживай, усе буде нормально. Цей день я не міг ні спати, ні жерти, а тільки ходив по камері і палив через кожні 5 хвилин. Потім змирився із цим. Через 2 місяці мене замовили на суд. Пахан, який сидів з нами в хаті, написав мені заяву, щоб розглянули мою справу швидше. І ось мене вивів шнир з хати і відвів на бокс, тобто у почекальню. Через 2 години нас замовили, і ми поїхали на суд. Спочатку завезли людей у Оболонський суд, а потім поїхали у наш суд. Нас знову закрили у боксики. Чекав я недовго, десь півгодини, після чого мене забрали мусора і повели на суд. Мене завели в зал і закрили у клітку. Потім зайшов суддя і почав розглядати мою справу. Суд тривав близько години, після чого перенесли справу на завтра. Я передав заяву судді, і мене знову забрали на бокс. Час пролетів швидко, десь о 9 годині вечора приїхав конвой і забрав нас у СІЗО назад. Нас знову завели у боксики, там теж я просидів недовго, десь о 10:50 мене забрав корпусний. Коли я зайшов у хату, усі вже спали, окрім пахана. Він запитав, як на суді, а я відповів, що перенесли. Наступного дня мене знову замовили на суд. Все було те ж саме, що й раніше. Мене завели в зал, закрили у клітку, і я чекав, що буде далі. Зайшли суддя, прокурор і мій мусорський адвокат. Прочитали мою справу і почали розбиратися. Прокурор замовив мені 6, після чого вони пішли на нараду і десь хвилин через 15 прийшли і почали зачитувати вирок. Іменем Деснянського суду взяти мене під варту і присудити до 5 років позбавлення волі. Я так і завмер на місці. Мене застебнули у наручниках і відвели на боксу, а потім привезли у СІЗО. Коли я прийшов у хату і розповів пацанам, вони охнули. «Гаразд, не переживай», – сказав пахан, – «ми напишемо апеляцію, може, скинуть хоч щось». Після того, як пахан написав мені апелячку, мене перевели в Осужденку. Там я прижився так швидко, час став летіти ще швидше, чим раніше. Десь через місяць після суду до мене приїхала бабуся на свіданку. Я їй розповів, скільки мені дали, вона заплакала і після того сказала, що мамі теж дали 5 років. Того дня я вже хотів різати собі вени, але пахан зупинив мене і трохи заспокоїв. Він був такий дотепник, що якось від нього віяло спокоєм. Посадили його за якісь фірмові справи з бабками, і через його спокій і інтелігентність направили старшим камери до малоліток, бо без пахана тут усяк може трапитися. Він мені зацитував віршика, який викликав у мене криву усмішку. «Слухай, дзеркальце, скажи, і всю правду розкажи. Чи у світі я за всіх тупіший, непотрібніший і п'яніший? Ти придурок, без питань.
Ти з усіх, хто є на світі, от таких, як ти, 2/3. В житті у всіх своя жопа, малий. У кожному віці і у кожній ситуації. Я от ніколи не думав, що потраплю у таку халепу, а все ж вляпався. Життя як зебра, полоса чорна, полоса біла, і так увесь час. От тільки у кінці отих зебраних смуг неодмінно жопа. Життя кінчене і коротке, пий, поки молодий. Вляпався, спробуй вижити, а не піддаватись біді. Піддашся, вона тебе поглине. Ти ще зовсім щеня, а вже дістав такий срок. Є час помислити. І у тебе ще ціле життя попереду, і у твоїх руках усе. Захочеш – виживеш, не захочеш – будеш жити отак, як зараз, або гірше, у зонах. Злодійський сумний жарт. Прокинувся, пішов, украв, випив, тюрма, і так усе життя. Я не спав десь 3 доби, ходив, палив і все не міг знайти собі місця, мабуть, зо 2 тижні. Час спливав швидко, я й не помітив, як минув 1-й місяць, а за ним і 2-й. Після того, як я написав апелячку, мене замовили на апеляційний суд. Там усе було так само, як і на нашому суді, тільки там 3 судді і прокурор. Отже, прочитали мою справу і після 15-хвилинної наради ухвалили вирок залишити без змін. З поганим настроєм я поїхав у в'язницю. Назад. А десь через тиждень після суду мене замовили на етап у виховну колонію. Трохи побоювався, як там буде, тобто якийсь страх був, але потім заспокоївся. Нас посадили на Столипін. Причіпний вагон для зеків, і ми в ньому довго чекали відправки. Десь тільки через 4 години він рушив. І о 3-й ночі ми приїхали на станцію, де була колонія. Там нас зустріли зонівські шнирі на Бобику. Коли ми приїхали в зону, нас спочатку прошмонали, а потім посадили у карантин. Там ми просиділи 13 днів, а потім піднялися на барак. У колонії час летів набагато швидше. Я подружився з кількома пацанами, ходив на роботу, вчився, коротше, все було нормально. Десь через місяць після того, коли я прибув до колонії, до мене приїхала бабуся на побачення і сказала, що сестру теж закрили на 2 роки за торгівлю наркотиками. І тоді мені вже стало на світі так гидко, що якби не пацани, з якими я тут жив у маленькому общаку, то хоч вішайся. Я це переживав дуже довго, а потім появився насос. Я зразу з ним зійшовся, і мені стало на душі набагато легше, і у нас почалися різні свої справи, і я до нього звик як до брата. Але це було вже пізніше, бо я вже був у колонії рік, коли його привезли. Але, дивлячись назад, я розумію все. Одним словом, життя у мене було таке паршиве, що я часто хотів піти з цього світу, але поки що кожен раз щось мене затримувало. Глиба, трохи вайлуватий, високий, худорлявий, із світлими бровами і вузьким лицем, відхилявся хіба що несподівано дуже синіми, гарними очима і завжди мовчазною згодою щось нехай
продумано і осмислено, але вчинити. У нього майже не бувало проколів у його поведінці у колонії. Він мав безперечний авторитет у зоні, і це було видно зразу з одного погляду на нього. Він зайшов у Рому упевнено і зосереджено, сильно і могутньо. Так вона відчула, що це був уже чоловік, незалежно від віку. Такими народжуються і, підрісши, стають впевненими, небагатослівними, обов'язковими. На такого можна звіритися. Але за що він сидить? Ці думки миттєво пролітали у Романій голові блискавками водночас з першими рухами хлопця, і далі, зрозуміла річ, щезали, розчиняючись у взаємних солодких відчуттях. Глиба. Усе почалося, коли мені виповнилося 6 років. Мій батько був чесним підприємцем. Закупляв живу худобу на селах і возив до Одеси на бойню. Там це переробляли, коптили і продавали у магазини. Його фірма звалася «Ростбіф». Все йшло якнайкраще, поки його другий співвласник фірми не підставив його. Він поїхав за товаром і зник з грішми. І ще й фуру з собою прихопив. Він знав, що мій батько зайняв ці гроші у дуже серйозних людей в Одесі. І моєму батькові довелося продати дачу, машину і все найцінніше, що у нас було. Треба було жити далі і виживати. Але, на жаль, мій батько так і не зміг стати на ноги. І згоря почав дуже сильно бухати. Іноді навіть доходило до того, що він вилітав на вулицю з сокирою або кухонним ножем і кидався на мимохідців, при цьому вимагаючи, щоб йому повернули кейс з грішми. У моєї мами нарешті урвався терпець. Вона більше не могла мучити себе і 6-літню дитину, тобто мене. І вона розлучилася з батьком, а мене вони відправили до Києва, до бабусі, до діда по маминій лінії. Там я вчився у школі, прожив я у бабусі з дідом 2 роки. У 8 років я повернувся в Одесу до мами. Вона влаштувалася на добру роботу, усе, здавалося б, знову ставало на свої місця. І ось років в 11 я вчинив першу абсурдну дію. Я вкрав. Але не у кого-небудь украв, а у власної матері. Так, спочатку, коли я витрачав гроші з хлопчаками, мені було добре. Я тільки пізніше зрозумів, який був дурень. У мене в душі усе перевернулося. Я хотів усе виправити, але було вже пізно. Я хотів було вже піти до мами і зізнатися у всьому, але у мене не вистачило духу. Тільки зараз я розумію, що був слабкою людиною, яка не могла відповідати за те, що вчинила. Звичайно ж, мама скоро помітила, що у неї зникли золоті речі, і природно відразу зрозуміла, що це зробив я. Вона потім довго ображалася на мене, адже я був її єдиною опорою, яка її підвела. Пізніше, вже років у 13, мене тягнуло більше на вулицю, ніж додому, і я пішов по відомій накатаній доріжці униз. Спочатку навчився палити цигарки, а потім уже і пити. Якось знайомі пацани запропонували мені цигарку «Біломор-канал».
дивно зім'яту, після якої я почав химерно себе відчувати. Замихтіло в очах, але відразу покращав настрій. Тільки наступного дня я довідувався, що це була травичка. Я відразу взяв свого кореша і пішов шукати тих хлопчаків, які підсунули мені цю погань. Ми їх знайшли в сусідньому дворі. Вони у 8 сиділи у альтанці. Я кореша послав за підмогою, а сам пішов до них. Думав поговорити з ними, щоб обійшлося без бійки. Але, на жаль, мені це не вдалося. І вони всі налетіли на мене, і я знепритомнів. Тільки після того, як прийшов до тями, я довідався про результат бійки. Виявляється, мої друзі прибігли вже після того, як мене побили, і задали цим пацанам крутого чосу. Але десь через 2 місяці я вже сам почав палити травичку. Моя мама зустріла приємного їй чоловіка і незабаром вийшла за нього заміж. Я спершу дуже зрадів, що моя мама нарешті була щаслива. У них з самого початку знайомства склалися чудові стосунки, і до цього дня у них усе прекрасно. Але я, на жаль, тоді не міг порозумітися з ними. Може, це були ревнощі, швидше за все, так воно й було. Пізніше я уперше утік з дому на 3 дні. Мене здали мамі мої ж однокласники. Потім десь через 3 місяці я другий раз утік з дому, узявши з собою 200 гривень і поїхав у Київ до бабусі, а там сталося так, що мій дідусь, який був мені після маминого розлучення як батько, помер, можна сказати, у мене на руках. Після цього мене взагалі понесло у рознос. Коли я знову повернувся додому, то почав красти всерйоз разом зі своїм другом Стасом. Потім я пішов жити до батька, і якщо вдома мене ще якось стримували, то тут я отримав повну свободу дій. Зі Стасом я вирішив якось трохи погуляти. Я подзвонив йому, а він каже: «Приходь у парк, я там». Зайшов у парк. Я помітив, що біля Стаса ще хтось сидить. Підійшовши ближче, я побачив Іру, Тьому, Олега, Бичка, Лєру і Марину, свою колишню дівчину, яку я дуже любив, але втратив через свої справи. Їй не подобалася моя репутація, тому у неї зі мною нічого не склалося. Як з любов'ю, так і з дружніми взаєминами. Я поздоровкався з дівчатами, а з хлопчаками не став вітатися, тому що бачив їх іще зранку. «Привіт, дівчата, привіт. З тобою все нормально? Краще не буває. А ви, я бачу, сьогодні у хорошому настрої, правда?» «Звичайно. Це найголовніше». Стас розмовляв з Бичком і Марвиною. Я у той час розважав Іру і Лєру. «Лєра, зайчику, співчуваю тобі за Руслана. Ось недавно я з ним сидів за однією поляною, пив водяру і палив шмаль, а зараз можу випити тільки за упокій. Я фонарію. За рочок стільки хлопчаків померло. Із-за чого? Більшість із-за наркотиків. Я знаю, що таке важко забути, але давай не псуватимемо собі настрій. Давай. До речі, Іро, як у тебе справи? Чим зараз у вільний час займаєшся? Я так скучив за тобою. Так давно тебе не бачив. Досить приколюватися з мене. Ти що, забув, як учора ввечері ледве-ледве стояв на ногах і зізнався мені у любові? Не бери в голову. Ти
Ти ж сама знаєш, що не буває непривабливих дівчат, а буває мало горілки. Я приколююся. Звідки ви і куди? Гуляли, попили пиво з хлопчаками. А ви зі Стасом що збираєтесь робити? Ще не знаю. Ви кудись поспішаєте? Та ні. Я підійшов до Стаса і сказав йому, дівки хочуть з нами поїхати. Без базару поїдемо. Але мені треба зайти додому на хвилинку. Коли ти зберешся? Хвилин через 15. Стас вийшов, і ми цепонули з собою дівчат і намірились їхати на набережну. Я купив 5 пляшок пивця і пішов на дорогу, де стояв Стас з дівчатами, і ловив терпилу машину. Все, Стасе, я затарився. Тоді давай лови машину, тільки ж базаруй з ними, як завжди. Зазвичай ми ловили тільки таку машину, яка була красивою, щоб у ній було комфортно, щоб лунала гучна музика, і можна було у ній палити. Ось і під'їхав терпила на красивому Форді Скорпіо. Я відкрив дверцята і запитав у нього: в Аркадію? Скільки вас? 5. Скільки денег? Гривень 15. Сідайте. А музика голосно грає? Так, нормально. Можеш показати? Можу. І він включив магнітолу на всю. Чесно кажучи, мені навіть сподобалося і салон, і музика. А нашу касету поставиш? Яку? Клубна музика. Поставлю. Стас трохи старший і більший за розмірами, сів спереду, а ми вчотирьох вмостилися ззаду. А щоб не було тісно на задньому сидінні, я посадив собі на руки Леру, а тоді дістав касету діджей Алігатор і простягнув її Стасові. Взявши у мене касету і вставивши її в магнітолу, Стас включив на всю музику і відкрив вікно. Я, недовго думаючи, дістав запальничку, сигарети, підкурив сигарету і відкрив запальничкою пляшку пива. Потім відкрив пиво дівчатам і відкрив біля себе вікно. Поки ми їхали, Лера розповіла те, що повинна була цього дня сказати мені Іра. Ти знаєш, що Іра тебе любить? Здогадуюся, що? Та так, нічого. Вона хоче запропонувати тобі зустрічатися з нею. Та ти що? Чому це вона так рішуче, швидко вирішила зі мною зустрічатися? Це цікаво, напевно, полька чухається чи що? Не знаю, це ти сам у неї спитаєш. І давно ти про це дізналася? Сьогодні, коли ми гуляли. Олег запропонував їй зустрічатися, але вона йому відмовила, і він чомусь на неї розізлився. А вона сказала йому, що любить тебе. А я в неї запитала: ти правда любиш його? Так. І хочу сьогодні з ним поговорити щодо того, щоб з ним зустрічатися, тільки не говори йому, добре? А чому ти так боїшся? Тому що я хочу зібратися з думками і сама сказати йому про це. Гаразд, не скажу. Тоді я питаю у Лєри: Лєро, і що вона мені має це сьогодні сказати? Так. Тільки коли що, я тобі про це не говорила. Без базару. Глянувши у вікно, я побачив, що ми вже недалеко, і Стас у мене запитав: ану, накинь своє вухо, я тобі дещо скажу. Братимемо шмаль? Не треба. Якщо дівчата хочуть, то візьмемо, я так думаю. Запитай у них: дівчата, шмаль палити будете? Ні, почулося у відповідь. Стас, вони не хочуть. Тоді що робитимемо? Я пропоную взяти горілки і піти на хату. До кого? До мене. У мене всі зараз поїхали на село. Без базару. Я повернувся до дівчат і спитав: ну що, дівчата, підемо до мене на хату пити горілку? А після горілки
І дівчата розсміялися. Ну, а після горілки будемо доганятися пивом. А після пива, а там один одного любитимемо, по-дружньому любитимемо. Марина запитала, сміючись, у мене по-дружньому це, типу, займатися сексом. Розумій, як хочеш. Ось ми і під'їхали в Аркадію, і на трамвайній зупинці побачили наших хлопчаків. Тьому, Олега, Бичка. Стас визирнув з вікна і крикнув: «Тьомо, сходи з Бичком і купіть 2 пляшки горілки, мягков, пиво в літрових пляшках Славутич міцне, десь пляшок 7-8. Тут Стас відірвався від розмови з Тьомою і запитав у мене: «А у тебе закуска на хаті є?» Стасе, не повіриш. Голий Вася, босий хер. Ага, зрозуміло, це означає нічого нема. І Стас далі пояснив Тьомі, що ще треба купити. Значить, купи ще ковбаси докторської на гривень десь 7, 2 батони, майонез і води росинка лимон. Ну і сигарети, 2 пачки Честерфілда. Ми будемо на хаті. Тьома з Бичком взяли гроші і пішли за горілкою, пивом і закускою. У той час Стас мені сказав: «Глибо, хочеш Іру трахнути?» «Не знаю. А я хочу. Якщо чесно, то і я не проти. Отже, ти хочеш, щоб ми її удвох трахали?» «Ну, пам'ятаєш Інну?» «Ну, да. Так які ж можуть бути питання? Ну і пацани, якщо захочуть, теж потрахають її. А якщо мусора?» «Та не перебивай, все буде well». Отак ми базарили зі Стасом і Олегом і вирішили цього дня відірватися по повній. А ось і пацани йдуть. «А чому ви ще не на хаті?» «Завтикали маленько. Ну, ходімо». Піднялись на 9-й поверх у мою квартиру, нікого вдома не було. Розташувалися хто куди по квартирі, кожен про себе думав, як швидше і краще почати трапезу. Після години-півтори трапези нам закортіло чогось теплого, жіночої дружньої любові. «Ну, гаразд, пацани, дівчата, я пити більше не хочу, а піду поговорю з найкрасивішими і найприємнішими дівчам сьогоднішньої нашої движухи», – сказав я. «Без базару, браток, іди трахни її», – з хитруватою посмішкою на обличчі сказав Стас. Ми з Ірою відсіли від них на ліжко, і я, глянувши їй в очі, запитав: «Іро, який у тебе сьогодні настрій? Нормальний?» «Я зайчик. Бачу по тобі, що ти хочеш мені щось сказати». Вона засміялась і сказала: Я хотіла сказати...» «Ну, говори, чого ти телися. Ти мені подобаєшся, і я хотіла б з тобою зустрічатися». Я замислився над цією пропозицією і зрозумів, що нічого не вийде. Тому що хлопчаки збиралися її відтрахати, а умовити їх цього не робити я навіть не хотів пробувати. «Іро, зайчику, ти мені теж дуже подобаєшся, але на убиту голову я правди тобі не наговорю. Давай я тобі завтра із цього приводу скажу відповідь». Ну, гаразд, добре. Після розмови ми підтяглися на базарок з хлопчаками. Стас запитав: «Ну що, Глибо, все нормально?» «Вася, я варений», – відповів я. «А що трапилося?» «Та все нормально, не жени біса». «Ну що, Глибо, давай її відтрахаємо», – запитав Тьома. «Я не буду, ви як хочете». «Як це не будеш? Ти що, проволоволитися вирішив?» «Та ні, просто не хочеться». «А роздягнути допоможеш?» «Ні». «Вася, ти, напевне, закохався?» «Та ні». «І що ти мене, браток, не підтримаєш?»
Ну, давай, де вона? Мене зірвало, і ми з Тьомою удвох почали її роздягати. Спочатку вона подумала, що ми приколюємося, але після того, як почали знімати з неї нижню білизну, вона зрозуміла, що справи серйозні. Потім ми пустили її по кругу. Спочатку Тьома її трахав, потім я їй давав за щоку, потім Олег її намагався відтрахати своїм маленьким членом, а потім вже я її трахнув. І так це все продовжувалося цілу ніч. Вночі вона навіть танцювала нам стриптиз. І усе це відбувалося на очах у інших дівчат, і їм це навіть подобалося. Під ранок Бичок забрав її з квартири, і ми звалилися спати. Прокинулися ми від гучного стукоту у двері. Я відкрив двері, це були мусора, і вони мене, Стаса, Олега і Тьому забрали в РОВД. Хотіли повісити на нас делюгу, але ми відбулися легким переляком, тому що ні матір Іри, ні сама Іра не писали на нас заяви. Минув час. Одного разу я прокинувся вранці у себе вдома, як завжди почистив зуби, поснідав і вирішив подзвонити своїм товаришам. Коли я зателефонував Стасові, який жив навпроти мене, то він сказав: виходь у під'їзд, покуримо і заразом вирішимо, що робитимемо далі. Я вийшов у під'їзд, закурив сигарету і чекав Стаса. Коли він вийшов з дому, то запропонував зайти до нашого друга Дімки, який ми всі називали Вест, і я погодився. По дорозі до Веста ми зустріли ще одного хлопчака, якого називали по кличці Юзвік. Коли ми зібралися разом, стали вирішувати, куди нам піти погуляти, Стас запропонував скинутися грішми і купити горілки, курива, поїсти і піти у лісопосадку біля озера. І усі погодилися. Ми пішли на ринок, щоб скупитися. А скупилися ми на значну торбу, близько 150 гривень, і пішли, куди і домовлялися. Там ми сиділи приблизно години 3-4, напилися, звичайно, як свині, і вирішили пройтися на гральні автомати. Коли ми прямували на автомати, назустріч нам йшли два молодих хлопці. Я вирішив запитати у них сигарету, та коли я запитав: хлопчаки, у вас є палити, то мені не сподобалась їх відповідь «ні», і я вирішив з ними зав'язатися. І якщо бути відвертим, то ця зав'язка вийшла, і я почав з ними битися. А коли мої друзі побачили, що я б'юся, відразу кинулися мені допомагати. В результаті ми їх побили. Я забрав у них гаманець, в якому було 130 гривень і телефонна картка. І ми подалися далі на автомати. Коли ми туди прийшли, там виявилися нові спільні знайомі. І один з них попросив, щоб я продав йому гаманець за 20 гривень, і я погодився. Тоді ми вирішили пройтися на ринок, щоб купити по плясці пива. Купити ми то купили, але випити його не встигли, бо до нас підбігло кілька ментів, заламали нас, одягнули наручники і заштовхали у машину. Коли нас привезли у відділок, там когось не було. І нас повезли у наркодиспансер, де ми дихали в якусь трубку, діставали пальцем кінчика носа і тому подібне. Після наркодиспансера нас повезли назад у райвідділ, у якому нас добу штовхали, потім Веста зі Стасом відпустили, бо вони
дали десь розклад, а мене з Юзіком залишили ще на 3 доби, щоб витягти правду і від нас. Мої рідні, дізнавшись, що я потрапив у КПЗ, відразу найняли адвоката, і він через отих 3 доби витягнув мене з Юзіком на підписку. Коли я просидів кілька діб у хаті 3 на 3 квадратних метри з 6 мужиками, а потім вийшов з мамою на вулицю, просто не можна собі уявити, як у мене раділа душа, і коли мені мама запропонувала поїхати додому на машині, то я сказав, що хочу пройтися пішки. Коли ми прийшли додому, моя мама плакала і просила мене, щоб такого більше не повторилося, і я, звичайно, пообіцяв їй, що більше такого не буде. Пройшло декілька тижнів після мого повернення, але я й не думав міняти своє оточення. І як раніше продовжував бухати, не ночувати вдома і тому подібне. Потім, коли надходив мій день народження, я почав думати, де ж мені брати гроші для того, щоб погуляти зі своїми друзями. Якусь частину грошей дала мені мама, і я здобув немаленьку суму, а точніше 100 баксів, і вирішив погуляти на ці гроші. Запросив свого товариша з його подругою і вирішив узяти свою дівчину Олю, з якою я з певного часу був у дуже любовних взаєминах. Коли я подзвонив до своєї подруги, вона відразу почала обсипати мене поздоровленнями, і тоді я сказав їй: «Леліку, котику, я тебе дуже сильно люблю і хочу бачити тебе на своєму дні народження». А вона відповіла, що з радістю пішла, але виїжджає з рідними у село до бабусі. Але я так хотів бути з нею у цей прекрасний день, що вирішив негайно приїхати до неї додому. Я замовив таксі, і коли машина під'їхала, і я сів у неї, то вирішив заїхати на ринок, купити щось випити. Я купив пляшку коньяку і цукерок і поїхав до Олі. Коли нарешті я приїхав, вона дуже зраділа і запросила мене зайти. Коли я увійшов у квартиру, і моя кохана зачинила за мною двері, то відразу кинулася мене цілувати. Вона мене цілувала, а у мене було тільки одне на думці – якнайшвидше затягнути її у ліжко. Але не тут-то було. Раптом з кімнати вийшла її мама, і у моїх планах був повний облом. Я зняв курточку і прийшов до Олі в кімнату, але і там її мама не давала нам спокою. Зайшла в кімнату, сіла поряд зі мною і почала поздоровляти мене. І тут я пригадав про пляшку коньяку. Хоч Оля пити мені забороняла, але цього дня зробила виключення і дозволила мені випити. Оля пішла на кухню, щоб накрити стіл, а я залишився в кімнаті з її мамою. Ми з нею розговорилися, що я і забув, з ким розмовляю. І коли Оля покликала мене до столу, то я запропонував її мамі піти з нами випити трішки, і вона не відмовилася. Ми сіли за стіл, налили по чарці коньяку, потім ще і ще, і раптом її мама пригадала, що їй треба їхати у село. Але Оля, вочевидь, не дуже хотіла туди їхати і почала просити у мами, щоб замість неї поїхала її молодша сестра, і мама погодилася. Я вже випив і запропонував тітці Наташі відвезти їх на вокзал. Вона погодилася, і я викликав таксі, але чомусь мою пропозицію Оля не дуже схвалювала, це було видно з виразу її обличчя. Коли я відвіз її маму з малою на вокзал, по дорозі назад вирішив заїхати поміняти гроші. Помінявши гроші, купив ще сигарети, вино і цукерки і поїхав назад до Олі додому. Але коли я приїхав до неї додому, то вона була вже там не сама, а з тією парою, яку запросив до себе на днюху я.
Я трохи непокоївся, тому що хотів побути з Олею наодинці. Але коли ми сіли пити вино, то мені навіть сподобалася така обстановка. Ми почали спілкуватися на різні теми, аж до сексу. І якщо бути чесним, то ці розмови мене завели. І я почав думати, як мені затягнути свою кохану у ліжко. І тоді я сказав: Олю, підемо у спальню, полежимо, поговоримо, покуримо, і вона погодилася. Ми пішли в іншу кімнату, я ліг з Олею на ліжко, закурив сигарету і почав говорити їй, як сильно її люблю і як її хочу. І, судячи з її дихання, вона теж була не проти зайнятися коханням. І тоді я згасив сигарету, почав її цілувати і потихеньку став розстібати її махровий халат. Але й вона не втрачала часу. Вмить зняла з мене кофту і стала розстібати мої штани. А коли ми виявилися цілком голими, то оскільки це вже було не вперше і навіть не вдесяте, то я швиденько засунув їй свого молодшого друга. Тривало це все не дуже довго, але й не дуже коротко. Ми ще встигли повалятися у ліжку гуляком, і тут нас покликали Діма з Інною. І коли ми до них вийшли, вони, звичайно, здогадалися, чим ми займалися, але нічого нам не говорили і навіть не подавали вигляду, що щось знають. Ми ще посиділи кілька хвилин, і мені в голову прийшла ідея з'їздити куди-небудь погуляти. І всі мене підтримали. Тоді дівчата сказали, що зараз переодягнуться і треба щось з'їсти, а ми з Дімоном пішли в коридор покурити, поки вони переодягатимуться. Коли я з Дімоном вийшов на сходи покурити, він запропонував не напиватися, хоча ми вже добре випили. А коли ми почали вирішувати, куди ми поїдемо гуляти, я запитав, скільки у нього грошей, а він відповів, що досить, і запропонував сходити в магазин по пиво, і ми пішли. Повертаючись з магазину, ми побачили дівчат, що вже стояли біля під'їзду і чекали нас. Вони були такими красивими, що я навіть сказав собі, невже це моя Оленька? Ми підійшли до них і спитали, ну що, подруги, куди їдемо? А вони відповіли, що куди-небудь, тільки подалі звідси. Тоді я викликав таксі, і ми поїхали у ресторан «Катамаран», але, як назло, місць вільних там не було, і тоді я сказав, поїхали до мене додому. Там ми погуляємо не гірше, ніж тут, і всі погодилися. Коли ми приїхали до мене, там був самий розгар свята. Я трохи здивувався, що мої рідні відзначають мій день народження, та ще й без мене. Мені, звичайно, було дуже приємно бачити усіх, хто прийшов привітати мене з моїми 16 роками. Поки ми їздили, шукали, де нам зупинитися, я трохи протверезішав. Але удома був мій старший брат з своїми друзями, і вони швидко це виправили. І знову мною оволоділа зла горілка. Коли я почав нести, що попало, моя подруга Оля спробувала вкласти мене спати. Але їй це не вдалося, і тоді у нас відбулася чергова сварка, і я її дуже сильно образив. Але Оля не надала моїм словам великого значення, тому що я був п'яний. Через кілька годин, поки я спав, Оля зі всіма гостями теж трохи випила, і тоді я вирішив підійти до неї і вибачитися за ті грубощі, що наговорив. Коли я став вибачатися, вона сказала, якби ти не був п'яний, я ніколи б тебе не пробачила. А так з ким не буває. Після цих слів я зрозумів, що Оля дійсно мене любить. І тоді я обійняв її і поцілував, і ми пішли в кімнату, де сиділи усі гості. Коли ми увійшли до кімнати, мій старший брат Олег сказав, ну що, хрен прокинувся?
а то без тебе тут нудно. Я засміявся і сів за стіл. Правда, сидів я з ними недовго. Мені подзвонив ще один мій товариш, Роман, і, привітавши мене, запропонував продовжити свято де-небудь у місті. І я погодився. Всі дівчата залишилися удома з моєю сестрою і мамою, а я, Олег, Андрій, мій сусід і Пимон, мій троюрідний брат, злиняли на машині у місто. В місті ми зустріли Романа, і він запропонував спершу зайти у бар і там випити пивця. Коли ми сиділи в барі, туди зайшла ціла компанія молодих, красивих дівчат років 17-18, і тоді мій брат запропонував з ними познайомитися. І всі погодилися, проти був тільки я, бо не хотів зраджувати Олі. Але хлопчаки все одно підійшли до них і запропонували підсісти до нас за столик. Вони не відмовилися, і тоді Олег поєднав 2 столики разом, накрив нормальну поляну за свій рахунок і став товкти їм, який я у нього хороший брат. А всі інші тільки піддакували. Мені приємно було і навіть дуже чути такі слова від свого брата, але я знав, на що він це робить, для того, щоб звести мене з яким-небудь дівчам. Але я не хотів зраджувати Олю і сказав Олегу: Лежику, братику, я не хочу зраджувати Олю, і тому з'їжджу за нею додому і за годину буду тут, а він, відправивши зі мною Пимона, погодився. Коли ми приїхали до мене, Ольки там не було. А мама сказала, що вона пішла до своєї подружки Натахи, і ми поїхали до неї. Під'їхавши з Пимоном під Натахин під'їзд, я почув Олькин сміх, який доносився з Наташчиного під'їзду. І я вирішив піднятися туди. Коли я піднімався по сходах, то почув голос ще якогось хлопчика, і мене це насторожило. Я вирішив непомітно подивитися, що вони там роблять. Вони стояли у 4: Оля, Натаха і 2 незнайомих мені хлопці. Вони стояли поодинці і палили. Ви просто не можете собі уявити, як у мене в душі усе перекинулося. У той час я хотів вийти і набити їм пики, але чомусь я цього не зробив. Я спокійно піднявся до них, закурив сигарету, привітався з хлопчаками, представився, хто я такий, і став спілкуватися з ними. Вираз обличчя Ольки з Натахою не піддається опису. Вони стояли, здивовано на мене витріщившись. Особливо були здивовані тим, що я ні слова їм не сказав. У цей час піднявся Пимон, щоби покликати мене, і, побачивши незнайомих пацанів з нашими дівчатами, відразу зрозумів, що справа пахне керосином. Він підійшов, теж привітався з ними і запитав у мене: а хто вони такі? І я відповів, судячи з того, що я бачив, то це у наших дівчат ще є інші хлопці. І після сказаних мною слів Оля покликала мене, почала вибачатися і сказала: «Милий, пробач мені, будь ласка, ти у мене тільки один», на що я відповів: «Якщо я у тебе один, то за що ж тебе вибачати?» А вона сказала: «Як за що? За те, що він мене поцілував». Після сказаних нею слів я не знаю, що зі мною відбулося, але мені стало боляче, і я ударив її долонею по обличчю і пішов до тих 2 хлопчаків, з якими вже рамсився Пимон. Я спочатку хотів одного з них торцанути, але не зробив цього, бо поряд
стояло дівча, але коли Пимон почав штовхатися з одним з них, то я не витримав і вдарив іншого кулаком по пиці. Він упав, а другий нічого і не зробив. І тоді я почав на нього кричати, показуючи свої нерви. Потім я сказав: Пимоне, браток, підемо звідси, не хочу їх зараз бачити. Ми вийшли з під'їзду, я закурив сигарету, потім ще одну, і тоді Пимон сказав: братан, поїхали до хлопчаків, не будь дурним, відпочинемо гарненько, там є тьолки, адже сьогодні твій день народження, я згодився. Коли ми приїхали в бар, наші хлопчаки вже добре випили і танцювали з дівками. Тоді ми з Пимоном сіли за столик, налили собі по 50 грамів горілочки, потім ще по 50 грамів, а коли язик розв'язався, ми почали розмовляти про те, що трапилося пару годин тому, і я сказав йому: Пимоне, браток, я Ольку дійсно люблю. І, напевне, я пробачу їй те, що вона зробила, тому що я не знаю, як мені бути без неї. А тим більше, що вона пробачила мене за те, що я її образив. А він відповів мені: ти мій брат, я хочу, щоб у тебе в житті все було якнайкраще. Як сам ти хочеш, так і має бути, тому не будь вівцею і не слухай нікого, а роби так, як підказує тобі твоє серце. Але тільки не сьогодні. Сьогодні ми гуляємо, де хочемо і з ким хочемо, і я з ним знову погодився. Ми ще накотили по 50 грамів. Тут нас помітила уся компанія. Першим підійшов мій брат Олег і запитав, де Олька. І я все йому розповів, а він каже: нічого страшного, зараз знайдемо тобі подругу. Я, звичайно, спочатку ламався, але потім сказав: давай. І тут я познайомився з одним симпатичним дівчам, як її звуть, не пам'ятаю, але називали ми її Барсик. Я покликав її за окремий столик, узяв пляшку вина та м'янка, розговорився з нею по душах і розповів їй, що трапилося, коли я з Пимоном їздив за своєю подругою Олею. Вона підсіла до мене ближче і сказала: Глибо, не переживай, все буде добре, і поцілувала мене у щічку. Я пішов до діджея, який ставив пісні, і замовив повільний танець. Я запросив свою дівчину вечора на танець. Коли ми танцювали, я поцілував її по-справжньому. Закінчивши танець, ми сіли за столик, де сиділа уся наша компанія, і я почув, як мій брат вирішує, куди поїхати далі. І тоді Андрій, мій сусід, запропонував поїхати до нього додому, і усі погодилися. Коли ми їхали до Андрія на квартиру, я подумав, а якщо там буде Оля, куди я подінуся, адже я познайомився з дівчиною Барсиком. Потім від цієї думки відвернув мене мій брат. Він запитав, чи залишилися у мене гроші, а я відповів, що на погуляти вистачить. І їдемо в магазин затарюватися. Ми заїхали в магазин, скуповувалися по повній, сіли у машину і поїхали, куди і домовлялися. Ми під'їхали до під'їзду. За рогу якраз виходили дві дівчини, це були Оля і Натаха. Коли вони побачили нас п'яними, та ще й з іншими дівчатами, то я подумав, що ладу у нас з Олею не буде ніколи, і чомусь винуватцем нашої сварки відчував тільки себе. І тоді я вирішив першим зробити крок до неї. Я підійшов до неї і сказав: Олю, мені треба з тобою поговорити. Ми відійшли від усіх, і я спитав її, як ти можеш пояснити те, що учинила. Вона відповіла ось ті слова, що вона сказала. Дотепер я добре їх пам'ятаю. Вона сказала: Глибо, я не знаю, що зі мною сталося. Може, це трапилося тому, що я була п'яна, а може і ні.
Я не можу тобі цього пояснити, але я хочу, щоб ти знав, що люблю я тільки тебе і нікого більше. І після цих слів я поглянув її очі, які були трішки мокруватими від виплаканих сліз. Я обійняв її і сказав: «Леліку, я люблю тебе і не віддам нікому». І теж вибачився перед нею. Отак ми і помирилися. І тут вибіг Андрій, до якого ми і приїхали, щоб продовжити мій день народження, і говорить: «Де ви лазите? Вас уже усі чекають». А я відповів: «Зараз ідемо». Він подивився на нас і сказав: «Ну що, вже помирилися?» А я кажу: «По-іншому і бути не може». І ми піднялися до всіх. Коли я зайшов у квартиру, дівчата вже почали накривати на стіл, і я сказав Олі: «Оль, піди познайомся з дівчатами, допоможи їм. Я хочу поговорити з Андрієм щодо Натахи, адже їх теж потрібно помирити». Я відкликав Андрія, щоб з ним поговорити, а він сказав: «Іди на балкон, а я зараз візьму що-небудь випити і підтягнуся до тебе». Я вийшов на балкон, закурив сигарету і став чекати Андрюху, щоб вирішити з ним питання щодо Натахи, яка сиділа в кімнаті з моїм братом і спілкувалася на ту ж саму тему. І тут з'явився Андрій. В одній руці у нього була пляшка горілки, а в іншій якісь бутерброди і вода. Поки він розкладав усе те, що приніс, я сказав йому: «Ти здогадуєшся, навіщо я тебе покликав і на яку тему я хочу з тобою поговорити?» А він відповів, що знає, про що буде мова. Тоді він налив нам у чарки горілочки і сказав глибо: «Я хочу насамперед випити за тебе, за твої 16 років, і ще я хочу випити за тебе з Олею, щоб ви трохи менше сварилися і якомога довше залишалися разом». І після його слів ми випили і закусили. Потім налив я і сказав: «Андрюхо, ти мені як брат, я ніколи не побажав би тобі такого. Я хочу випити за те, щоб у тебе було усе, як хочеш ти сам, і щоб ти якнайшвидше помирився з Наташкою і ніколи не сварився». І після моїх побажань ми накотили ще по одній. І тут нам наламали тягу дівчата, які залетіли на балкон покурити, і з ними була Оля. Вона обійняла мене і спитала: «А чому ви тут удвох бухаєте?» А я їй відповів: «Та так, вирішили поспілкуватися наодинці». А вона говорить: «Досить вам тут спілкуватися, йдіть за стіл. Там тільки вас і бракує». Тоді Андрій кинув: «Ну що, Глибо, підемо, раз нас уже чекають». І ми вийшли. Зайшовши у кімнату, ми побачили, що Роман уже спав, а Олег з Пимоном сиділи і намагалися включити музику. Коли ми з Андрієм увійшли до іншої кімнати, де був накритий стіл, то трохи свідомість не втратили. Поки ми сиділи на балконі, дівчата таку поляну оформили, що слів нема. При цьому Олег з Пимоном встигли докупити бухла. Я потім кажу пацанам: «Навіщо так багато бухла?» А вони посміхнулися і відповіли: «Дивися, щоб мало не показалося». І ми покликали за стіл наших подруг. Коли нарешті всі сіли за стіл, Олег дістав запітнілу пляшку шампанського з холодильника, відкрив її, розлив усім трохи, встав і сказав: «Малий, ти знаєш, я тебе поважаю, ціную як брат брата, і ще я хочу сказати зараз при всіх за сьогоднішні розваги у тебе з Олькою, адже я все знаю. Хочу сказати вам, що ви хороша пара, і я не хочу бачити вас одне без одного.
Та от я хочу випити за твоє світле майбутнє, і у цьому майбутнього я не хочу бачити тебе одного. Я хочу, щоб ти, мій брат, залишився разом з цією чарівною дівчиною Олею. І ми випили. Мене, звичайно, дуже радувало те, що я міг знайти з Олею спільну мову і помирився. Але зараз я просто не міг дивитися на пригнічені обличчя Андрія і Натахи. Тут я вирішив підняти свій келик за них. Олег, як прийнято, був на розливі. Він налив дівчатам вина, а хлопчакам горілки. І тоді я встав і сказав, може, мені і не варто було б це говорити, але я не хочу більше бачити тебе, Андрюхо, і тебе, Натахо, порізно одне від одного. Я знаю, що ви посварилися із-за якоїсь нісенітниці, але зійтися вам не дозволяє ваша гордість, і тому я наполягаю, щоб ви помирилися. І тоді я сказав їм гірко. І всі мене підтримали і почали кричати «Гірко, гірко!». І тут Андрій встав з-за столу, підійшов до Натахи, обійняв її, поцілував, як слід, і сказав їй «Наташ, я тебе люблю». Тоді Олег говорить сьогодні, що день любові чи день народження мого брата, давай, Лелік, наливай горілочки, а дівчата відповіли, що вони горілку не п'ють, та де там, коротше кажучи, горілку пили усі. Невдовзі всім стало добре, і ми почали перебиратися ближче до музики. Коли почали влаштовувати у хатині дискотечку, прокинувся Роман і каже, дайте що-небудь від голови. І хлопчаки швидко зміркували. Стольник горілки. Ми танцювали, скаженіли, гуляли, як нам хотілося. І тут дівчата, яких ми цепнули в місті, почали говорити, що їм треба додому. Тоді Роман, Олег і Пимон запропонували їм провести їх додому, а у квартирі залишилися тільки я з Олею і Андрій з Натахою. Ми з Андрієм на деякий час вирубилися, а Оля з Натахою вирішили прибрати у квартирі. За кілька годин ми прокинулися, але у нас у обох так боліла голова, що ми не знали, що робити. Андрій запропонував трохи випити, і я його підтримав. Коли ми пішли на кухню, я знайшов у холодильнику пляшку горілки і 3 пляшки пива. Тоді я сказав, Андрюхо, давай візьмемо з собою на балкон музику, по пляшці пива і посидимо покуримо. І він погодився. Тоді Андрій попросив у Натахи, щоб вона приготувала що-небудь поїсти, а вона з готовністю відповіла, що через 5 хвилин усе буде готово. Ми посиділи ще, попили пива, покурили і пішли на кухню, щоб підкріпитися, і забрали з собою пляшку горілки, яку ми не допили, коли сиділи з Андрієм на балконі і бухали удвох. Коли ми зайшли, дівчата вже все приготували. Ми подивилися на них, потім на стіл, і Андрій, посміхаючись, заявив, здається, тут чогось не вистачає. А я кинув, ага, і поставив на стіл почату пляшку горілки. І тоді Андрій сказав, ну що, Глибо, гульню продовжимо. А я відповів, звичайно, продовжимо. Сьогодні ж мій день народження. І ми сіли за стіл, щоб роздавити пляшку. До нас приєдналися наші подруги. Ми сиділи, випивали, спілкувалися на різні теми і не помітили, як на вулиці стемніло. Згодом нам стало добре, ми пішли в кімнату танцювати, ми танцювали, скаженіли, цілувалися і тому подібне, але тут подзвонив телефон. Андрій узяв трубку і сказав мені, що дзвонить його дуже хороша знайома і хоче зайти зі своєю подружкою у гості. Оскільки дівчата цієї розмови не чули, Андрій запропонував запросити їх, і я погодився. Але для того, щоб вони прийшли, потрібно було відправити додому наших подруг. І тоді я запропонував, давай скажемо, що дзвонила твоя мама і сказала, що зараз їде додому.
і Андрій погодився. Коротше кажучи, дівок ми відправили додому і сказали, що подзвонимо. Поки ми з Андрієм були вдвох дома, ми навели марафет у квартирі, накрили на стіл з того, що залишилося, і пішли в магазин, щоб купити випивки і що-небудь покурити. А коли повернулися з магазину, дівчата нас вже чекали біля під'їзду. Андрій мене познайомив з ними. Одну з них звали Марина, а другу Олена. Обидві були симпотними молодими дівчатами. Я запропонував піти у хату. Коли ми увійшли, дівчата побачили накритий стіл і запитали, що? Щось намічається? Андрій сказав, це у Глиби сьогодні день народження. Йому сьогодні 16 років. Дівчата, звичайно ж, мене привітали і пішли на кухню, щоб покурити. Я сказав Андрію, ну що, почудимо з ними. І Андрій ствердно хитнув головою, але сказав, що Олена моя, а я погодився, і ми пішли на кухню, щоб продовжити наш банкет. Коли ми зайшли на кухню, дівчата розігрівали їжу, яка уже вистигла, і розкладали її на столі. Ми сіли за стіл, закурили по сигареті і почали спілкуватися з дівчатами на різні теми. Я дістав з холодильника пляшку, розлив її по чарках, і ми сиділи і випивали. Потім я запропонував Марині вийти на балкон покурити, і вона погодилася. Ми вже добряче випили, і коли заходили у кімнату, де балкон, то я закрив на ключ двері, включив тихенько музику, оскільки вже було пізно, і вийшов на балкон, де мене чекала Марина. Я закурив сигарету і обійняв її. Ми стояли мовчки і палили, а коли я обійняв її посильніше, то вона повернулася і теж обійняла мене. Ми ще трохи постояли і зайшли до кімнати. Марина спершу нібито хотіла піти до усіх, але я запропонував їй послухати музику, і вона погодилася. Ми лягли на здоровенне ліжко і слухали музику. І тут я пустив у хід свої руки, які пестили її інтимні місця. Коли вона лягла на спину, я вліз на неї і почав її роздягати. Але й вона була не промах і теж стала стягувати з мене кофту. Врешті виявилося, що ми обоє голі, і вона сама взяла мій член і направила собі у піфу. Мені залишалося тільки засунути, і я це зробив. Я трахав її у різних позах. І коли вона почала стогнати, я перевернув її, поставив раком і знову запхав їй свого молодшого друга. Я трахав її так, що вона вже не то що стогнала, а мало не кричала. І цей стогін або крик мене все більше і більше заводив. Я трахався так, ніби востаннє. Нарешті я кінчив, зліз з неї і ліг поряд. Мені було так гаряче, що я сказав їй, «Марин, я сходжу, викупаюся», і пішов у ванну. Я вийшов із ванни, на вулиці вже світало, і я ліг спати поряд з Мариною. Вранці, коли ми прокинулися, у мене страшно боліла голова. Я попив холодної води з холодильника, підкурив сигарету і пішов будити Андрія, щоб похмелитися. Коли я його розбудив, мені стало дуже смішно, бо у нього морда була опухла від п'янки і, напевно, теж боліла голова. І тоді я сказав йому: «Андрюхо, підемо вип'ємо, поки дівчата сплять». І ми випили, потім ще і ще, а коли я подивився на годинник, то було вже по 3 годині дня. Якщо чесно, то я дуже здивувався. Я вирішив подзвонити додому і повідомити, де я і що зі мною все нормально. Коли я подзвонив додому, трубку взяла мама. Я сказав їй, що у мене все добре, а вона говорить: «Спустися поїсти». Але я відмовився, бо був п'яний та їсти не хотів. Нарешті дівчата прокинулися, і ми з Андрієм їх відправили на таксі додому, а самі поїхали за своїми подругами.
Андрія я висадив біля Натахиного будинку, а сам поїхав до Олі. По дорозі до Олі я побачив Дімку, хлопчака, якого запрошував на свій день народження, і тоді я вирішив зупинити машину і взяти його з собою. Він погодився. Коли ми приїхали до Олі, то вона спочатку дуже розсердилася на мене, бо я обіцяв їй, що подзвоню, як тільки Андрієва мама виїде, але я цього не зробив, бо був зайнятий важливішими справами. Коротше кажучи, я відмазував різними способами, і у цьому мені допомагав Дімон. Нарешті це нам вдалося. Коли ми з Дімкою зайшли до квартири, я відразу упав на телефон, щоб хоч когось підняти і піти похмелитися. Але, як назло, нікого не було вдома, і тоді Дімон запропонував узяти його подругу Інну, скупитися і піти до озера, і я погодився. Ми сказали Олі, що вирішили робити далі, вона нас підтримала, і ми пішли в магазин. Ми купили усе, що нам було потрібно. Я узяв таксі, і ми поїхали додому до Інни, щоб забрати її. І коли нарешті ми зібралися разом, поїхали до озера і стали вибирати місце, де зупинитися. Визначились з місцем, і дівчата почали трохи готувати холодні закуски, а ми з Дімоном сиділи, палили і грали у карти. І нарешті все було готово. Дімон розлив кожному горілочки і сказав: "Ну що, душа, приймеш?" "Ні." "Ну тоді відійди, а то обіллю." І ми випили, закусили і зіграли партію в карти на те, хто наливатиме, і програла Оля. Вона взяла пляшку, розлила кожному ще горілки, підняла стакан і сказала глибо: "З минулим тебе днем народження. І я хочу, щоб ти знав, що я тебе люблю більше за всіх на світі." І знову всі випили. Коротше кажучи, продовжувалося усе це ще дуже довго, а коли вже стемніло, ми ще трохи погуляли, і Оля сказала, що їй треба додому, і я запропонував провести її, і ми пішли. Отакий у мене був крутий день народження, який я запам'ятав на усе життя, бо все, що було потім, нагадувало, мабуть, пекло, якщо його можна собі уявити. Я був п'яний, як свиня, і по дорозі назад від Олі побачив чоловіка виразно неслов'янського походження, який був п'яний і валявся під будинком, і тоді я вирішив перевірити його кишені. У нього я знайшов близько 200 гривень, я стояв поряд з ним і рахував гроші, і раптом, звідки не візьмися, якась жінка вихопила ці гроші у мене з рук і кинулась тікати. Але я подумав, як це так? Я забрав, і у мене забрали, було і нема, і побіг за нею. Нарешті я її наздогнав, але вона не хотіла віддавати мені гроші, і я її ударив і забрав ці гроші. Коли я вертався, щоб зайти у магазин біля будинку, де лежав той мужик, то раптом він, очевидно отямившись, кинувся на мене, схопив ззаду за шию, почав душити і кричати: "Зараз я тобі, падло, зроблю. Ти побачиш, як лазити по кишенях." Я вдарив його ліктем у живіт, і він трохи попустив мене. Я вивернувся і вдарив його в обличчя. Він похитнувся, але не впав, і я оскаженів і схопив, що потрапило під руку. А це була порожня пляшка з-під шампанського, що валялася просто переді мною, і вдарив його тою пляшкою в обличчя. Він упав, а у мені розлилася якась страшенна лють. І на нього, і на себе, і на все на світі, на те, як я живу, і що я роблю, чому все так у мене складається божевільно і страшно, без кінця. Я гамселив його тією пляшкою, куди попало,
І тоді на мене кинулась жінка, яка забирала у мене гроші. Потім виявилося, що це його дружина. Вона так кричала «Убивають», що я не встиг її отямитись, як під'їхали 2 міліцейські машини швидкого реагування, і мені в голову прийшла ідея сказати мусорам, що я не я, його не грабував, а він мене, і я тільки захищався. Коли я почав пхати мусорам таку шнягу, вони спершу повелися і поклали цих 2 під автомат, а я, дурень, не те, щоб злиняти, так я ще й кричав на них, і ходив, палив, і пив пиво за їхній рахунок. І тут приїхали опера з райвідділу, де всі мене знали, і мене забрали з ними для подальшого розгляду. Коли мене доставили у відділення, відразу почали бити і дізнаватися, хто потерпілий, а хто грабіжник, хоча вони були упевнені, що я був грабіжником, але хотіли почути це від мене. І нарешті їм це вдалося. Після допиту, коли все було ясно, мене кинули у камеру. І тоді я вже зрозумів, що на свободу вже не піду. А коли згодом з'ясувалося, що потерпілий помер, то я збагнув, що справи мої дуже і дуже кепські. Потім мене повезли в СІЗО, там я просидів 1,5 року, а вже після цього мене відправили на зону. Тоді я все-таки був п'яний і прийшов до тями лише у відділенні міліції, де мене привели у чуття черевики співробітників. Вони довго мене били, поки не прийшов слідчий. Це була жінка. І не забрала мене до себе в кабінет. Але і вона теж була не ангел. Вона била мене кийком по ногах за кожну відповідь, що їй не сподобалося. А їй, в принципі, нічого не подобалося. Вона то запитувала про деталі убивства, то намагалася навішати мені ще один подібний злочин. Я важко терпів цю падлу. Так, нічого конкретного і не сказав. Через кілька годин таких тортур мене відвели у камеру КПЗ. Тепер це було зовсім інакше. Я не здивувався, побачивши невелику кімнату, по довжині якої тяглося щось схоже ніби на сцену. У лівому куті виднівся алюмінієвий бачок. Це було щось типу туалету. Мене ледве не знудило, усе це виглядало так огидно, що хотілося умерти. Але не в силах щось зробити, я упав на сцену і спробував заснути. Але сон чомусь не йшов, обличчя та й усе тіло нило від моторошного болю. Я довго думав про те, що буде зі мною далі. Різні негарні думки лізли мені в голову. Я чогось сильно боявся і у той же час хотів якось себе виправдати, але нічого на розум не приходило, і я вирішив розповісти усю правду. Так я пролежав ще 1/2 години, поки мене не забрали до прокурора. Було вже о 8 годині ранку. Я сидів на заднім сидінні Бобика, що їхав у прокуратуру. Дорога начебто і недовга, але все рівно нагадувала мені той світ, що я втратив. Я вже був упевнений, що мене посадять, і тому готував себе морально. У прокурора мене вже чекала адвокат. Жінка 28-30 років. Вона була досить привабливою, тому вселяла довіру. Прокурор уже приготував пари якихось бланків, стопку чистого паперу і дістав із сейфа свою, очевидно, улюблену друкарську машинку. Вона була стара, мало хто друкував на таких, очевидно, чимало людей, зеків пройшло через цю машинку.
Сам же прокурор був схожий на старого опера, сиве волосся й очі, що бігали туди-сюди, вивчаючи кожен сантиметр кімнати і особи, що сиділа перед ним. Він довго вдивлявся в мене і, видимо, не міг зрозуміти, як цей юний хлопець міг таке зробити. Через кілька годин у прокурора вже було моє щиросердечне признання. Для прокурора це чергова справа, для мене це майже смертний вирок. Я хотів побачити своїх рідних, але прокурор відмовив мені. Він суворо заборонив побачення з рідними до моєї відправки у СІЗО. Це могло означати тільки одне – скарга. Тобто, якби мене рідні побачили у такому стані, то за будь-яких розкладів написали б скаргу. Так пройшло 10 днів. У камеру до мене заселили ще 4, 2 з яких сиділи за убивство, просто їздили зараз на вирок, а інші за крадіжку. За крадіжки на КПЗ сиділа більша половина людей. Хто за метал, хто просто курку украв, але однаково злодії. Незабаром мене вже замовили з речами на СІЗО. В принципі, у мене ніяких речей не було, тільки те, що зібрали співкамерники, але раптом один із співробітників КПЗ передав мені сумку. Це була передача від батьків. Вони просто йому заплатили, щоб передав. Мені відразу стало легше. Я зрадів, що батьки мене навіть після такого учинку не забули. Мені хотілося плакати, але нічого з цього не вийшло. У Лійці я познайомився ще з парою ув'язнених, що всю дорогу розповідали про в'язницю, говорили, що на малолітці є особлива прописка для новеньких, котра складається з загадок і приколів. Говорили, що можна робити, а що не можна і як. У принципі, СІЗО я приїздив уже підготовлений, вже мав уяву, що таке в'язниця, зокрема для малоліток. Там я уперше довідався, що таке мусорський шмон. Кілька годин, проведених на так званих боксах, поповнили мій лексикон, і раптом прийшов той довгоочікуваний момент. Відкрилися двері, і людина у камуфляжі назвала моє прізвище. Хтось із натовпу сказав, що це мене у хату камеру кидають, переводять. Я зібрав свої речі і пішов. Дорога виявилася не дуже похмура, пара коридорів, кілька петляючих сходів, і от та мить невідомості, коли перед тобою миготить усе твоє життя. Це були високі двері, так, нічого особливого, двері з металу, трохи нижче зсередини, віконечко, ну все, як на КПЗ. Людина у камуфляжі пару раз прокрутила ключ у замку, і двері піддалися. Але на подив у хаті не було жодного підлітка, там сиділи одні мужики. Але я не розгубився і зайшов. За мною відразу заклацнувся залізний засув закритих дверей, і в мене аж мурашки по шкірі пішли. Один із тих, що сиділи весь у татуюваннях, запросив мене за стіл, тому що вони збиралися сідати їсти. Я покірно погодився, але в той же час насторожено озирався по сторонах. У камері усе було акуратно, на столі стояв телевізор, уся провізія спокійно спочивала у потрібних місцях, але найдивніше, що у туалеті була ще прироблена бочечка з душем. Перекусивши, я довго спілкувався з тим хлопцем у татуюваннях, і з'ясувалося, що він старший у камері. Колишній змоповець по кличці Могила. Він розповів, що його прозвали так за убивство, яке він зробив у нетверезому стані. Він убив свого колегу і закопав у могилі. Саме завдяки цьому його
і не убили на зоні, хоч він мент. Бесіда продовжувалася кілька годин і раптом відчинилися двері. Це прийшли за мною. Вони просто переплутали мій рік народження. Дивно, звичайно, це все виглядало, адже по мені відразу можна було сказати, що я підліток, а не мужик. Через кілька хвилин я вже стояв перед схожими дверима іншої камери, нічого особливого. Звичайна камера, просто був слушок, що там займалися безпредєлом. Отут, коли відчинилися двері, я побачив своїх однолітків, що дружелюбно лежали на своїх ліжках. І отут сталося найбільш непередбачене. Один з них, худий, світловолосий пацан, підійшов до мене і став говорити в жарт, стирчати. Нібито дійшли слухи, що я поволі педераст. Старий прийом перевірити новенького, але я цього не знав. Я просто стиснув руку в кулак і зарядив худому у щелепу. Удар був надто сильний, із-за нього худий позбавився 2 зубів. Після такого могло статися що завгодно, але нікому з мешканців цієї хати не пощастило. Через кілька хвилин після цього мене викликали на етап, на дурку. Психіатрична лікарня. Виявляється, слідчий подав заяву на моє спеціальне обстеження. Він хотів, щоб фахівці відхилили можливість божевілля злочинця під час убивства. Був ранок. Я сидів у воронку сам. Нікого, з ким би можна було поговорити. Я сидів і згадував камеру номер 64. Мені хотілося розірвати цього худого на частки, але такої можливості не було. Я здригався від незначного холоду, мої рани від побоїв усе ще боліли, я хотів побачити рідних, поговорити з ними, вибачитися, але все це було намарне. Я провів у лікарні 4 тижні, повний курс обстеження. Нічого, в принципі, зі мною за цей час не сталося. Просто знову нові друзі, або, скоріше, знайомі. Зустрівся мені також і земляк, Саня по кличці Одеса, любитель машин. Він уже 3-й раз попадався за машини і нічим не розстроєний. Перебування у лікарні залишило свій окремий слід тюремного життя в моїй голові. Майже кожних 2 дні одному співкамерникові заганяли, передавали горілку і коноплю, відривалися наповну, адже на в'язниці за пляшку горілки ніхто не стане проносити заборонене. Я зробив багато поспішних висновків за цей час. Усі повторювали мені, що більше 7 років не дадуть. Я себе так і настроїв, пішов до кінця, 4-й тиждень перебування у дурці. Нічого особливого день від'їзду не обіцяв, так просто дурне передчуття і усе. От уже йшло навантаження у воронки, людей було багато, та й коли їх мало, в принципі, все йшло як звичайно. Кілька годин їзди по нерівній дорозі, на який час від часу підкидало машину, усі пасажири про щось розмовляли, жартували. Могло статися враження, що це не в'язні, а звичайні люди їдуть на роботу. Через якийсь час Воронок стояв на території СІЗО, чекаючи своєї черги для вивантаження людей. Черга була велика, машин десь 20. Минула година, а Воронок усе стояв без руху, а за ним і інший, з якого доносилась музика. От уже пройшло 4 години, а Воронок, в якому сидів я, все не рушав з місця. І отут пролунала голосна команда усім вийти з машини.
Виявилося, що Воронок, який стояв попереду, стих і заважав іншим проїхати. Усі слухняно вилазили з машини, ніхто ні про що не хвилювався. Лиш я згадував камеру номер 64. Мені не хотілося знову вертатися туди. Я боявся комусь заподіяти шкоду, хоча й подумав, що і сам можу непогано схлопотати. Незабаром усіх повели на шмон, а вже потім на боксу, де ми провели цілу добу. Раз по раз підіймали собі настрій чифом і анекдотами. Наступного дня всіх знову почали розкидати по камерах. Мене ж забрали у самому кінці, адже я був малолітка. Мене знову повели довгими і заплутаними коридорами і зупинилися біля камери номер 68. Я зітхнув з полегшенням, бо думав, що потраплю у камеру номер 64, але тут мені пощастило. Та який був мій подив, коли камера відчинилася, і я побачив пацанів з камери номер 64. Виявляється, в той час, коли я був у дурці, їх просто переселили, а змінювати місце проживання ніхто навіть не думав. Та я від такого не розгубився, спокійно зайшов у камеру і кинув свої речі під нару під вікном. Усі здивовано на мене дивилися, правда, худого уже не було, і декількох інших, але старший Войтас був на колишнім місці. Хтось, скрипнувши, зістрибнув з нари і почав розмахувати руками, говорячи, що місце зайняте, що пацан, який спить там, поїхав на суд і ввечері повернеться. Я, ясна справа, відразу почав давати відсіч, але тільки не руками, а базаром. Школа на КПЗ і дурці залишила свій слід, а ще друзі з волі. Коротше, я узяв своє, ніхто не посмів мені щось сказати, лише Войтас дружелюбним голосом нагадав, що пацан, який поїхав на суд, дуже великий, і з ним краще не заводитися. Але я зрозумів, що задню давати не можна, від цього залежить моя доля. Я розговорився з Войтасом і зрозумів, що той непоганий хлопець. Войтас розповідав про худого, що той був сукою, і прізвиськи в нього кольоровий, тобто мусорський, а інші просто під думкою. Вони просто без своєї думки виконували команди, а він, Войтас, старожил, йому все рівно до інших. Мене ніхто не торкає, і я нікого. Так і жив. От так у мене з'явився друг. Не просто друг, а людина, на яку я міг цілком розраховувати. Через деякий час двері камери відчинилися, і на порозі з'явився пацан років 17 у гарній атлетичній формі. Мене це не лякало, адже тепер я був не один, а з Войтасом, хоча й не зовсім йому довіряв. Здоровань, так називали того героя хати, запитав, хто ліг на його місце. Вірніше, він сказав, типу, хто посмів лягти на моє місце. І я йому спокійно висповідався. Здоровань спочатку не в'їхав у тему, але побачивши, що в мене взялася знізвідки заточка, прибився в куті. Я навіть припустити не міг, що результат буде таким. Я думав, що щиниться бійка, але обійшлося. Цілу ніч усі веселилися, пили чиф і дивилися телевізор. Ніхто не звертав уваги на Здоровання, що прибився на задній нарі. Усі просто спокійно підіймали собі настрій. На ранок я з Войтасом і всіма іншими, крім Здоровання, пішли на прогулянку. Багато хто з пацанів підходили до мене знайомитися, але ніхто нічого не розпитував. Так ми гуляли цілу годину,
Грали у різні ігри, як маленькі, а, повернувшись у хату, остовпіли. У хаті був погром, але здорування не було. Потім виявилося, що Здоровань був не недолітком, як усі вважали, а взросляком. Він був спрямований у камеру номер 68 для підтримки порядку. А тепер він просто здав мене, щоби помститися. І після цього мене смикнув, викликав опер. Він довго зі мною розмовляв, але так і не домігся результату. Мене ніхто не торкнув, мене просто відвели назад у камеру, де я розповів пацанам усе, як є. Всі уважно слухали і не могли усвідомити, що Здорованеві було не 17, а всі 20 років. Він просто був не дуже високий, через це його не вирахували. Войтас відразу став викладати свою точку зору про те, що трапилося. Він говорив, що, напевне, це підстроїли опера після того, як у хаті номер 64 пацани вигнали 2 паханів старших. От з цієї причини вони стали обережнішими. Так пройшло кілька місяців, усі пацани жили у порозумінні. Я пару разів їздив на КПЗ і нарешті суд вирок. У камері номер 68 зробили капремонт і зібралися святкувати Новий рік, але несподівано для усіх мене замовили на етап. Це був шок. Я так хотів відзначити Новий рік зі знайомими, а прийдеться чорт знає де. Об 11-й вечора мене забрали. Нічого особливого. Усі попрощалися зі мною. Хтось подарував на пам'ять, хтось адресу залишив, хтось хотів зробити мені щось приємне на прощання. І отут двері зачинилися. Я стояв посередині коридора, чекаючи подальших указівок. Незабаром мене повели вниз на боксу, де я зустрів 2 знайомих, з якими їхав з дурки. Ми перекинулися кількома фразами, випили чифа, і от двері відчинилися, і нас 3 повели у Воронок. Як завжди, навантажений ущерть. Людей набилося десь під 40. Усі йшли на зону. Хто куди. Одні на Полтаву, інші на Мартусовку, тощо. Мене переслідувало якесь незрозуміле відчуття. Я чогось чекав, але сам не знав чого. У Столипіні мене посадили одного. З усіх зеків я був єдиний малолітка. Я не спав, бо раз по разу уявляв собі зону. Я навіть не знав, куди я їду, у яку сторону. Дорога була довга, але іншого виходу не було. Залишалося тільки чекати. Через кілька годин я побачив, куди ми їхали. Це був Київський вокзал. Я не очікував, що приїду в місто, де живе моя бабуся. Моя перша думка була зв'язатися з рідними, але нічого з цього не вийшло. На Київському централі я просидів кілька тижнів. Так, нічого особливого, нові знайомі, нові враження, але мене тепер хвилювало зовсім не це. Я думав про подальший перебіг подій, що зі мною буде далі, як доля розпорядиться моїм життям. Після Київського централу, СІЗО номер 13, мене повезли у харківську тюрму «Розподільник», де я провів ще кілька днів перед дорогою до зони. Дні пролітали непомітно, і от я вже лежав на ліжку у Столипіні, що рухається до місця призначення. Химерне відчуття чогось раніше невідомого і далі переслідувало мене. Я уявляв малолітку, як збіговисько
покидьків суспільства з великими бараками, де всюди стоїть охорона з собаками. Таке можна було побачити тільки у радянських фільмах про життя на зоні. А насправді все було зовсім не так. Коли я нарешті приїхав на зону, мої перші враження були настільки гарними, що я спочатку вирішив, що це невиправна установа. На зоні я знайшов нових знайомих, зустрів старих. Я прекрасно влаштував своє перебування у виправній колонії. Багато хто з ув'язнених могли б просто позаздрити мені, але мене це не втішало. Я просто жив своїм життям, намагався менше світитися, багато часу проводив за улюбленими справами. Я намагався якось відвернути себе від метушні зони, шукав різні шляхи забути усе те, що зі мною сталося. Я багато думав про те, що сталося, і щоразу намагався себе виправдати. Виправдати не перед усіма людьми, а перед собою. Я ще в тюрмі намагався змінити свій термін, писав апелячки і касацію, але безрезультатно. Я не раз там сидів і думав, що далі воронок, етапи і зона, а далі... Тільки зараз у зоні, після відсиджених уже майже 2 років, я задумався, що ж мені не вистачало. У мене була досить забезпечена родина, мені було варто щось тільки попросити, і це було у мене. Напевно, я це робив попри все ще й тому, що хотів довести усім, що я чогось вартий. Друзям, що я крутий, а рідним, що самостійний, і ось до чого це привело. Я себе не жалію. Мені шкода своїх батьків, адже я приніс їм багато горя. Андрон був наймолодший і найгарніший. У нього була тонкостайна, граційна фігура, гарні темні очі під пухнастими віями і інтелігентний, немовби різьблений профіль. І якби не його минуле, бо всі сюди в колонію потрапляли за щось, і невідомі вже в зоні несподівані напади шаленої злості, під час яких він не перед чим не міг зупинитися. Якщо хтось насправді виступив проти нього, то можна було би подумати, що то хлопчик з якоїсь дуже інтелігентної родини і, може, який юний митець. Він підійшов до Роми м'яко, майже нечутно, і входив у неї повільно і лагідно, насолоджуючись кожною миттю процесу, відтягуючи якомога далі неодмінне закінчення, і в його руках була упевненість чуттєвого молодого самця. Від нього віяло якимось нереальним еротизмом, і Рома не самохідь піддавалася цим чарам. Хоча він нічого не говорив, але його руки, які обіймали її при початку, його пальці, які стискали її сідниці м'яко і сильно водночас, так що від кінчиків пальців, здавалося, летіли вже іскри, і хоч це теж тривало недовго, але Рома кінчила разом з ним, їй хотілося його затримати в собі зараз. Це ще побути трошки саме з ним, бо він був останній, і це було прекрасно. Андрон. Зі свого раннього дитинства я пам'ятаю тільки, що я часто хотів пізно ввечері спати, а в кімнату гуртожитку, де ми жили з мамою, були постійні гулянки і шум. І я не раз вставав з ліжка і кричав: «Я хочу спати, замовкніть!» Батька свого я ніколи не бачив і нічого про нього не знаю. Мама нагуляла мене у 17 років, потім поїхала із села у місто, працювала на заводі, жили ми у гуртожитку.
де їй дали кімнату, і вона розкрутилась на всю котушку, чи то з горя, чи то з характеру, чи то ще з чогось, але бухала і трахалася щоденно. Перший раз я втік із дому, коли мені було 9 років. Я прийшов додому з двору вже якось пізно і хотів спати, але у кімнаті мою маму саме трахав якийсь п'яний мужик. Вона була зовсім гола і без пам'яті, а він без штанів, тільки в майці, і трахав її зі всіх сил. Я стояв і дивився, нічого не розуміючи, і мені було страшно і противно, я плакав, але на мене ніхто не звертав ніякої уваги. Я хотів лягти спати і не міг, бо вони так гидко валялися на ліжку, голі, що я розвернувся і пішов геть. Я не знав, куди йти, але пішов на автостанцію, сів у автобус і, діставшись до Києва, поїхав на вокзал. Мене якось пускали в автобус без квитка. І я добрався до вокзалу, походив там, потім сів десь на лаві серед людей і заснув. А під ранок там усіх виганяли, бо була якась санітарна обрубка, а на дворі було холодно, хоч літо. Я вийшов на двір, я дуже хотів їсти і спати, не знаючи, що робити далі. Я стояв і плакав. Мене підібрала якась жінка і нагодувала. Я сказав, що чекаю на маму, яка має приїхати за мною сьогодні увечері. Коротше, я був при ній до вечора. Потім та жінка поїхала. Я ходив по вокзалу і просив їсти, і так пройшло 9 днів. І я вже не мав сили просити нічого. І одного разу просто зомлів. І мене забрала міліція. Медсестра мене оглянула і сказала, що у мене від голоду зімлівання. Міліція одвезла мене додому у Бориспіль. Коли я побачив маму, то дуже плакав за нею, і вона теж. І мене нагодували і поклали спати. Певний час було краще, а потім усе почалося знову, і чим далі гірше. Мама вийшла заміж, чи точніше знайшла собі чоловіка і народила ще дівчинку. І деякий час ми жили хоч сутужно, але якось спокійно, а потім той фраєр її покинув, і вона знову запила і загуляла. Галинка ще була мала, і мама її віддавала надовго до бабусі на село, як і мене, поки я був зовсім малий, а я вже ходив до школи. Але вже почалися в мене різні настрої. Моє перебування на вокзалі теж, напевне, якось на мене вплинуло. Я не був домашнім хлопчиком аж ніяк, і додому мене ніколи не вабило, бо там нічого приємного ніколи в мене не було. Я навчився нюхати клей, потроху вживати горілку, а не тільки пиво, а згодом і взагалі почав заробляти на сексі. Я потім думав, а що було в мене вдома? Горілка і секс. Щойно підріс, захотів знати, що це. Спробував і далі пішло. Все почалося з клею. У мене завелося у школі кілька приятелів, у яких вдома теж була жопа, і вони ніколи додому не поспішали. Ми тікали зі школи і йшли на своє місце. Недалеко від автостанції була купа гаражів, і між ними простір, який ми собі облюбували як ничку і там збиралися. Уперше я понюхав клей, коли мені було 12. Дістав кайф і захотів ще. Але тюбик коштував гривню 80. І треба було навіть ці бабки десь дістати. Інколи я тягнув гроші у мами, інколи у когось випрошував, але одного разу ми сиділи на нашому місці і нудились, бо грошей не було, а хотілося клею і ще чогось. Нас було 5, усі однолітки. Лиш Генка був на рік старший, йому вже виповнилося 13. І прийшли до нас 2 старших пацани, Вован і Шурик, і спитали, хто сьогодні готовий? Генка встав, а за ним і Костик,
і пішли з тими пацанами кудись далі за гаражі. Хвилин за 15 Генка і Костик повернулися із бабками, купили клею і пива і щось похавати. Коли я спитав, де вони взяли бабки, Генка подивився на мене зло і кинув: «Скажу, але як кому скажеш, приб'ю». А потім усміхнувся. Відсосали ми у них, і по 5 гривень у кишені. «Як це, отетерівши?» – спитав я. А от так, показав Генка, витягнувши губи, цмок-цмок і відсосав. Ясно? Мені не було ясно ніхіра, але згодом я побачив, як це відбувається. Потім одного разу Шурик прийшов, ми були там утрьох, Генки не було, і Шурик чомусь саме мені сказав: «Ходімо, попробуєш». Було трохи лячно, але гроші були потрібні, і ми пішли з ним за гаражі. Він витягнув швиденько свого перця, я присів і зі страхом, заплющивши очі, взяв уже різко затверділий його кінець у рот. Він сам натягнув шкірку, щоб оголилась головка, і почав совати перцем у мене в роті, а мені лишалося тільки водити язиком і тримати губи, і дихати якось, щоб не задихнутись. Відчуття якоїсь твердої жили, яка крутиться в тебе в роті. Тільки в мене і лишилось. За кілька хвилин Шурик застогнав, і я ледве не вдавився його струменем, який вдарив мені просто у горло. Я закашлявся і випхнув його кінець з рота. Шурик трохи ще піддрочив, поки останнє насіння не викопало йому з кінця, потім заправив штани, дав мені 5 гривень і мовчки пішов геть. А я із здивуванням відчув, як і мій перчик не самохідь теж напружився всередині, несвідомо від чого. І коли Шурик пішов, я подрочив собі теж. Сперми в мене ще не було, але кайф був. Це вже я засвоїв десь із рік перед тим. Літо тільки починалось, незабаром навчання у школі закінчилось. Поки ми ще ходили в школу, з часом я вже звик відсосувати у старших пацанів, але цих бабок було мало, нас тягнуло на подвиги, хотілося грати у автоматах і на комп'ютерах, і взагалі купувати собі щось. Ми ходили на базар і крали все, що могли, але то все були дріб'язки, які бабок нам не приносили. Якось серед літа підійшов до нас Шурик і покликав мене. Він мене найчастіше закликав до своїх справ, я йому подобався, а мені було пофіг. Він сказав: «Хочеш 50 гривень, ясна річ, дай я тобі між булки засаджу, і 50 гривень твої». Ні. Як хочеш, ти подумай, ніхто не довідається і не побачить, а бабки на дорозі не лежать. Він завів мене до себе додому, йому було уже 16, і кінець у нього був чималенький і порослий волоссям. Я його вже добре знав, я скинув штани, а він узяв якийсь крем і намазав собі член, а мені задній отвір, і почав туди пхатись. Мені заболіло, і я заверещав «ні», але він тримав мене міцно і пихтів, і раптом бар'єр проскочився, і він зайшов у мене, я верещав, що боляче, але він вже юзав мене сильно і чітко, і за кілька хвилин кінчив, і так закричав, коли кінчив, що я аж здивувався. Невже ж він дістав такий кайф? Врешті, після кількох судомних рухів ще, він з мене витягнув свого стихлого вже кінця, і я пішов у туалет і сидів там хвилин з 15 і дивився, як з мене замість гівна вилилась білувата безкольорова рідина. Мені трохи саднило у задньому отворі, але я скоро оклигав, і коли вийшов, Шурик дав мені 50 гривень і запропонував по чарці горілки. Я не відмовився. Випив у нього щось, під'їв і подумав: та це фігня, бабки в кишені добре, а це пройде. На якийсь раз
Трахатися мені з ним уже сподобалося, бо я почав дрочити у той час, як він мене юзав, і теж діставав крутий кайф. Це було нечасто, і ніхто цього не знав. Так минув майже рік. Шурик був з доволі заможної родини, і бабки в нього водилися, а відтак і у мене. Усі здивувались, звідки в тебе весь час бабки. Але потім Шурик перестав мене запрошувати, бо завів собі дівку, почав трахати її, і наші дитячі ігри йому стали нецікаві. Та мені було пофіг, але не було бабок. Це я відчув різко, коли Шурик перестав мені платити за наші таємні зустрічі. І ось одного разу я прийшов додому п'яний і злий, і мамин трахальщик щось мені сказав паскудне, а я йому. Він мене вцідив по морді, а я схопив зі столу пляшку і влупив його пляшкою. Він упав і залився кров'ю. Мама почала гамселити мене, по чому попало, і кричати, що викличе зараз міліцію і мене виродка посадять, бо я людину убив. Я вискочив з хати, в чому був, і вирішив ніколи більше сюди не повертатись. Це було навесні, коли я від них пішов, і спершу я поїхав до своєї тьоті Ніни. Коли я приїхав до неї, у мене руки і ноги дуже замерзли, а в неї я попросився переночувати. Вона мені сказала, що не може мене залишити, бо її чоловік буде кричати. Я від неї пішов і поїхав на вокзал у Київ, думаючи, що робити. Сп'яніння у мене минуло згодом. Була ніч, я хотів їсти і почав ходити по вокзалу і просити у людей поїсти. От є люди, які тобі зразу подобаються, а ти їм. Я побачив такого мужика, вже не молодого, але на вид крутого і веселого. Він подивився на мене і усміхнувся. Я теж зразу ж підійшов до нього. Він був темноволосий, короткострижений, із залисаними і невеликими вусами, у шкіряній куртці і светрі. «Дайте щось поїсти», – сказав я. «А ти що тут робиш?» – спитав він. Розмова була довга, я розповів йому дещо про себе, він мене нагодував, навіть дав пива випити. Наївшись, я захотів спати, і, сидячи біля нього, не самохідь поклав йому голову на плече, а потім на коліна. Від нього добре пахло. Я заснув у нього на колінах. Кінчилось тим, що я робив йому мінет. Йому сподобалось, і він забрав мене з собою в Одесу, бо він їхав у Одесу. От якби в мене вдома все було добре, я би жив, і ким би я був. І якби я дивився на весь цей секс і на все решту, у мене такі думки почали з'являтися значно пізніше. А тоді відсосати чуваку мені нічого не стоїло. Досвід у мене вже був немаленький. Ну і далі ми приїхали в Одесу, він найняв помешкання на околиці Одеси, і ми почали там жити удвох. Час від часу ми з ним трахались, але він водив до себе і дівок. І я йому був потрібний головним чином не для трахання. Це було так, між іншим. Я жив так круто, як досі ніколи в житті. Я міг безкарно курити і пити, що хочу, і займатися сексом, коли є бажання, дивитися телевізор і ходити у комп-клуб. Але моє сексуальне життя все час від часу змушувало мене замислитись. Мені ще не було і 14, а я вже пройшов чорт зна що. А як я буду жити далі? Мені подобалися жінки, я дивився на голі тіла грудастих молодиць, і перець у мене стрункішав, бо це мені подобалось насправді. Я спитав про це у Жана, так звали того мужика. Отак от просто,
як я живу, як мені потім буде із сексом. Він засміявся. Ти молодець, що питаєш, ти дуже кльовий малий, і мені дуже подобається. А твій секс – це все одно, щоб ти дрочив сам, а так зі мною крутися. Пройде час, і все в тебе буде. Натрахайся, з жінками ще досхочу, а зараз не морочь собі голову і живи спокійно. Однак наступного дня він приніс мені купу журналів. Я пригадую «Спід-інфо», «Кримінальні новини» і ще кілька. Я тут тобі підкреслив дещо про секс. Подивись, може, сумніви пройдуть, а взагалі у світі половина голубих, а ще половини приховують свої настрої від інших, а часом і від себе. Якщо розумієш, що і до чого, то відразу бачиш бажання, які чувак боїться виявити в житті. Коротше, читай. Я почав читати і захопився, і мені справді стало якось простіше. Якщо цілий світ трахається направо і наліво, і так само часто змалку, а мінети в задній прохід виявляється і взагалі рекомендується, я просто шизів від прочитаного. У Великій Британії випущена брошура для підлітків, у якій містяться рекомендації про те, як займатися оральним і анальним сексом, досягати оргазмів і як бути асом у ліжку. Брошура «Любов, секс і відносини» опублікована Британською асоціацією планування сім'ї ФПА, призначена для підлітків у віці 13-16 років. У розділі, присвяченому оральному сексу, автори пишуть: «Багатьом людям він подобається, інших він не цікавить. Коли його роблять чоловіку, він називається мінет. Коли його роблять жінці, він називається кунілінгус». У розділі про анальний секс написано: «Ним займаються багато чоловіків-геїв. Ти можеш бути традиційної орієнтації, геєм, лесбіянкою або бісексуальним. Деяким анальний секс подобається, інших він не цікавить». У відповідь на питання, як бути асом у сексі, підліткам вселяють: ніхто не народжується на світ із запасом знань про секс і практичним досвідом, і у пізнанні є маса приємного. Поговоріть із своїм партнером, запитайте, що йому або їй подобається. До 6 років колонії загального режиму засудив райсуд Пермського краю колишнього депутата місцевої райради, члена партії «Єдина Росія» Ігора Пастухова. Пастухов визнаний винним у зґвалтуванні неповнолітнього. Батьки 16-річного підлітка з села Суди звернулися у прокуратуру. Трохи більше половини американських тінейджерів у віці від 15 до 19 років мають досвід в оральному, рот, губи, язик, сексі. Хлопчики, які зберігають вірність своїм майбутнім нареченим, у 4 рази частіше мають бажання спробувати анальний секс і в 6 разів частіше оральний секс. Дані дослідження також підкреслюють той факт, що багато молодих людей, особливо представники сімей з високим або середнім рівнем доходу, взагалі не надають оральному сексу такого значення, як покоління їх батьків. Оральний секс – найменш інтимне заняття, ніж власне секс. Це інший тип відносин, говорить Клер Бріддіс, професор педіатрії з Університету Каліфорнії у Сан-Франциско. Ці 50% указують на те, що це соціальна норма, це частина життя підлітків. Майже 11% дівчат у віці від 15 до 19 років сказали, що у них був сексуальний досвід з іншою жінкою. Кількість чоловіків, що зізналися у досвіді відносин з партнером однієї з ним статі, істотно більша.
Це показало ще дослідження Кінсі, 68%, і багато інших опитувань. В окружний суд Тель-Авіва подано заяву проти 34-річного учителя Йосифа Голдшміта. Педагог звинувачується у систематичних сексуальних взаєминах зі своїми 13-літніми учнями. В період з 2003 по 2005 рік учитель неодноразово насилував своїх учнів. Усе відбувалося переважно у будинку вчителя, куди він запрошував учнів. Установлено також, що він мав сексуальні взаємини з підлітками у школі під час шкільних поїздок. В Ірландії за останні кілька десятиліть розбещення і сексуальним домаганням до дітей займалося приблизно 100 священників із найбільш дубільської єпархії Ірландії. Жертвами розваг отців стали щонайменше 350 дітей. Шкільний секс у сучасному суспільстві трапляється частіше, ніж думають дорослі, що працюють з підлітками. Сьогодні це явище розповсюджено ширше, ніж раніше. За даними Центру контролю і профілактики захворювань, приблизно половина представників вікової групи від 15 до 19 років займаються звичайним сексом, а більше половини – оральним сексом. Так, у Осборні в одній із шкіл стався інцидент. 2 дівчинки і 3 хлопчики займалися оральним сексом і вступали у статеві стосунки у приміщенні школи. А ще 3 хлопчики спостерігали за тим, що відбувається. Підлітків застав прибиральник. У США, у штаті Флорида, камера прихованого спостереження, встановлена батьком 2 8-річних дітей, зафіксувала, як 15-річний бебі-систер примушує малюків робити йому мінет. На плівці видно, як 15-річний Брендон Яфі примушує дітей принести йому оральне задоволення. У червні 4 учнів школи імені полковника Магрудера у Роквіллі були затримані за заняття сексом на шкільній автостоянці. А нещодавно в окрузі Анна-Анудель виявили 2 старшокласників, що займалися сексом у шкільному спортзалі. Ніхіра собі, подумав я, так що мої сексуальні пригоди такі ж, як і в інших, бувають, нічого особливого. Я дико ржав, коли прочитав, що чувак наковтався екстазі і трахнув кобилу, а його за це засудили, бо все було зняте камерою, встановленою у стайні. Суддя, ухвалюючи вирок, заборонив насильнику бачитися з потерпілою у майбутньому. Це з кобилою йому не дозволяли більше бачитися? Ну, дають америкоси. Прикольні чуваки. Куди там? У США офіцер виправної колонії гвалтував засуджених. Звинувачення у зґвалтуванні ґрунтуються на свідченнях підлітка, який стверджував, що протягом декількох років Томас Дітріх примушував його до співжиття. Ну, це трохи вздошно. Що там може бути в колонії, хрін його знає. Вчительку будуть судити за роман з 15-річним хлопцем. Підліток при цьому заявив, що якщо 2 люблять один одного, це тільки їхня справа і нічия більше. Проте поліція, шкільна рада і мати дитини так не вважають. У США 30 листопада суд розглядатиме чергову справу про спокушання дорослою жінкою підлітка. 37-річна Ліза Ліннет Кларк в даний час чекає дитини від 15-річного коханця. У мешканки Гейнсенвілля, штат Джорджія, протягом 2 років був роман із сином її кращої подруги. Хлопець бував у Лізи вдома, тому що дружив з її сином-підлітком. Ліза і хлопчик закохалися одне в одного і почали таємно зустрічатися. Коли Ліза завагітніла, майбутній батько вирішив поступити як благородний чоловік і визнати дитину.
Хоча він неповнолітній, але йому прийшов на допомогу закон штату, який охороняє материнство. Якщо є дитина, то всі вікові обмеження позбавляються сили. Проте повстала бабуся спокушеного підлітка Джуді Хелліс, яка зажадала судового розгляду. В результаті Ліза Ліден Кларк була заарештована. Підліток зараз живе у тітки в Алабамі і відмовляється повертатися у будинок бабусі, в якої він жив раніше. Отаке мене особливо заводило. Чому мені не трапилась така вчителька? Я би її так радісно і щасливо трахав. В Англії засуджений 13-річний сексуальний маніяк. Британське правосуддя позбавило суспільство від украй небезпечного злочинця. 13-річний хлопчик, засуджений за серію зґвалтувань, у числі жертв неповнолітнього маніяка опинилася шкільна учителька. Батька Джек майже не пам'ятає. Його вихованням займалася мати і її коханець, які, м'яко кажучи, не дуже годилися на роль батьків. Як встановило слідство, обоє розбещували дитину. Коли хлопцю було 9 років, матуся посадила за сексуальні домагання до сина. Її співмешканця судили за зґвалтування пасенка, але виправдали. Крім цього, пара часто вдавалася до плотських утіх на очах дитини. Для повноти картини додамо, що обоє були наркоманами. Хлопчик перейняв усі зразки поведінки, які запропонували дорослі. У 3 роки навчився пити і палити. Тоді ж з'явилися і перші ознаки відхилень у сексуальній поведінці. За свідченням сусіда, дитя стимулювало оральний секс з плюшевим ведмедиком. У 2001 році щаслива сімейка припинила своє існування. Матір посадили, її дружок потрапив у наркологічну клініку, а Джека віддали прийомним батькам, але перевиховати таку істоту вони, звичайно, не могли. Незабаром дитина почала свій відлік злочинів на сексуальному ґрунті. У віці 12 років, будучи вже під слідством по справі щодо зґвалтування 5-річного хлопчика, він зґвалтував свою шкільну вчительку. У Джека були труднощі з навчанням, і він попросив викладача, жінку за 30 років, познайомитися з ним окремо. Залишившись віч-навіч з нею, він з погрозами поставив її у позу і зробив свою брудну справу, не звертаючи уваги на благання жертви. А потім забрав у неї гроші і втік на її ж машині. Удосталь поганяв на швидкості 180 км на годину і кинув Рено Меган на дорозі. От придурок. Так він у 100 разів гірший за мене, але ж у мене вдома теж був приклад сексу без стриму, і я, напевне, так легко до всього віднісся. Але цей малий хер училку трахнув у 12 років. Ну. Громадськість Бостона була в шоці. В одній із шкіл міста майбутні випускники примушували молодих учениць задовольняти їх сексуальні потреби. Їх першою жертвою стала розумово відстала дівчина, яку насилували десятки разів, за що вона одержувала по $5 від кожного насильника. В даний час поліція намагається з'ясувати, як притягти до відповідальності її однолітку, яка переконала 13-річну ученицю задовольняти сексуальні чудосії старшокласників. Про цей випадок довго не було відомо, оскільки імпровізований бордель був влаштований на задньому дворі супермаркету у півмилі від будівлі школи. 13-річна повія, з якою розмовляють поліцейські, все заперечує. За певними даними, розумово відсталу дівчинку насилували підлітки протягом декількох тижнів, і в цьому брали участь мінімум 20 старшокласників з 2 шкіл. Про скандал стало відомо,
коли дві дівчинки поскаржилися керівництву школи на те, що 13-річна мадам схиляє їх вступити у цей своєрідний клуб. От нам би таку дівку туди у нашу компанію, в Бориспіль. От би ми натрахались усі, і, може, на чоловічий секс дивилися б інакше. А як вона сама хотіла, то чого її судять? Всі хочуть сексу, і так ясно. Мешканка Лонг-Айленда звинувачується у сексуальних відносинах з кращим другом свого 15-річного сина. На процесі 16-річний підліток свідчив, що вона поцілувала його на кухні, після чого вони спустилися у цокольний поверх, і там вона позбавила його невинності, коли чоловік і син підсудної були на горі. Сексуальне насильство над дітьми традиційно вважається чоловічим злочином. Проте, як відзначають американські дослідники, останнім часом все більша кількість подібних випадків пов'язана саме з жінками. Частіше за все, це учительки, які звинувачуються у сексуальних відносинах з хлопчиками. Зокрема, у останні декілька місяців відразу 3 викладачки з Флориди зіткнулися з аналогічними звинуваченнями. Останнім було пред'явлено звинувачення у спокушанні 11-річного підлітка 49-річної Керол Фленінган, вчительці музики школи Rolling Green Elementary у Бойтон-Біч. Жінка була заарештована за 19-місячне співжиття з учнем. Вона приєдналася до списку насильників жіночої статі, серед яких викладачка початкової школи Емі Дуейн, яка у листопаді визнала себе винною в наявності сексуальних відносин з 13-річним сусідом. Вона була засуджена до 4 років. Також у листопаді її подруга Дебра Фейвр визнала себе винною у зґвалтуванні 16-річного хлопчика у спальні Дуейн. Вона чекає вироку у наступному місяці. Деніс Макбрайт, колишня вчителька приватної школи, була нещодавно засуджена до 3 років за сексуальні відносини з 15-річним учнем у 1998 році у Тампі. Мені від цього захотілося дрочити, бо стрючок просто рвався із штанів. Потім я мав не раз нагоду згадувати ті записи і дрочити до посиніння, а зараз я насправді ледве дочекався Жана і сам спровокував його на розвантаження, бо уже не міг терпіти. Тільки подумати, повно жінок, які трахаються залюбки з пацанами, а мені трапився тільки чоловічий секс з однолітками, і оце з чоловіком. А де моя жінка, де моя баба? Я хочу трахнути бабу. Коли повернувся Жан, я за кілька хвилин почав його настроювати на секс. Він спочатку здивувався, бо такого зі мною раніше ніколи не було, а я просто рвався, так хотів кінчити, коли уявляв собі, як молода, доросла училка трахається з таким, як я, і в неї цицьки, і яка в неї поцька, і все таке інше. А в мене був тільки Жан. Заспокойся, малий, це просто шизонута країна, США. Вони там тільки що зразу в суд. Бредятина якась. Баба вчить пацана трахатися. Йому це засранцю за щастя. Батьки її повинні поляну за це накрити, а вони ідіоти у суд. А який цей пацан, коли виросте, буде про себе що думати? Жінка мені дала з любові, а я тупо її здав, і її через мене і посадили ще. Дурня повна. От у Канаді вже зовсім інакше, чи, наприклад, у Японії. Там після 14 років, а у Японії після 12 можеш трахатись скільки хочеш. І з ким хочеш. Ти ще почитай при нагоді, там багато цікавого. Я тобі ще принесу таких журналів.
Читати я взагалі не дуже любив, а точніше взагалі не любив, але з тих пір я часто перезирав такі от журнали і знаходив у них про секс, особливо про такі втіхи і про такий вік, як у мене, і це мені трохи додавало, сказати б, снаги і настрою і спокою у ставленні до свого нинішнього сексуального життя. Жан був крутий домушник. Він грабував квартири, а я став його помічником. Я прожив з ним 4 місяці, може, це були найкращі місяці мого життя, бо я мав усе, що хотів. Я не ходив до школи, настало літо, я був гарно вдягнений, мав їсти, пити, курив удома, коли хотів, пив пиво і горілку, коротше, жив собі як дорослий, ще й сексом займався час від часу. 22-річна мешканка Норвелла, штат Массачусетс, звинувачується у зґвалтуванні 2 14-річних підлітків, від одного з яких вона народила дочку 3 роки тому, від іншого вагітна у даний час. Ніна Драхайм недавно розлучилася зі своїм 23-річним чоловіком. За даними слідства, жінка відчуває патологічний потяг до хлопчиків. Цього літа вона спокусила ще одного 14-річного, привчила його до марихуани і врешті-решт примусила поїхати у будиночок на узбережжі, що належить її сім'ї, де вони займалися сексом. При цьому, як з'ясувалося, 22-річна спокусниця уже перебувала під наглядом після подібної пригоди також з 14-річним підлітком у 2000 році. При цьому вона відкрито розповідала друзям і родичам, що той хлопчик є батьком її 3-річної дочки. Цього літа вона знову не витримала, спокусила 14-річного і тепер від нього вагітна. У них був секс на березі моря і у її автомобілі. У окрузі Брекстон, штат Західна Вірджинія, шкільна вчителька звинувачується в тому, що у неї були сексуальні відносини з 5 учнями. 37-річна Тоні Лін Вудс була взята під варту після зізнання у сексі з 5 школярами. Мешканка Нової Зеландії, тренер з плавання, була тимчасово усунена від роботи за секс з 13-річним хлопчиком. 21-річна викладачка призналася у тому, що закохалася у 13-річного хлопчика, і у неї з ним був роман. Новозеландка заявила, що перед тим, як почати інтимні стосунки з підлітком, спеціально перечитала усі закони і переконалася, що має юридичне право на роман з хлопчиком, який тривав 6 місяців. Вагітній викладачці однієї з американських шкіл недавно було пред'явлено звинувачення в тому, що вона займалася сексом з підлітком принаймні 20 разів протягом її тривалого любовного роману. 35-річний Джоді Торп інкримінують сексуальні відносини з 15-річним хлопчиком. Зустріч закоханих відбувалася у її будинку у Медхемі, штат Нью-Джерсі. Джоді Торп доведеться пройти процедуру дослідження ДНК, щоб визначити, чи не є підзахисний батьком її дитини, адже він мав відносини з жінкою до настання вагітності, відзначив захисник Алан Бондер, що представляє інтереси підлітка. У США викладачка, яка відвезла свого 15-річного учня з Каліфорнії в Лас-Вегас, де в готелі вступила з ним у статеві стосунки, за вироком суду ув'язнена. Таня Хедден зникла разом з Річардом Піна з школи у Сан-Бернардіно. Коханці були знайдені 4 днями пізніше. Протягом 4 місяців 23-річна вчителька Санчес і 15-річний учень 8 класу приховували свій зв'язок. Проте все таємне рано чи пізно стає явним.
Місяць тому Санчес навіть зняла квартиру у Бронксі, де у них з'явилася можливість зустрічатися. Проте друг молодої жінки дізнався про її роман з підлітком і став загрожувати школяреві, що звернеться у поліцію. Я ще начитався, як по всьому світі мужики трахають таких пацанів, як я. І, як каже Жан, це там дурні американці саджають, на кого донесли чи приловили, а уяви собі, скільки трахається пацанів між собою і зі старшими, яких не саджають, і в нас так само. Але якщо ти хочеш бабу, продовжував Жан, я тобі якось виставлю. От зробимо якусь круту справу і загуляємо. А жінки, бачиш, кидаються на малоліток, бо старші мужики на них дивляться згори вниз, а малий на жінку дивиться знизу вверх, і вона йому дарує радість, а не віддається. Бо так треба. Її забрали, поклали і трахають. Ясно тобі? І ще запам'ятай, ключ по справжній близькості. Саме у чоловіка у члені. Так, от там, між ногами. Ти розкриваєшся перед іншими і йому віддаєш разом із сексом себе самого. Ти йому довіряєш. Не соромся, я кажу правду. Ото ми з тобою зайнялися сексом, і у нас все склалося так, що чики-чики. А не було б цього, не знаю. Може би, я тебе взяв з собою, а може і ні. Але довіряв би тобі значно менше. А так ми часом спимо разом, ти відчуваєш, як класно після трахання спати разом. А навіщо я тобі взагалі? Чому ти мене взяв з собою? Тільки заради сексу? Ти дурна малявка, шпана, необроблена. Що мені сексу бракує в житті? Ти ж бачив? Але от чи в мене життя класне на волі? Мені часом теж когось бракує для душі. Ти мені просто сподобався, малий. От раптом дуже сподобався, і я до тебе душею потягнувся, но вже потім і тілом. А тобі добре зі мною, кажи. Замість відповіді я кинувся йому на шию. У нас тепер була спільна робота. Я колись спитав, чому ти Жан? Він любив себе називати Жаном, але це було його поганяло по житті ще з дитинства. А він насправді був Євген або Женя. Отже, я пас квартири, які Жан вибирав для чергового нашого наступу. Він знаходив їх у різних районах Одеси, і я стежив за вибраною квартирою, за господарями кілька днів, вивчаючи, коли вони йдуть на роботу, коли повертаються, коли виїжджають з дому, а потім ми з Жаном ішли на справу. Він відкривав замок миттєво, і ми залазили в хату удвох. Спершу я виносив менші і дорожчі речі, а потім уже Жан підмітав решту, що вартувало. У першу чергу ми шукали золото і гроші, але забирали все, що цінніше. Я заходив і виходив з дому зі спортивною сумкою, а Жан виходив наприкінці без нічого, і все було круто. Траплялося кілька разів, що ми виходили обоє з сумками, але по черзі. Однак переважно це була моя робота. Це, якщо там справді було щось варте в хаті. Але Жан знав, що робить, і знав, куди що продати. Він уже двічі сидів за квартирні крадіжки і тепер намагався все робити чисто і просто. Але все ж одного разу його пов'язали менти і прийшли з обшуком на хату, де жили ми на околиці Одеси. Ми знімали з Жаном півхати у бабки у приватному будинку з садом і верандою. Там було 2 входи, так що ми практично були самі по собі, а баба жила з іншого боку хати і не дуже бачила, що в нас діялося. Жан її добре платив, і вона сиділа тихо, якщо в нас були якісь гості чи гулянка,
Але ми завжди гуділи тихо, майже щовечора бухали і трахались, а вранці завжди довго спали, бо справи у нас часто були нічні, але все колись закінчується. З обшуком обшмонали квартиру і спитали у бабки, в якої ми жили, хто я. І хоч я попросив її не говорити правду, а сказати, що я її родич, але вона мене здала, і мене також забрали у мусарку. Мене таки забрали і засудили за всі мої крадіжки і моє дурне життя. Мені щойно виповнилося 14, і ось я у колонії. Може, якби у мене були нормальні батьки, я жив би інакше, і взагалі я не вибирав би свого життя. Отак мене несло кудись. У СІЗО мене везли ще з одним пацаном, якого звали Вадим. Ми увійшли до камери, там уже було 2 пацанів, познайомилися, це були Славік і Ваня. Як тільки ми познайомилися, відбулася така розмова. «У тебе з минулим все нормально?» – запитав Славік. «У сенсі?» «Ну, смоктав у когось або в булки трахався?» «Ну, типу, було такого». «Зрозуміло». Славік узяв кружку і почав розмовляти з іншими камерниками по трубі. Говорив, типу, заїхав хлопчак, малий, з квартири. Типу, з минулим не все гаразд, пояснив ситуацію, вислухав, дав відбій і почав таку мову зі мною. Ми тебе відокремлюємо від общаку. Тепер ти з нами за одним столом сидіти не будеш, тому що, як ми з тобою похаваємо за одним столом, ми собі зіпсуємо життя, станемо такі, як ти. Палити після тебе і навіть брати курюху у тебе теж не можна. А зрештою розберемося. У цій хаті ми жили нормально, до приїзду одного пацана. Цього дня ми займалися вікнами. У щілини запихали вату і заклеювали папером. Одного з нас перевели в іншу хату, а до нас закинули новенького тільки з етапу. Він у зоні написав явку, і його повезли на розкручування, і він заїхав до нас у хату. Ось цієї миті у мене почалося зовсім інше життя. Цей пацан був якийсь бешений, звали його Денис, зразу почав наводити свої порядки. Він був високий, сильний, за пару днів у нас ще появилось 3 нових, бо наших повезли на етап. І одного вечора цей Денис каже пацанам: «Пора нам потрахати малого, а то він пропадає без діла». А я йому: «То що, однаково, в нього вже жопа зламана». Я не давався зі всіх сил, бо то було зовсім не те, що раніше. Мене змушували, мене гвалтували, я плакав і просився. Не треба, відбивався, як тільки міг. Але вони мене заламали на параші, коли з'ясувалося, що після мила, тут кремів не було, замилювали очко, запихали мила всередину і готовий. І Денисів стрючок увійшов у мене легко і просто, то після нього мене трахало ще 2, і я вже не пручався. Я дістав кайф, якого вже давно не діставав, і потім заспокоївся. І ми вже трахалися щодня, і мене понесло, і я хотів цього вже сам кожного вечора, і навіть питав, хто ще хоче сьогодні трахатись. І в мене було відчуття, що як перед смертю, бо як котися згори і вниз, смерті тобі байдуже все на світі, якщо вже зле, то хай буде на повну котушку. Потім я думав, це у мене, як з алкоголем і наркотою, як почав, не можу зупинитися, поки само собою не зупиниться або щось не зупинить. Я розповідав пацанам різні сексуальні історії з тих, що я начитався тоді через Жана, і всі заводилися на секс з півоборота, а я розписував, як вчителька заводила до себе 4, а інша 5 учнів 14-15 років,
і вони в неї гуляли, бухали, а потім усі її трахали, а тьоткам було років під 40 не менше, і вони хотіли, щоб їх пацани трахали, а якийсь чувак з Німеччини нарахував 35 тисяч пацанів у всіх країнах. Поліція знайшла у нього записи. Може, не всіх трахав, але багатьох, а в Росії трахають пацанів на кожному кроці, все є у пресі. То вчитель, то тренер, то якийсь маньяк застав двох поциків, які у саду яблука крали, налякав їх, прив'язав до дерева і одідрав, а потім відпустив, а ще якийсь у Південній Африці запросив двох сусідських пацанів на вечерю, теж років по 14, а потім їх закрив у кімнаті і погрожував, що буде погано, якщо будуть заперечувати. Коротше, драв їх обох 7 годин, і було йому 36 років. Скільки ж у нього було того здоров'я, відпустив десь під ранок. А вчителька звабила 12-річного пацана якраз за день, коли йому виповнилося 13, і трахалась з ним 2 роки, аж поки хтось випадково не зловив їх, бо вони вже забули про обережність. Вчительку хотіли усі. І зараз у нас витворилась якась дивна, дуже сексуальна хата. Трахались і дрочили усі, не соромлячись нікого. І якось ми почали сперечатися, хто скільки разів може кінчити. І почали дрочити. А на дверях повісили портрет якоїсь кіноакторки з журналу. Я виграв, бо за 2 години кінчив 10 разів. Я вже пітнів і давився з усіх сил. Вже заради принципу хотів дістати 10-й кайф, і всі ж чекали. Ну. І ось на 10-й раз щось із мене таки пирснуло трішки, і я просто звалився без сил, і всі мені аплодували. Але хавав я окремо від них, і хоч мене трахали усі, вони вважали, що трахати мене можна, і сосати я у них можу, це не впадло, а от коли мене трахають, то я опущений і взагалі вже не людина, а вони хоч зі мною трахаються, усе в порядку. Я якось сказав, якщо ми трахаємось разом, то ми в принципі однакові. Але не покотило, всі заперечили, і тема була знята. У тюрмі свої закони. Попри те, що я їв окремо і на общак не сідав, жилося мені тут у СІЗО зовсім нехірово. Бо усі хотіли увечері поюзатися, а тут вже від мене треба було згоди. Я потім зрозумів, що в мене не все гаразд із психікою. Я не знаю, хто був мій батько. Мама казала, якийсь не то циган, не то турок, але щось таке південне. Може, вони мене робили у сраку п'яні або ще щось. Але я знаю, що я гарний зовні, гарніший за інших. Я хоч і невисокий, зате в мене по природі гарна фігура, а я ще роблю зарядку щодня і качаюсь. Мені ще це не раз казав Жан. Тобі в кіно треба зніматись, малий. Ти ж красавчик по житті, а ти бомбуєш і крадеш. Нахер я кому потрібний у тому кіно, відповідав я. От тобі потрібний, ти мене і взяв. А так я ніхто, ніщо і звать ніяк. Я зовсім не думав про своїх рідних, ніби мені одрізало і їх більше не існувало, навіть ніколи не згадував, але я давно зрозумів, що мені пити не можна, бо я щойно випив, хочу ще і ще і ще, аж поки не нап'юсь і не впаду з ніг. Жан не давав мені пити лише трішки, часом краще пива, бо він мене трахав не раз п'яного і казав, що це не цікаво, краще, коли я тверезий і щось почуваю. Але те саме було в мене із сексом. Я вже коли заводився, то хотів ще і ще і ще, аж поки щось не ставалось.
сам не міг зупинитися ніколи, тому сиджу вже вкотре у тюрязі. Насправді, коли я вже звик трахатись з пацанами, то якось мені стало пофіг усе. Ну, що тут такого? Ну, взяв помитого, чистого кінця в рот, і за 10 хвилин пацан посмикався і кінчив, а ти все те виплюнув. І якщо часом і ні, то що? Те саме, коли в булки тебе ганяють, врешті можна під час цього і подрочити, і розслабитись, і тут кайф дістати. Особливо після кількох, коли мене трахали, я любив подрочити, і тобі кайф від спускання був особливий, поріг задоволення дуже високий. Я жив як у стані наркотичного сп'яніння чи якогось дурману, у мені все перемішалось, і те, що колись виглядало диким і абсурдним, зараз здавалось звичайним і повсякденним. Коротше, я дістав на суді 2 роки за співучасть у пограбуванні, 11 квартир, і мене посадили в колонію для малоліток. Я боявся всього, бо нас везли якимось дурацьким етапом. Врешті ми дісталися колонії, я очухався, все було тут ніхерово, хоч нудно і противно, бо все по розпорядку, вранці, в школу, після обіду на роботу і так далі. Мені здалося попервах, що в моїй хаті в СІЗО було багато прикольніше і кайфовіше, але мені ще не було 15, і мене посадили на роботу на кухню. Я потрапив на посудомийку і там прижився. І в мене появився один кент з поганялом кролик. Він був старший мене на 2 роки і якось почав мене розгрібати на секс, бо що тут у колонії ще робити? Школа, робота, трохи спорту і порожні вечірні години у спальні, де 20 чоловік і є своє нічне життя, якщо хтось його має. Ми з кроликом проводили свій час зовсім класно, бо на кухні завжди можна було на годинку десь сховатися, а кролик працював на хліборізці, там була темна комірка, де ми займалися сексом. На перший раз він почав розповідати мені якусь сексуальну історію з такими деталями і подробицями, що я сам не витримав і кажу, ходімо у комірку. Ну і пішло-поїхало, він теж був готовий робити, і ми однаково доставляли задоволення один одному, і собі жили тихо удвох. А одного дня кролика звільнили по половині, і він мене полишив. Я дуже за ним сумував, бо звик до нього. Це був мій найближчий кент. Ну і, само собою, трахатись хотів і далі, а просто самому дрочити було вже нудно. Але потім усе пішло згори вниз. Бо за кілька днів після того, як кролик поїхав, до мене підійшов увечері наш бугор Льоха і каже, треба поговорити. Малий, я хвилювався, вже щось відчував. Ми пішли в туалет, Льоха каже, кролик тебе здав, так що не видрючуйся, а віддавайся, все буде гаразд. За кілька хвилин я смоктав у Льохи, а ще за кілька хвилин він мене драв у булки, і я кінчив разом з ним, ледве стримуючись, щоб не зойкати на весь коридор, і це було класно, і мені якось не знову стало все пофіг. Зрозуміла річ, почали мене трахати його кориші, і в мене знову почалася просто якась манячка на секс, і інколи я вже й сам казав увечері, Льохо, ти не маєш бажання побалакати зі мною окремо? Він першого разу був дуже здивований, а потім усміхнувся, і ми пішли в сушилку, і секс був якийсь шалений і могутній. Не знаю чому, але мені вже хотілося, щоб мене юзали ще, і ще, і ще, і ще. Коротше, було таке, що і по 4 чи 5 драли мене, і я спускав сам,
із ними, і наступного дня ходив як очманілий, і під очима в мене були синяки, і морда якась запухла, чи зависла, чи заспана. До мене ніхто не приїжджав і нічого мені не присилали, але в мене усе було, що я хотів, і вдягався я з часом непогано. Пацани мені усе підкидали, бо я їм був потрібний. Настало літо, і я вже пустився берега зовсім і трахався майже зі всіма, хто хотів. Мене запрошували і в інші відділення, старші пацани. Я почав чим далі краще жити і мав завжди що їсти і що курити. Я не один був такий у зоні, трахалося багато, але оскільки я був зовні доволі гарний, то всі хотіли мене. Ще в мене був один кент, якого теж трахали всі підряд, такий собі сільський чухан, який розхохотився на секс так, що його ставили раком також де попало, і він почав також класно вдягатися і харчуватися, бо нам все давали за віддяку. Одного разу нас із ним покликали старші пацани з другого відділення і завели у речову каптьорку. Ми з ним стояли рачки поряд, і нас обох трахало одночасно кілька пацанів. І це було дико і якось божевільно круто, і всупереч усьому світові, який я ненавидів і який ненавидів мене. Я тут діставав свій шалений, бридкий для когось, але свій високий кайф. Я жив напружено і навіть у чомусь весело, як герой перед шибеницею. І я знав, що я ще зовсім пацан, мені ще нема 16, і ця вся мурня потім може з мене зійти. А поки що це все мені навіть подобалось, бо так склалось у мене життя. Щастя мені випадало часто, але я не вмів ним користуватися і не бачив, що робити далі, і тоді усе гинуло. Несподівано у серпні я потрапив під амністію і, пробувши в СІЗО і в колонії всього лиш трохи більше року, звільнився. Я не мав більше куди їхати і приїхав додому. Я не був удома майже 2 роки. Мама з новим чоловіком припинила бухати, як раніше, і мала 2 малих дітей. Обидва хлопчики-близнюки, їм було вже майже по 1,5 року. Сестра моя вчилася у школі. У них було все добре, без мене. Я був зайвий, зек із тюрми, і вони не знали, куди мене діти. Мама пристроїла мене кудись на роботу у зелене господарство. Робота була гівняна і заробіток теж, і мені вже було впадлу, хотілося нормально жити, я не міг забути свого життя із Жаном і хотів такого ж. Я умів працювати з гральними автоматами, і коли виграв 600 гривень, перестав ходити на роботу, зв'язався з веселою компанією таких, як я, і ми тупо почали красти все, що можна було і де можна було. Все могло бути добре, але я знову пішов красти, тому що хотів грошей, і взагалі мені подобалася напряжонка, коли крадеш, і потім такий кайф, коли у тебе все є, і ти думаєш, що ти крутий, і тебе ніколи не зловлять. Якийсь час я жив просто круто. Крім крадіжок, я почав грабувати на вулиці, почав штормити лохів, давав їм піндюлів і забирав гроші, або розводив їх красиво. Гроші, які я мутив, усі йшли на азартні ігри, тобто в гральні автомати, рулетки, комп'ютерні ігри. Мені ще не було і 16 років, а в мене ходили вже дуже великі гроші. У мене було все, і мобільний телефон, і одежа, і навіть машина «Жигулі», 3-я модель, куплена за $300 у знайомого, з документами, зі всім. Того дня, коли я купив машину, я на ній проїхав 10 кілометрів, і вона затихла у мене якраз біля заправки, коли я заїхав заправлятися. Я її поставив на селі біля приватного будинку, а сам пішов до того, у кого я її купував, щоб розібратися, чого вона заглохла. Але він був на роботі, бо сам таксист,
Його брат сказав мені, що він зараз приїде, і ми вирішили з тим братом поприколюватися. Йшла якась незнайома жінка з дочкою, і ми їй сказали: дозвольте перевірити ваші документи. Вона мене штовхнула і крикнула, що зараз покличуть чоловіка. Я говорю, їй мені пофіг. Я на нього хер поклав. Вона пішла далі, через 15 хвилин приїхала з чоловіком. Вони посадили мене в машину і повезли у ментуру. Мене тримали добу в обез'яннику, а потім викликали до слідчого у кабінет. Якось воно обійшлося, але за цей час ту машину вкрали, так що я нею володів зовсім недовго. Ось таке життя було у мене на волі. Ми з Максом гуляли біля кафе «Орхідея», і я побачив 2 хлопчаків і вирішив їх бомбанути на лаве. Я в них запитав: пацани, у вас є гроші? Один з них відповів, що є 1 гривня, але я знайшов у нього в кишені ключі від будинку, і ми з Максом запитали у нього: можна піти попити до тебе води? Він сказав ні, але все-таки ми його уламали, і він погодився. І пішли до нього. А будинок у нього був відразу за орхідеєю. Він відчинив двері, і ми з Максом зайшли. Макс приставив йому до спини ножа і запитав у нього, де в хаті лежать гроші. Він відповів, що у хаті грошей немає. Я дістав з кишені мотузок і налякав його, що душитимемо. І ще раз запитав, де гроші. Він відповів: немає грошей в хаті. Але я вже прошмонав усе. Тоді я його пару разів ударив, і він зізнався, що гроші у шафі, і я звідти забрав $200 і 800 гривень. Максові дав 100 гривень і поїхав у гідропарк на таксі. Трохи розважився в лунапарку, купив собі пляшку пива і пішов у гідрозону грати на автоматах. Програв 200 гривень і там зустрів своїх, і ми пішли, купили горілки, пожерти, все, що треба, і поїхали зависати до Макса на хату. В нього якраз нікого не було вдома. Але я хотів трахатись, аж вуха у мене в'янули, та я хотів жінку. Мені не хотілося більше трахатися з пацанами. Навіть думки такої не виникало, ніби цього ніколи зі мною не траплялося. І я тупо хотів трахнути бабу. Неважливо яку, хоч якусь, але жіночого роду. Якось я мав бабки, їхав на таксі додому. На дорозі біля таксі, майже серед поля, стояла жінка і махала рукою. Її таксі зламалося, вона теж їхала з Києва до Борисполя. Я взявся підвезти її на своїй машині. Потім ми пішли в бар, я її запросив, її звали Лена. Вона була невисока, як і я, гарна ззовні, гарно складена, просто моделька. Слово за слово, ми поїхали до неї додому, набрали бухла і їжі, в неї була своя квартира, і я її трахнув. Це було найбільше щастя у моєму житті. Піфа у неї була вузенька і м'яка, і я просто млів від щастя. Я драв її цілу ніч, а вранці ми поїхали гуляти. Я спустив на неї за 3 дні всі гроші, і ми щодня трахались, а одного разу я привіз її додому, і ми спали у мене вдома. Мама і сестра витримали. Я сказав, що це моя майбутня дружина. Я бачив, що вона старша за мене, але не знав наскільки. Виявилося, що аж на 8 років. Це було дохіра, а у мене якраз був день народження, тільки 16. Ми їхали з Леною це святкувати, і вона сказала: ти як хочеш, а я для кайфу повинна ширнутись, бо тоді і секс, і все решта в 100 разів краще. Кінчилось тим, що я теж захотів, як і вона, і якийсь її знайомий всадив мені голку із ширкою у чоловічому туалеті на станції метро. Я відчув приходи, це було воно. І після того справді секс був інший, і все попливло в мені,
І так ми почали з нею жити, і трахатись, і ширятись. Я любив її справді. Це була єдина людина в світі, яку я любив. Я забув минуле, я забув чоловічий секс, забув усе. Була тільки вона, моя дівчина, яку я любив просто безумно. Я хотів бачити її, бути з нею щодня, щогодини, але в неї було своє життя. І коли вона одного разу заявила мені, що завтра їде у Туреччину, я заплакав. Я злякався, що мало того, що не побачу її цілих 2 тижні, раптом вона там залишиться. Я просто шалів від цієї думки, це було моє нещастя. Я провів її в аеропорт і віддав їй усі гроші, які мав. Потім увечері стрельнув трохи бабок у пацанів, ширнувся і спав, марячи про неї. Я ширявся кожен день і чекав її у напівмаренні. Але якось ми з Максом пішли пробивати, де можна заробити грошей. Гуляли ми довго, обійшовши усі закапелки і зустрічні забігайлівки і кафешки, і, не намацавши ніякого пасажира, вирішили зачепити пару магнітол, так гривень на 40-50. Десь годині о 4-й, може о 3:45, ми йшли з Лісового, знявши вже одну стареньку магнітолу, ми її скинули і попрямували у бік парку Перемоги на Дарницькому бульварі. Я з товаришем йшов по лісовій доріжці подалі від ментів, бо можна собі уявити, 2 волоцюги малолітки вночі і з загально зрозумілим виразом обличчя лазять по парку. Нас відразу загрібають у карету і тягнуть в ГОМ або РОВД. Тому ми намагалися ходити за кутками, і коли якось проходили недалеко від дороги, метрів так за 70, то почули стогін і кілька нерозбірливих слів. Ми тихесенько підкралися і побачили, як молода пара займається сексом. Ми спочатку хотіли піти геть, та зупинилися, коли почули, що мужик говорить: «Слиш, ти чо, зовсім охреніла? Я кому?» Сказав: «Допомагай». Тоді ми придивилися і побачили, як він ударив дівчинку кулаком у спину, і вона скрізь сльози сказала: «Ти можеш швидше, будь ласка». А він у відповідь: «Ти чо, дурка, думаєш, я просто так до тебе тоді у лікарні підійшов? Та я ще тоді хотів тебе трахнути». Тоді дівчина сказала, що вона раніше ніколи не займалася сексом, тим більше з ледве знайомими їй людьми, і хотіла вирватися, але мужик знову її ударив, і дівчина стала у сльозах у позу зламаної берези, обійнявши сосну, а мужик, правда, якщо його так можна назвати, стискав їй циці, ніби доїв корову, і трахав її, а вона тихо рюмсала. Я допив своє пиво і запропонував Максові: «Слиш, давай навалимо Васі піндюлів і заберемо капусту, а якщо поталанить, то, може, і з дівчиною познайомимося». Він погодився, я дістав зі штанів невелику викрутку, і ми підійшли до них. Коли ми були вже біля них, я запитав дівчину: «Даруйте, у вас все нормально?» Вона відповіла: «Пацани, заберіть його від мене, будь ласка, я вас дуже прошу». А коли мужик побачив нас, то відразу почав натягати штани, але наступив на власний ремінь, і з першої спроби йому не вдалося цього зробити. Тоді мій друг сказав йому: «Ти хоч презерватив зніми». У відповідь він послав його на 3 букви. Не думаю, що хтось промовчав би, коли б його послали на те місце, де у цього мудили був одягнений презерватив, і, звичайно, мій друг не розгубився. Поки той стояв рачки і намагався одягнути свої штани, заїхав йому прямо у щелепу.
То я ж на жопу сів, але відразу піднявся і, узявши жменю піску, намагався засліпити мого друга, шпурнувши Максові в обличчя, і спробував встати, але що у мене, що у Макса вже зірвало дах, і ми почали його гасити. Гамселили його до тих пір, поки він не знепритомнів. Тоді ми почали пробивати кишені, знайшли $60 і 374 гривні. Ми зняли з нього кросівки, годинник, заспокоїли дівчину. Збиралися йти, але вона попросила: хлопці, заберіть мене звідсіля. Я ніколи не був проти жіночої компанії. Вона, намацавши свої речі, потихеньку одягнулася і сказала, що десь тут повинна бути її сумочка, і попросила, щоб ми допомогли їй знайти. Ми прошмигнулись по боках, і я побачив блискучу пляшку метрах у 50 від того місця, де ми стояли. Я мовчки підійшов до сумочки, відкрив її і знайшов в ній €32 і 96 гривень. Я, звичайно, всіх грошей там не залишив, забравши усі євро і 50 гривень, і віддав сумочку господині. Вона подякувала і поцілувала мене у щоку. Саме тоді у мене заграв гормон, і я забув навіть про Ширку. Я тоді запропонував їй піти до знайомих алкашів, хоча вона і не знала, але з радістю погодилася. По дорозі ми зайшли на ринок, купили пляшку вина і закуски, а я купив собі 2 літри пива, шоколадку і пачку ділових презервативів, і ми пішли в гості до алкашів. Прийшовши до них, ми приготували пожерти, сіли їсти, ближче познайомились. Вони розливали вино, а я пив своє пиво. Коли вони допили пляшку, то виявилося мало. І я, щоб було всім добре, дав ще на 2 пляшки вина, на пляшку горілки і пива. А сам тільки й думав, як розчухати цю Оксану, так звали дівчину, але потім, після 2-ї пляшки вина, вона сама почала до мене загравати. Я не розгубився і теж став до неї загравати. Недовго мені довелося до неї залицятися. За годину я захотів спати і пішов у кімнату. Уключивши телевізор на ОТВ, я ліг спати. Десь через годину чи через пару годин вона прийшла і завалилася поряд зі мною. Я ж прокинувся. Вона мене обійняла і почала шепотіти мені на вухо усякі приємні слова, того типу, що я дуже гарний, приємний і таке інше. Мене ці слова ще більше збудили, я повернувся до неї, і ми спілкувалися ще хвилин з 20. Тоді я запропонував розстелити ліжко, і вона погодилася. Ми розстелили ліжко, вона почала роздягатися, але і я не розгубився, теж роздягнувся, витягнувши з джинсів презервативи, які купив на ринку, вимкнув світло, зменшив трішки звук телевізора і ліг біля неї. Ми спочатку обнялися, а потім цілуватися стало не в жилу, бо обом хотілося активної дії. Недовго я її замолажував, бо врешті-решт вставив їй і з нею переспав, і мене вже ніяк не бентежила наша різниця у віці 7 років. Кажуть, що хрін ровесників не шукає. Це хоч і невелика різниця, але я тоді вже спав з дорослою дівчиною, тому мені було по барабану. Їй було 23 роки. Після сексу ми швидко заснули, майже о 6 вечора прокинулися, бо господарі почали кіпиш. Мабуть, вони до того підбухали, а потім на п'яну голову почали скандал. Оксана мене попросила: давай підемо звідси. Звичайно, я не хотів іти, тому що не знав, куди мені зараз дітися, але на її прохання погодився. Я спочатку хотів провести її до трамвайної зупинки, але по дорозі запитав: ти зараз куди збираєшся? А вона відповіла:
що додому і запитала: «А ти куди?» Я сказав, що поки не знаю, і тоді вона запропонувала поїхати до неї. Спочатку я бентежився, але вона мене переконала, і ми поїхали до неї. Зайшовши у квартиру, я аж очманів від того, що побачив, але потім, коли дізнався, де вона працює, відразу зрозумів, що вона не з тих блядей, які торгують своїм ведмежим вухом. Оксана приготувала вечерю, дістала з бару пляшку дорогого вина. Я спочатку не хотів пити вино, тому що не хотів пити спиртних напоїв здавна. Пив тільки пиво, але вона говорить: «Ти спробуй, потім за вуха не відтягнеш». Я хоч і не дуже хотів, але спробував, і мені сподобалося, бо пилося дуже м'яко, і присмаку спирту зовсім не відчувалося. Випивши пляшку вина, ми її заїли голубцями і почали розмову про життя. Я, звичайно, правда, не говорив, але брехав упевнено, ніби правду говорив, а вона відкрилась повністю, ніби родича побачили. О 10:50 вечора вона запропонувала подивитися телевізор, але я попросив прийняти ванну, тому що весь просмердівся потом. Вона сказала: «Та, звичайно», зробила мені ванну, а сама пішла розкладати диван. Коли я вийшов з ванни, Оксана дивилася телевізор. Я спочатку кинув погляд по боках, де спатиму, але ліжко було одне, і я попросив сигарету. Вона, узявши на журнальному столику пачку сигарет, запальничку і попільничку, дала мені і сказала: «Лягай, я поки піду помиюся». Поки вона була у ванній кімнаті, я трохи навів босяцьку тривогу. Примітивши декілька золотих і дорогих дрібничок, я ліг у ліжко і дивився фільм, коли Оксана вийшла з ванної і, закуривши сигарету, лягла поряд. Ми спочатку трохи поспілкувалися і продовжили дивитися телевізор. Ішов фільм «Близнюки». Після фільму Оксана дістала другу пляшку вина, ми випили потрішки і знову лягли дивитися телевізор, але вона була у хорошому настрої і намагалася зі мною фліртувати. А я хотів тільки одного – ще сексу. Коли я переспав з нею вдруге, мені вона почала подобатися ще більше, але мені стало соромно дивитися їй в очі, бо я знав, що це ненадовго, це перепочинок. Я чекав повернення Лєри і шукав гроші на ширку і на гульню. Все ж таки кльово бути гарним і подобатися людям, особливо жінкам. Прожив я у неї ще кілька днів, поки у мене були відходняки від спиртного, і ці дні мені здалися раєм. Але спрага дістати гроші відвертає від усього, від домашніх умов і іншої радості. Прокинувшись якось вранці, я тихенько розплющив очі і побачив, що Оксана стоїть одягнена біля шафи і рахує гроші. Я, примружившись, зробив вигляд, що сплю, і побачив, що вона взяла трішки, а решту поклала у шафу. І, залишивши записку, зачинила двері і пішла. Я встав, прочитав записку, виглянув у вікно і побачив, як вона йде у бік автобусної зупинки. Одягнувшись, я перерив шафу і знайшов гроші. Я хотів відразу піти, але згадав, що бачив ще золоту каблучку. Забравши ту каблучку, зачепив ще магнітолу і пару дрібничок і поїхав у Бориспіль. Я вже хотів ширнутись, мене ламало. За ці гроші я зняв квартиру на 2 місяці, а що залишилось, потім з Леною прогуляли. Воно в часі, зараз залишається тільки мріяти про таку Оксану. Красива була дівчина, та гроші завжди на першому місці, особливо у наркомана. Та ось повернулася з Туреччини Лена. Щойно вона приїхала, ми зустрілись. Вона була якась трохи чужа і втомлена. Мені казали, що вона проститутка, що їздила у Стамбул торгувати собою.
Я все бачив, що вона наркоманка і проститутка, але не міг нічого з собою поробити. Я любив її безумно, бо я ніколи нікого не любив, і це було моє справжнє щастя, єдине високе щастя мого життя. Може, якби в мене були нормальні батьки, я жив би інакше, і взагалі я не вибирав би свого життя. Отак мене несло кудись. Врешті гроші закінчилися, з квартири мене виперли, я хотів ширнутися, Ляна теж. У нас був жахливий настрій, і ми посварились. Я ревнував її страшенно, і коли не бачив її довго, то починав шукати по усіх бориспільських точках, але не знаходив і страшно переживав. Вона могла поїхати у Київ чи у Бровари, чи ще кудись, а я не знаходив собі місця без неї і без Ширки. Я вже не міг без наркотиків, і я вчинив останній ганебний вчинок перед тим, як мене закрили. Мамин брат, дядько Роман, працював на будівництві крутим прорабом, і в нього водились бабки. Якось я украв у нього ключі і зробив копію. А потім ми з Максом і з Русланом, прийшовши до тієї хати, де жив дядько, я підійшов до дверей і подзвонив. Удома не було нікого. Я сказав: «Руся, ти станеш тут на шухері, а ми з Максом поліземо в хату». Ми підійшли до вікна, вийняли його і залізли у будинок, хоч у мене були ключі. Але так було краще. У будинку були красиві меблі, все було класно. Ми відразу давай шукати дорогі речі, золото, гроші. Я відразу поліз у сервант, дивився по чашках, блюдечках і знайшов золотий ланцюжок з хрестиком. Ще ми взяли 400 гривень, обручки, фотоапарат і музичний центр. Половину грошей я заховав, а інші показав пацанам. Центр і ланцюжок ми продали і того ж дня виїхали до Києва, а потім у Бровари. Приїхали ми вночі, пішли у готель, купили горілку, закуску. Прожили ми в готелі кілька днів. Коли у нас закінчилися гроші, поїхали назад додому в Бориспіль. Щойно ми приїхали, нас узяли менти, нас засудили, їм обом дали по умовному терміну 2 роки, а мені, як рецидивісту, та ще додалися інші мої справи, 4 роки позбавлення волі без відстрочки. І ось я у колонії. Про моє минуле життя ніхто нічого не довідався. Я став жорсткий, часом дуже злий, але до мене добре ставились пацани. Я завоював авторитет і знайшов класних кентів. Хоча завжди дуже боявся, аби якийсь слух із тієї далекої колонії про моє колишнє життя не досягнув сюди. Але минуло вже 1,5 року, і все поки що гаразд. А зараз я думаю, як мені жити далі. Я хотів би навчитись жити, як люди живуть без тюрми. Я сам часто згадую своє життя і запитую себе, чому я такий? Не те, що особливо свідомо хотів трахатись, мене просто захоплювала якась хвиля, і я ніби не міг потім від цього відійти, мов би перестав керувати собою, не хотів нічого, тільки цього. Так було з алкоголем. Я випив уперше горілки, коли мені було 12, і зразу захотів ще і ще, і пив ще, аж поки не ліг пластом, і мене потім відкачували з нашатирем і так далі. А хіба моя мама чи ще хтось інший дуже переймався, що їхні діти бухають і крадуть? Отож, власне, саме тоді нікому не потрібні ми і почали нюхати клей, а невдовзі і трахатися. У мене все почалося тоді з відсосування у Шурика і пацанів, а потім із трахання з Шуриком я стрибнув у якусь нічогість. І безумна потреба у сексі означала ще і страшне бажання, непереборну потребу бути з кимось, але не самому,
отримати нехай умовну, примарну, але близькість з іншою людиною. Як би там не було, але чим старший ставав, тим більше мріяв пізнати жінку, бо вже тоді, в мої 16, колишній чоловічий секс здавався мені давніми дитячими забавами. Я, напевне, ще й сьогодні люблю її, хоча вона великою мірою змарнувала моє життя, посадивши мене на ширку. Мама мені написала в колонію, що Лена півроку тому померла від передозування. Вона вже померла, а моя сумна доля продовжується через неї. Але я люблю її, і тільки її. І хоч моє життя зараз через неї тюрми і колонії, я люблю її. І буду любити вічно. За півроку, який я був на волі, я перестраждав і пережив те, що люди часом не переживають за ціле життя. Чесно кажучи, я мав би теж померти, і від того всім було би легше. Але я ще живу, і є у мене кенти, і часом нормальна нагода щось у когось вставити і дістати кайф, і тоді стає легше, але думаєш, хіба у цьому щастя? А у чому? Все разом зайняло близько 15 хвилин. Насос підійшов і обійняв Рому ззаду. Вона зрозуміла. Вони, бідолахи, не встигли нічого відчути. Все сталося надто швидко, треба було ще раз. Врешті це вже не відігравало ролі. Хай їм буде добре, так подумала Рома. Лиш десь у глибині її душі тихенька правда казала їй: ти сама не проти, ти теж не встигла всього, а зараз встигнеш і встигла. Вони такі, як я. Їм просто не пощастило, як моєму бідному Еріку. Вони прийшли у цей світ, щоб їх били і трахали. І вони когось трахали. І це все, що ми можемо, що в нас є. Ми ніхто, бо нас нема. Ми просто так, між іншим, живемо чи ні. Усім байдуже. І тому, кого ми трахаємо, чи хто нас трахає, це без різниці. Може й добре, що пацани трохи очухаються від свого тюремно-педерастичного життя. Він якогось з них, починаючи, мабуть, з другого чи навіть з половини першого акту, Рома трахалась уже залюбки. Бо все було справді дуже круто, гостро і натужно, і щось було так, як в її молодості, по-пацанячому. І взагалі вона нікому нічого поганого не чинила. Більше того, робила добро своєму синові і його старшим товаришам, і, врешті-решт, чого гріха таїти? І собі. Бо чого не потрахатись? От так от. Як колись. Ух! Минуло півгодини, чи, може, хвилин 40. Усі четверо були вдягнені і вийшли поволі один за одним із каптьорки, і потім тривало нормальне життя. Мама попрямувала до свого сина, а хлопці пішли покурити і віддихатись, і подумати, який класний пацан Ерік, і як їм у житті пощастило. Такого фарту ні одна зона не може собі уявити. А вони круто і порядно, і нікому нічого, і все вийшло зашибісь. Зрештою, вони не порушили жодного з правил зони. Усе було супер-дупер-вері-мач. Нікого не образили, не гвалтували, не насилували.
Добалакались до усього, як порядні люди, і дещо зробили на славу батьківщині, і колонії, і мамі Ромі. Дай їй, Боже, здоров'я і сердечного тепла, і аби її все склалося у житті і її пацану. Рома була чудова, ми її завжди пам'ятатимемо і любитимемо усе наше життя. Амінь. Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.